универсальный инструмент, проведя учредительный саммит, которого можно вот достичь сразу результата. То есть это то, что рассчитано на длительный период, и это как бы вспомогательный инструмент внешней политики и дипломатии. Он имеет не только украинское измерение, собственно говоря. Вот не знаю, обратили ли внимание, но президент Финляндии в сегодняшней статье, посвященной приближающейся годовщине, юбилею Хельсинских соглашений, знаменитых, которые как бы закрепили послевоенный мир в Европе и принципы, базовые принципы существования, которые потом были подтверждены, 10 хельсинских принципов в Парижской хартии для новой Европы в 90-м году, среди которых там и принцип нерушимости границ, территориальная целостность, суверенитет, невмешательство в внутренние дела там, и так далее. Так вот, он написал в статье, что необходимо возобновить, перезапустить Хельсинский процесс, оживить его. Потому что, в принципе, оккупация Крымского полуострова и попытка его аннексии – это то, что, в общем-то, разрушило принципы Хельсинки. И вот Крымская платформа, вот, как бы, с Крыма все началось, хотя на самом деле не с Крыма, вот, это продолжение, но это уже как бы качественно новый период, который уже, по сути, разрушил Хельсинское мироустройство. Так вот, как раз важность Крымской платформы еще и в том состоит, что она будет способствовать выходу из тупика. Как известно, выход из тупика надо вернуться обратно. Потому что по-другому не получится. Это имеется в виду то, что Россия должна вернуться в свои признанные границы 1991 года. То есть уйти из оккупированных территорий Украины, прежде всего Крыма, востока Донбасса, уйти из Приднестровья, уйти, которая практически находится тоже в таком оккупационном режиме из-за присутствия российских войск, уйти из Абхазии, Цхинвальского региона. Вот после этого, в этом смысле как раз и инициатива финского президента, который активно поддержал Крымскую платформу, и, собственно, Крымская платформа, они вписываются вот в этот алгоритм восстановления принципов Хельсинки. Потому что иначе альтернатива этому, собственно говоря, война. И не гибридная, а самая настоящая. Но нельзя ли... Ведь Россия сможет уйти из оккупированных ею территорий, подконтрольных ей территорий, непризнанных республик, ну, наверное, добровольно не сможет. А сможет только в случае развала. А империи рушатся, если я ошибаюсь, можете меня поправить, чаще от войн. Поэтому можно ли рассчитывать, что этот мирный процесс будет эффективным? Мы не можем знать, будет ли он мирным. Ну, конечно, как бы все предполагают, что в конечном счете произойдут некоторые процессы, которые заставят изменить отношения. И внутренние процессы в самой России могут произойти. Я не сильно оптимистичен в отношении этого, но, тем не менее, какая-то доля вероятности этого есть. Другое дело, что мир как бы сейчас пребывает в крайне неустойчивом положении. Мир и как наша планета, и вот именно состояние мира. Потому что в этом смысле, конечно, сложно находить какие-то варианты, особенно когда агрессивная политика приносит плоды, ну, с точки зрения страны-агрессора. То есть показать величие, там, помните эту всю эпопею «Крым наш», там, и так далее. Но, тем не менее, как бы там ни было, Крымская платформа четко обозначила несколько векторов, которые могут в конечном счете создать дополнительные усилия, международные усилия к принуждению к миру российскую сторону. Вот они любили там в 2008 году принуждать Грузию к миру.
Хотя на самом деле, так сказать, этой формулой прикрывалось именно вторжение в Ну, в Грузию. том-то и дело, что Россия принуждала Грузию к миру вторжением в страну, то есть были боевые действия. Никто не говорил о дипломатии. Дипломатия эту войну таки остановила, в общем-то. Ну, она остановила, но, конечно, мы должны констатировать, что реакция мирового сообщества на события, произошедшие в 2008 году, они были несопоставимы с действиями России. То есть мы помним, что никаких санкций не было против России. Более того, как бы там даже партнерство ради модернизации было запущено со стороны Европейского Союза, потом со стороны Соединенных Штатов попытка политики перезагрузки. Вот. Ситуация в 2014 году уже была принципиально другая. И сейчас, вот, мне кажется, тоже определенный переход, потому что после 2014 года Россия не остановилась. Она пошла дальше. Я не имею в виду только вмешательство, там, скажем, в сирийские дела, интервенция в Сирии, там, но и Венесуэла, Центральная Африка и так далее. Это все то, что приносит дискомфорт уже не только, там, скажем, нам, или как раньше говорили, там, ну, на постсоветском пространстве свои отношения, там своя специфика, не стоит сильно вмешиваться туда. А здесь мы уже видим совершенно другой подход. Другое дело, что, скажем, вот тот санкционный режим, который был запущен против России после ее агрессивных действий в отношении Украины, он как бы притормозил ее дальнейшие планы, но не остановил. Поэтому не случайно сейчас заходит речь о том, чтобы все-таки санкционные подходы пересмотреть. И пересмотреть не столько с точки зрения автоматического продления санкций, которые уже имеют место, но и с точки зрения того, что необходимо вырубить главный двигатель российской агрессии. То есть то, что касается основных доходов России, получаемых прежде всего с помощью экспорта энергоносителей, которые, собственно, являются движителем всех этих агрессивных действий. Конечно, можно возразить, что, как бы, вот смотрите, мол, Северный поток-2 завершают при всех тех попытках его остановить. Но ситуация не выглядит статично. И ни один ранее начатый, инициированный Россией газовый проект не встречал такого сопротивления, как это имело место и имеет место с Северным потоком-2. Потому что теперь уже, если 10 лет тому назад, в 2009 году, 12 лет тому назад, было очень много сомнений, и когда, например, звучала фраза о том, что Россия применяет энергоресурсы, трубопроводы как оружие, ну, считалось, что это просто эпитет. А сейчас эта тема уже обсуждается и с точки зрения того, как противодействовать этому. Поэтому на самом деле, как бы при всех тех успехах, в кавычках я беру слово «успехи» российской агрессивной политики, вот, бумеранг рано или поздно будет возвращаться обратно. И возвращаться обратно он может быть в самом, так сказать, в самое неожиданное место ударить. Вот когда мы говорим о Крымской платформе, вот, то, собственно говоря, это как инициирующий детонатор, инициатор того, что могут быть запущены аналогичные платформы, например, по Приднестровью. Вот, завтра Молдова будет отмечать День независимости. Вот, и тоже будет там международное представительство. То же самое Грузия касается ее оккупированных территорий, сепарированных, как Абхазия. Собственно говоря, с учетом того, что происходит внутри самой России и недовольство регионов российских центров, это тоже может привести в действие тектонические процессы, которые будут похожи на то, что имело место в конце 80-х, начале 90-х. И мы видим, например, что это может инициировать внутренние турбулентности, не просто внутренние турбулентности самой России, мы это увидели по 2020 году, когда там были изменения Конституции и так далее. И все это же не ушло куда-то в прошлое. Когда система кажется монолитной, твердой, незыблемой, то она, как правило, является хрупкой. И история коллапса Советского Союза – того подтверждение.
Поэтому Крымская платформа в этом смысле, почему вызвала такую ожесточенную реакцию в России? Потому что они понимают, что вот этот резонанс, который, кстати, они усиливают своей пропагандой, он может как бы дополнительно инициировать процессы, которые могут оказаться неконтролируемыми в дальнейшем. Потому что Россия много нашкодила в мире, в разных регионах. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору, за ваш комментарий. Михаил Гончар, президент Центра глобалистики «Стратегия-21» был с нами на связи. А к нашему разговору подключается Джейсон Джей, смарт-политолог из Вашингтона. Я приветствую вас. Здравствуйте. И вам здравствуйте. Мы все в ожидании визита нашего президента к вам на встречу с Джо Байденом. Ну, по крайней мере, в СМИ в наших этому очень много посвящено времени. В американской прессе есть ли какой-то интерес в американском обществе к этому визиту? Я бы сказал, что сейчас нет огромного интереса, но из-за наших внутренних проблем. Как вы знаете, вопрос сейчас Афганистана – самый актуальный вопрос в Америке. О чем они постоянно говорят в новости, это самые главные новости, что происходит в Афганистане. Из-за этого это чуть неудачно, что там сейчас, скоро, через несколько дней будет эта встреча, что я думаю, что будет мало реакций в Америке. Не будет огромной реакции, будет даже мало писем об этом в наших новостях. Тогда давайте поговорим, собственно, о ситуации с Афганистаном. 31 числа заканчивается срок, который талибы отвели для эвакуации всех желающих из Кабульского аэропорта. Даже в Вашингтон-Пост, по-моему, прошла информация о том, что глава ЦРУ встречался с руководителем политического отделения «Талибан» для того, чтобы обговорить продление этих сроков. Есть ли у вас там подтверждение этой информации? Действительно ли на таком уровне происходят переговоры? Есть ли действительно угроза для того, что эвакуация 31 числа прекратится? И что ждет тех, кто не успеет улететь из Афганистана? Действительно, да, была встреча между главом ЦРУ и Талибаном. Это была очень важная встреча, на самом деле. Как они могут еще обеспечить безопасность именно иностранцев и американцев, которые остались в Афганистане до сих пор. Но, как вы, наверное, знаете, уже это было написано везде, что много сомневаются, если Байден успеет убрать всех американцев до 31-го. Где-то больше, чем 1000 человек осталось, насколько я слышал. И это 1000 человек, это американцы-граждане, которые там живут. Белый дом сказал, что всего осталось только 500, но другие там новости говорят, что это где-то 1000 или больше, чем 1000 человек. Для Джо Байдена, конечно, это катастрофа. И это очень плохо для его репутации. И сейчас я думаю, что это очень реальная возможность, что это будет огромный риск для его второй тур или для демократов выиграть выборы через год в Конгрессе. Но ведь он же, наверное, просчитывал такой риск. Почему он все-таки на него пошел, зная о последствиях для своей политической карьеры, скажем так, или карьеры партии республиканцев? Вот демократов, прошу прощения, демократов. Да. Я думаю, что он просто не ожидал, что Афганистан так быстро, что ситуация так быстро поменялась. Это было очень быстро. После 20 лет и столько сотни миллиардов долларов целая страна просто падала в течение 2 недель. Это очень быстро. И думаю, что он не ожидал это. И самая демократическая партия в Америке, в Конгрессе, который поддерживал его, и сказал, что это очень хорошее и правильное решение. А сейчас уже понимают, что это может быть была огромная ошибка, которая делает нам еще хуже проблемы в будущем. В течение года, 2 года, 3 года, 5 лет. Что дальше будет, никто еще не знает.
Но что эта ситуация, это уже хаос, это реально. Тем хуже в том, что Талибан ездит по городу с американскими оружиями. Эта ситуация бесконтрольна. Ну, конечно, с нашей точки зрения мы можем это воспринимать как хаос, но, может быть, это можно воспринимать как то, что в Афганистане наконец-то закончилась война, закончилась оккупация, и страна сама будет решать, как ей жить. Ну, когда я вижу там видео, фотки, что там в аэропорту, я не бы сказал, что люди очень рады. Даже видео центр Кабула, я не вижу очень много людей, которые, кажется, счастливы или радуют, или делают вечеринки, потому что они рады, что Талибан вернулся. Для большинства людей я сомневаюсь, что это будет лучшее качество жизни. Я не сомневаюсь. Я точно знаю, что это не будет лучшее качество жизни. И это будет очень опасно для них, на самом деле. Особенно для женщин, для девушек. И что дальше будет для них? Что будет с образованием для них? Уже не будет скоро. Из этого я бы сказал, для них это будет действительно совсем новый вид жизни, совсем другой жизнь. Это уже не будет свободная страна, все перспективами, все возможностями. Это уже будет страна, где все двери закрыты к ним, и свою возможность строить свою личную жизнь больше не будет. Можно ли говорить, что это была демократическая страна, или там демократия распространялась там на Кабул, а в каких-то удаленных районах демократия не доходила, и люди жили по тем же законам, что сейчас несет Талибан? Но так есть. То есть это не было везде самая развитая демократическая страна. Но все равно был демократический процесс там. А сейчас уже больше этого не будет. Тем хуже еще, я думаю, что ситуация, что дальше хочет Талибан точно. Если это уже достаточно, что они захватили Кабул, и у них все власть в руках, или дальше идут. То есть уже в Таджикистан, например. Центральная Азия, как вы очень хорошо знаете, это не совсем стабильный район. И возможность для других конфликтов там еще хуже. Это реально. То есть я не исключаю этого. А для кого больше Афганистан сейчас представляет угрозу? Для США или для Средней Азии и России, которая со многими этими странами средними азиатскими входит в военный союз, созданный после распада Советского Союза? Конечно, это хуже всего для страны Азии и для России, чем Соединенных Штатов. Не очень далеко. Но что дальше будет для России? Что вообще будет в Центральной Азии, где уже система безопасности не очень хорошо работает, где уже, как вы прекрасно знаете, конфликт постоянно между разными группами, этническими группами. И что дальше будет? Если, например, если завтра будет кризис в Таджикистане или конфликт в Таджикистане с Талибаном, только 3-4 месяца назад был конфликт между таджиками и киргизами. Что это продолжалось или начала войну между ними, пока Талибан начинал свой захват страны. Это может, это серьезная возможность, что становится региональной войной. А есть ли доверие заявлениям талибов о том, что они не будут так жестоки, как это было 20 лет тому назад, что они разрешат женщинам работать, что они разрешат им выходить на улицу без сопровождения, что это будет демократичный Талибан? Я сомневаюсь, что они еще это говорят через несколько месяцев. А сейчас они ищут глобальную поддержку, они ищут сейчас помочь и признание, что они официальное государство Афганистана. Сейчас не очень много стран в мире признал Талибана как официальным государством. Если в течение пару месяцев они еще не находят поддержку,
или даже если не будет поддержка, я не сомневаюсь, что они будут уже поменять систему, и это будет такая жесткая Талибан, который мы знали 20 лет назад. А кто может поддержать, кто может признать, а кто может, не признавая, сотрудничать с этим режимом? Какие страны? Я думаю, что первые страны, которые самые главные для будущего Афганистана, это, конечно, Пакистан, первое место. Что дальше будет с Ираном, очень важно. И, наверное, самые главные это гегемония Россия и Китай. А что дальше будет свои действия там, и если они признают Талибаном или нет. И дальше, как они будут работать с ним. Но Россия уже ясно сказала, что она не собирается вмешать в Афганистане. Но если Талибан чувствует себя, что Россия работает против своих интересов, я сомневаюсь, что она будет, конечно, не будет атаковать Россию, это далеко, но в своих друзьях, то есть дружки страны, которые рядом, как Таджикистан, это более реально. И там могут делать много проблем. Что может предпринять сегодня администрация Байдена для того, чтобы минимизировать результат этой ситуации в стране? Сейчас уже сложно сказать. То есть я думаю, что они уже потратили страну, и сейчас самый лучший вариант – это просто работать с другими странами, которые рядом, которые имеют хорошие отношения с Соединенными Штатами, чтобы поддерживали тех людей в Афганистане, которые ищут другой будущее для своей страны, не через Талибан. То есть работать с оппозицией. Потому что если работать с Талибаном, это просто катастрофа. Уже я не могу представить себе, чем работать с ними. Вот на этом фоне будет происходить встреча наших президентов. И мы надеемся, что сможем договориться об энергетической безопасности. Вот как видит США решение этого вопроса? Как видит США решение энергетической безопасности нашей страны? Хороший вопрос. Но я думаю, что, как я сказал, к сожалению, встреча будет как раз, когда все это происходит в Афганистане, и это не будет приоритетно ни одного человека в Вашингтоне. Но когда будет эта встреча, наконец-то, я уверен, что тех в Госдепе уже рассматривали все варианты, которые существуют, и предлагают новые предложения, как работать с Украиной и его безопасности, энергетической безопасности. Наверняка мы будем ставить вопрос о обеспечении нашей безопасности в связи с запуском Северного потока-2. США отказались от санкций, но тем не менее обещают гарантии, что наш газопровод украинский будет работать. Очень такой спорный был вопрос, да, когда мы ожидали избрания Байдена президентом, были споры. Он будет ястребом, соколом или голубем мира, и вот все надеялись, что он будет очень резко выступит и по Северному потоку, и дожмет его. Сейчас мы видим, что он выбрал сотрудничество с Европой, и тем не менее политически против этого потока. Вот как из этой вилки, какие действия США можно ожидать в ближайшее время? Я думаю, что Джо Байден решил совсем другой путь, чем Дональд Трамп. И в том числе я думаю, что это достаточно видно, что ему не очень интересно, что происходит в мире, в Афганистане, он бросил их. И Украина не его приоритет. И никогда не был его приоритет. Я думаю, что Дональд Трамп действительно много сделал помочь Украине. А сейчас мы видим, что Байден это просто не ему так интересно. Было много причин. В том числе, как если читать американские СМИ, вы видите каждый день тот же самый текст. То есть Украина и коррупция. Коррупция, Украина. Постоянно пишут об этом.
И значит, для Байдена, я думаю, что он уже видит, что работа с Украиной не так выгодна. Здесь столько коррупции. Уже 7 лет прошло после революции, и ситуация с коррупцией то же самое, как раньше. И он видит, что улучшить его отношения с Европой, особенно с Германией, и чем переживать за Северный поток. И из этого я думаю, что сейчас для Украины это очень сложная ситуация. Это уже не главный приоритет ни в Америке, ни в Европе. Вот подводя все-таки наш разговор по поводу встречи президентов, какой вы видите итог этой встречи? Вот с чем разойдутся после переговоров наши президенты? Ну, честно, я думаю, что зависит, что будет дальше с Афганистаном. Потому что если Джо Байден видит, что новости еще хуже завтра, и через день, и через 3 дня, это будет как раз, как будет встреча с Зеленским. Я думаю, что есть такая возможность, что он будет использовать эту встречу с Зеленским, чтобы пиарить себя, что он защищает Украину. Вообще менять новости, что люди меньше говорят о Афганистане и больше говорят о Украине. Я думаю, что Джо Байден, сам Джо, наверное, не думает об этом, но Белый дом точно думает об этом, как использовать эту встречу. И есть такая надежда еще, что они придумают какой-то план использовать эту встречу Байденом и Зеленским, чтобы люди в Америке и в нашей СМИ меньше говорили о Афганистане и ситуации там, и больше говорили о Украине, или говорили, как Джо Байден помогает Украине. Из этого есть еще какая-то надежда для этой встречи. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Спасибо вам большое. Джейсон Джей Смарт, политтехнолог из Вашингтона, был с нами на связи. Говорили мы о визите Владимира Зеленского в США и его предстоящей встрече с президентом США Джо Байденом. Известно, что одним из ключевых вопросов, которые будут подниматься на встрече, это вопрос энергетической безопасности. Безусловно, будет речь, наверное, идти о Северном потоке-2, который почти готов к эксплуатации, но пока еще не запущен. И вот когда он будет запущен и в каком объеме он будет работать, это еще тоже вопрос, потому что буквально на днях суд обязал «Газпром» соответствовать стандартам европейского законодательства и соответствовать их антимонопольному законодательству. А это значит, что он лишил «Газпром» монопольного права на управление этой трубой. Вот давайте послушаем, как это прокомментировал уже пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Это скорее корпоративный вопрос. Все-таки сама компания должна принимать решения о дальнейших действиях. Мы можем только повторить, что «Северный поток-2» – это исключительно коммерческий проект, международный коммерческий проект, который признан внести существенный вклад в энергобезопасность всей Европы. А с нами на связи Андреас Умланд, эксперт Украинского института будущего и Стокгольмского центра восточноевропейских студий. Я приветствую вас. Добрый день. Вот решение, давайте поговорим о решении суда, которое обязало «Газпром» отдать управление трубой, и закачивать ее только наполовину, а другую половину газом других компаний, чтобы не нарушать антимонопольное законодательство. К чему это может привести? И как вы оцениваете вот такое отстраненное заявление Пескова, которое только что вот прозвучало в нашем эфире, мол, это хозяйственный вопрос, пусть они там решают, как сами хотят? Я думаю, это всегда было понятно, что в отличие от первого Северного потока, который был завершен в конце 2012 года, второй Северный поток крайне политизированный проект, и который
в нескольких отношениях политизированный, не только в отношении вот Восточной Европы и интересов Украины, Польши, других восточноевропейских стран, но и в отношении общей энергополитических преференций Европейского Союза, которые, собственно, не касаются Восточной Европы или России в особенности, а которые просто были определены за последние годы такими, что Европейский Союз не хочет доминирования какой-либо одной страны или одного актора в энергетических вопросах. И поэтому, мне кажется, весь этот поток пока что открытым вопросом, потому что слишком много вот этих политических открытых вопросов, вопреки тому, что господин Песков сказал, многие люди и в Европе, и в Северной Америке воспринимают это как политический проект, и то, что Байден и Меркель теперь подписали такую декларацию, еще не решила вот эти все политические вопросы. Когда Меркель гарантирует нам безопасность и гарантирует нам наполнение нашей трубы, приезжая к нам в Киев с визитом, можно ли это считать стопроцентными гарантиями? Можно ли полностью доверять таким заверениям? Ну, если честно, я тоже только буду знать ответ на это, если бы мы действительно достигли чего я, конечно, очень боюсь и не хотел бы такой ситуации, где бы пришлось действительно наложить санкции. Как именно это в этот момент будет, мне трудно сказать, но я думаю, что все-таки стоит серьезно воспринимать вот это немецкое стремление к решению этого вопроса, и что эти немецкие обещания, это не являются пустыми словами. Там иногда делается сравнение с Будапештским меморандумом, но там иногда забывается, что, собственно, со стороны Запада никто Будапештский меморандум не нарушал. Будапештский меморандум только говорил о том, что Великобритания и США, как и Россия, не должны нападать на Украину, и Великобритания и США не напали на Украину. Они тем самым не нарушили этот меморандум. Тут же речь идет о других гарантиях. Тут прямую объявляется со стороны Германии и США, что должны быть наложены санкции в случае употребления России этого Северного потока-2 как инструмент агрессии. Поэтому к этим прямым таким однозначным обещаниям, мне кажется, все-таки стоит с некоторым доверием относиться. Тем не менее, я бы предпочел, если бы вообще Северный поток не вошел бы в строй, и вся эта декларация, она бы не нужна была бы. Можно ли говорить, что вот это решение суда, которое лишает монополии «Газпрома» на трубу, выбивает политические козыри у России, и, наверное, не только политические, и экономические, и лишает ее вот этого инструмента влияния на Европу? Ну, там, с моей точки зрения, это все пока что можно только с уверенностью сказать, что это все усложняет для «Газпрома» операцию вот этого газопровода, потому что и собственность газопровода теперь под вопросом, и эксплуатация газопровода, как вы правильно вначале сказали, она теперь под вопросом. Может быть, «Газпрому» удастся через какие-то или России и в сотрудничестве, может быть, даже с другими странами создастся это как-то решить таким образом, что этот поток все-таки будет полностью работать и будет полностью так работать, как Россия себе это представляет. Но, по крайней мере, теперь это все, так сказать, опять висит в воздухе. И, насколько я понимаю, вот это решение этого суда, оно тоже означает, что пока все эти вопросы собственности газопровода и наполнения газопровода не решены, этот газопровод не может
пойти в эксплуатацию. И, по крайней мере, это отложит эксплуатация, если не будет вообще другие еще политические контрмеры, скажем, Конгресса США или на европейском уровне, которые вообще остановят пока этот проект. А это реально? Какие это контрмеры могут быть? Ну, известно уже по законам, которые Конгресс США уже принимал раньше, что не только в республиканской партии, но и в демократической фракции Конгресса есть довольно большое количество конгрессменов и конгрессвуменов, если так можно сказать, которые против этого проекта настроены. И я ожидаю, что там мы еще не увидели последний акт, так сказать, этой пьесы. Я себе так представляю, что Конгресс не будет просто, так сказать, соглашаться на вот эту несколько неожиданную позицию, которую занял Белый дом президент Байден, а что он, скорее всего, он еще чего-то потребует от Байдена и от Белого дома, или же он примет какие-то новые законы, которые, опять же, могут для этого проекта быть сложными. Я могу себе, например, представить, что могут быть просто санкции уже наложены не на участники строительства этого газопровода, а на те люди, на те фирмы, которые будут покупать этот газ, который будет идти через этот газопровод. Ну, это пока что только спекуляция, но я довольно уверен в том, что мы, в частности в Америке, мы еще не увидели конец всей этой истории, что там еще будет дискуссия. И я ожидаю, что если когда Зеленский теперь полетит в Вашингтон, это будет одной из главных тем его переговоров и выступлений в США. Ну вот Зеленский полетит как раз тогда, когда Конгресс будет на каникулах. Эта встреча запланирована на 31 число. И такой какой-то публичной поддержки Конгресса, наверное, не будет в его переговорах с Байденом, хотя, как заявили в нашем МИД, вопрос энергетической безопасности – это ключевой вопрос, который будет обсуждаться на переговорах с Джо Байденом. Вот в чем суть переговоров-то может быть, как вы думаете? Пока мне трудно себе представить, что Зеленский тут еще может самим Байденом как бы решить. Я думаю, он, в принципе, наверное, будет просто еще раз излагать украинскую позицию того, что этот поток не должен пойти в эксплуатацию, что должно быть мораторий на него. Но Байден уже вот в этой декларации совместно с Меркель занял теперь другую позицию. И если честно, я был несколько удивлен этому, поскольку риторика Байдена до предвыборной, например, кампании была немного другой. И это тоже стало сюрпризом для многих американских коллег в Вашингтоне, которые тоже не ожидали такой поворот Белого дома. Я тут скорее надеюсь вот на, скажем, другие партнеры Украины в Вашингтоне, в частности, как я уже сказал, в обеих палатах американского парламента, в Сенате и в Палате представителей, и тоже на поддержку со стороны всяких мозговых центров, неправительственных организаций, которые поддерживают Украину. И надеюсь, что Зеленский тоже будет пользоваться вот этим визитом для того, чтобы активизировать эту поддержку. Хотя вот действительно проблема в том, что сейчас парламентские каникулы в США. Но и сам этот факт уже стал политизированным, что Зеленский был приглашен на момент, когда парламентарии США будут в каникулах. То есть это сложная тоже для Байдена ситуация, потому что на него давят со стороны Конгресса, ну, в том смысле, чтобы он занял более жесткую позицию в отношении Северного потока-2.
Насколько конструктивно будет настаивать на том, что Северный поток не должен работать в таких условиях, в которых состоится встреча? Ну, понятное дело, что если бы Конгресс как-то заявил о своей позиции, то мы могли бы уже с этим козырем ехать навстречу к Байдену, но мы едем так, как едем. И наверняка просто заявить о том, что мы против, это будет не очень эффективное заявление, безрезультатное. Вот, но о чем-то же договориться надо. Вот о чем можно договариваться на этой встрече? Ну, занимать эту позицию полного несогласия, скажем, в отношении Украины с Германией бессмысленно, потому что внутри Германии просто есть политические силы, которые и экономические силы, которые выигрывают от этого проекта и которые давят на федеральное правительство Германии для того, чтобы защищать интересы Германии в этом споре, а не интересы Украины. Госпожа Меркель, она не является премьер-министром Украины, а Германии должна, канцлером Германии, канцлеркой Германии, поэтому должна немецкие интересы представлять. В США немного более сложная ситуация, потому что там нет такого прямого интереса в этом проекте, там скорее интересы, даже экономические интересы в некотором отношении другие, и там есть, в общем-то, в мейнстриме, в американском, негативное отношение к этому потоку, и поэтому там можно быть более, так сказать, жестким тоже со стороны Украины и Зеленского, ну и явное, так сказать, очевидное просто решение было бы наложить на этот проект мораторий, то есть не полностью отказаться от него, но наложить на него мораторий до того, как не будет восстановлена территориальная целостность Украины. Это было бы, как мне кажется, самое логичное решение. И хотелось бы тоже, чтобы был такой мораторий в отношении не только второго Северного потока, но и первого Северного потока, а лучше всего еще и турецкого потока. Но хотя бы касательно Северного потока такая мораторий, мне кажется, вполне реальный. Если говорить вообще о визите и о том, какие результаты там, какие темы должны быть затронуты, какие результаты этих переговоров могут быть, вот с чем мы должны туда приехать, как вы думаете? Ведь не только мы будем говорить там о Северном потоке. Ну да, там есть множество вопросов. Я думаю, один еще вопрос, который должен Зеленский поднимать, это усиление, конечно, двухсторонних отношений, а может быть и расширение стратегического партнерства, которое существует между США и Украиной с 2008 года и между США и Грузией с 2009 года, может быть, в какой-то новый формат, который напоминает так называемую Балтийскую хартию или Адриатическую хартию. Это были такие схемы США, с которыми США поддерживали балтийские страны, а теперь поддерживают балканские страны в основном перед тем, как они вступают в НАТО. Это такой как бы предбанник для этих стран перед вступлением в НАТО. И можно было бы себе представить, скажем, переформатирование этих стратегических партнерств США с Грузией и с Украиной в что-то похожее, как вот на Адриатическую и Балтийские хартии. Это один из путей, по которому можно было бы пойти. Другие форматы тут, скажем, Междуморье, поддержка США для Восточноевропейского альянса. Можно себе разные форматы представить, но я думаю, главной темой должно быть не вступление в НАТО, а что можно сделать для Украины до вступления в НАТО, если вступление в НАТО пока невозможно. Благодарю вас за вашу позицию, за то, что подключились к нашему разговору. Спасибо вам большое.
Андреас Умлат, эксперт Украинского института будущего и Стокгольмского центра восточноевропейских студий, был с нами на связи. А наше время в эфире подошло к концу. Буквально через несколько минут после короткого перерыва в этой студии для вас будет работать Гульсум Халилова. Ну а пока она готовится к эфиру, вы можете успеть подписаться на наш YouTube-канал и на наш Patreon, чтобы поддержать нашу работу для вас. Спасибо, что были с нами. Қырым татарым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар токтөлер, ләкин темыз ве пактыр, Қырым татар адым. Қырым татарым, юрегім күнештір, бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызды. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Söyle қалқын тәртіп низам ве адетні. Айтырым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір, Қырым татардыр, миллетім. Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça.
Сейдбек. Шымды біз не ішлейлім? Авропалыларның культурасы фенадыр дие жайыл мақалалым. Абдулислам, хайыр евладым. Хоша сим хоша. Азрети Фахири Каинат Эфендіміз саллаллаху алейхи веселлям бешіктен мезара қадар илім араңыз бұйырдықлары кебі, илім нереде олса да гидуп алыныз бұйырмыштыр. Авропалыларның илімі ве марифыны, финуни ве санайысыны алыныз. Ихтират ве кешфиетлеріні де огреніңіз. Милли мектеплерімізе соқыныз. Анализаныңызға терджімейдіңіз. Бинаен алейх Авропая гидежеңізде бір-біріңізе лисаны милли бұлынур ісе сізе бұйық бір силядыр. Әр ерде сызы селамете чықарыр. Еліңізде исламиет лисан кебі бір құвет олур ісе Авропаның атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингілтерінің Лондрасы, не де Авропа майшеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. İşte bizim fıkrımız budur, evlatlarım. Ассаламу алейкум, хайрлы күнлер, сайғыла ТР телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасыны сейретесін. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Ве невбеттеке бөлігімізні біз Қырым татар тілінде алып рajақмыз. Ве сонки ең актуаль хаберлерні музыкере етіп, әлбеттеке бұ афта юзберген бізім Қырымымыз, ана ватанымыз ле бағылы бұ афта бұ месе трафында юзберген тедбірлерінің нәтижелерінің лаф етмеге девам етеміз. Жанлы яйынларымызда сайғылар қадашлар әлбеттеке сөз Қырым платформасы ақта кетті. Мен хаттырлатам ке біз жанлы яйында чалышамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим етті. 067-63-46-130. Біздерге Viber бастасы или телефон ашмаға имканыңыз бар. Яда Skype адресімізні қолана білесіңіз. atr.tv бұйырыңыз. Біздерге телефон ашыңыз, сізін сесіңіз. Біздер үшін чоқ мұйым. Сайғалар қадашлар, мен яйынымызны бойле хаберден башламаға істередім. Қырым платформасы Русияның мағлюбиеті, бұны Украина тыш ішлері назиры Дмитрий Кулеба бөлдірді. О Қырым ижғалының 7-ші елында ярамадада меселе кене дүния күн тертібіне қайтқаны үшін чоқ қуанды. Украина тыш ішлері назиры Дмитрий Кулебаның қайдеткеніне көре, енді Қырым платформасы 5 йөңеліште чалышажақ екен. Бұл 5 йөңеліш насыл йөңеліш насыл истихаматлер, келініс оны діңлейік ве бераберлікте аңлайық. Саміт – це не кінець, це початок великої роботи, яка буде розгортатися зараз за 5 напрямами. Перший – це зміцнення міжнародної політики невизнання спроби анексії Криму. Другий – це застосування обмежувальних заходів, санкцій по-простому. Третій – це протидія порушенням прав людини. Четвертий – гарантування безпеки і свободи судноплавства. І п'ятий – подолання економічних та екологічних наслідків окупації. Бұнен бераберлікте сайғылы дошлар, демек Қырым платформасы оске өткерілгенінден соңра Русиядан чоқ бойле ачувлы бір реакция келіп чықты деп айтмаға мүмкін. Хусусан Русия президенті Владимир Путинның сөзжісі ве спикері Дмитрий Песков Түркия Жұмхуриетінің Қырым платформасына қошылғаныны бойле қабыл етілмес бір әрекет оларақ адландырды. Келіңіз оның цитатасына бераберлікте тыңлейік. Российско-турецкие отношения в целом носят партнерский характер, причем не только декларативно, а действительно который основывается на реальном и прочном фундаменте торгово-экономического инвестиционного сотрудничества. Но это не означает, что эти отношения свободны от существенных разногласий. К области существенных разногласий относится как раз крымская тема. Мы не приемлем такую позицию наших турецких коллег. Мы считаем ее абсолютно неверной. Türkiye Cumhuriyeti'nden sesiyetçiniz Toğrul Bey İsmail bizle şimdi canlı bağda. Toğrul Bey merhaba, selam aleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Merhaba. İyi yayınlar dilerim. Cümlemize teşekkürler bildiremiz bizim yayınımızga bağlanğanız için. İşte sizin fikrinizni öğrenmege istedim. Siz de көргендірсiniz Peskov'un aytkanını. Demek Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım platformasında iştirak etkeni kabul etilmez deyip adlandırdı, aytıp geçti. Peskov, siz buna nasıl bir cevap verir ediniz ve sizin fikrinizce ne için Rusya böyle açıklandı? Yani şunu ifade etmem gerekiyor. Türkiye Kırım meselesinde her zaman uluslararası hukuk üzerinden değerlendirme yapıyor. Uluslararası hukuk da Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olduğunu ve Ukrayna'nın bölünmez bir bütünlüğü olarak ifadedir. Türkiye'de uluslararası hukuk açısından Ukrayna'nın bütünlüğünü, dolayısıyla da Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olarak görüyor. Şimdi tabii ki doğal olarak Rusya'da bu işlerde pek şey değil. Yani herkesin onun istediğini kabul etmesini öngörüyor. Fakat şurada da bir şey var. Tabii ki Türkiye-Rusya ilişkileri var. Bunlar devam edecek de. Ama Rusya'nın politikaları, mesela Kırım politikasında Rusya kendi siyasetini yürütürken Türkiye üzerine herhangi bir üstelik almadı veya Türkiye'den istişare yapıp bu politikaları yürütmedi. Dolayısıyla Rusya tek başına hareket ettiği için, kendi çıkarlar doğrultusunda hareket ettiği için ve bu davranışta uluslararası hukuk doğru olmadığı için bugün Türkiye'ni bir şeyde suçlamak doğru değildir. Yani bu ne uluslararası hukuka ne de ikili ilişkilere uygun bir açıklama değil. Yani Türkiye bağımsız bir devlettir. Kendi politikasını yürütürken de uluslararası hukuku esas alır. Bunu bir daha tekrar etmek istiyorum. Uluslararası hukuk da Birleşmiş Milletler başta olmakla Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü kabul ediyor ve kurumları Ukrayna'nın terkibinde görüyor. Bu da ayrı şey. O çıkardı bir mesele. Mesela Türkiye Rusya'ya jest olsun diye mesela Amerika'nın da Avrupa Birliği'nin yürüttüğü yaptırımlara, ekonomik yaptırımlara katılmadı. Yani Rusya bunu unutmaması gerekiyor aynı zamanda. İkincisi Türkiye birçok konuda Rusya'nın politikalarını problemler olmasına rağmen her zaman işbirliği yapmaya ve işbirliği pekiştirmeye çalıştı. Bu da ayrı bir konu. Peki sizce şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım platformuna katılması Türkiye-Rusya ilişkilerinin nedenle tesir edebilir? Yani şöyle birçok konuda problem var zaten Türkiye-Rusya ilişkilerinde. Bilirsiniz ben daha önce programda söylemiştim. Bu taktiksel işbirliği yani stratejik işbirliği değil Türkiye-Rusya ilişkileri. Nedeni de şu, yani Rusya'nın bölgede kendi çıkarları var. Bu çıkarlarda Türkiye'nin politikalarla üst üste düşmüyor. Yani Türkiye komşu devletlerin toprak bütünlüğünü tanımıyor. Yani ister Ukrayna olsun, Gürcistan olsun, Azerbaycan olsun, buradaki meselelerde Moldova meselesi olsun. Türkiye bütün devletlerin toprak bütünlüğünü tanıyor. Ama Rusya'nın bu devletlerin hepsinden bu veya diğer şekilde problemi var. Yani dolayısıyla ilişkiler devam edecek. Yani Türkiye, bu açıklama Türkiye'nin bölge politikasını değiştirme. Yani Rusya eğer böyle platformaya katıldı diye veya şey oldu diye Rusya'nın ilişkisini bozmak isterse o Rusya'nın birinci derecede problemidir. Türkiye yine tekrar ederim bağımsız, müstakil bir devlettir. Kendi siyasetini yürütür ve diğer devletlerden de dikte almaz. Yani bu ister Rusya olmasın, Amerika olsun veya dünyanın hangi bir devlet olsun Türkiye'ye dikte edemez ne yapıp gelmesi gerekir. Çünkü tekrar ederim Türkiye bağımsız bir devlettir. Bağımsızlığını da mücadelesiyle kazanmıştır hakkıyla. Yani bu bir de dediğim gibi uluslararası hukuk her şeyin üzerindedir. Yani uluslararası hukuku Türkiye hiçbir zaman ihlal etmedi, ihlal etmeye de niyeti yoktur.
Bununla beraber eğer Kırım platformasının temsilciliklerine bakacak olsak, Türk dünyasından Kırım platformasına koşulgan yekene memleket Türkiye Cumhuriyeti oldu. Diğer Türkiye Cumhuriyetlerini, Türkiye memleketlerini alacak olsak, onlar alt düzeyde bile böyle katılım sağlamadılar. Sizin fikriniz ne için bu kadar mı Moskova'dan çekinelir? Tabii ki Moskova'nın bölgede gücü fazla. Bu bir. İkincisi bazı mesela şimdi Azerbaycan meselesi var. Biliyorsunuz ki Azerbaycan da Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyor. Fakat Azerbaycan'ın da Karabağ problemi var. Ve Rus barış gücü altında bölgeye askeri güç olarak girmiş. Problemler var. Ben bir dönemde çok ihtimal Azerbaycan esas davrandı ama önemli olan Azerbaycan'ın uluslararası platformada Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne verdiği destektir. Bu çok önemli. Diğer Türk Cumhuriyetlerine gelince onlarda mesela bu veya diğer şekilde Rusya'dan bağımlılık var. Yani ekonomik birliği olsun, ODKB üzlüğü olsun. Bu tür şeyler tabii ki o cumhuriyetlerin tam bağımsız hareket etmesine fırsat tanımıyor. Yani bu tür meseleler de meselelerdir. Bana göre bir uzman olarak, tabii ki bir sade vatandaşı yok, uzman olarak bu durumda davranışlarını şöyle veya bu şekilde anlamak mümkün. Ama esas olan mesele platforma geldi gelmedi değil. Uluslararası platformlarda, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olsun, diğer alanlarda olsun, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyorlar mı? Destek veriyorlar mı? Esas olan bu meseleye bakmak gerekiyor. Tabii ki orada bir manalı değildir. Bir manalı değil. Ama doğrusunu söyleyecek olsak, son kere Birleşken Milletler'in Baş Asambleyasında Kırım militarizasyası meselesi boyunca rezolüsiya bakılır ekan de Azerbaycan o vakit destek etmegen edi ve sükunetini saklagan edi. Tabii ki. Evet. Ben de onu söylüyorum. Yani bu devletlerin, özellikle Merkezi Asya devletlerin Rusya'dan aslılığı, yani Rusya'nın farklısı orada daha fazladır. Yani Azerbaycan'dan farklı olarak. Yani Azerbaycan buraya diğer şekilde minimize etmiş. Ama Azerbaycan'ın da problemi, Karabağ problemi, tam kazandı, topraklarını azat etti ama yani işgalden kurtardı. Şu da vardı. Şimdi orada Rus barış gücü var. Hassas bir dönem. Hassas dönemde krizin büyümemesi için, Rusya'nın yeni problem yaratmaması için böyle bir adım atmış olabilir. Tabii ki Azerbaycan kamuoyu Azerbaycan'ın burada temsil olmasını istiyordu. Onu da söyleyeyim. Yani bu açıklamalar var ama dediğim gibi Azerbaycan şu anda esas dönem yaşıyor. Ama diğer Merkezi Asya Cumhuriyetlerine gelince durum çok farklı. Yani Rusya'nın baskısı gerçekten, baskısı da etkisi de daha fazla. Ve bu sadece Kırım meselesi değil. Karabağ meselesinde de kendini belli etti. Orada da bir destek yoktu. Sakinlik vardı, böyle sükunet vardı. Ve Togrul Bey, genel olarak yani Kırım platformasının summitini, bu zirvesine nasıl kıymet kesiyorsunuz? Sizin fikrinizce muvaffakiyetli şekilde geçti mi ve Kırım platforması, Kırım azat etülüv yönelişinde uzun rolünü oynap olacak mı fikrinizce? Yani çok önemli bir gelişmeydi. Siyasi anlamda veya uluslararası anlamda önemli gelişmeydi. Ama ben uzman olarak yani bu tür meselelerin Rusya'nın Kırım'dan vazgeçeceği ve Rusya'nın Kırım'ı iade edeceği anlamına geldiğini düşünmüyorum. Çünkü nedeni de şu, görüyorsunuz yaptırımlar var. Rusya araçları kendi toprağı gibi görmeye devam ediyor. Diğer şeyler var, devam ediyor. Ve bugün uluslararası platformlarda alınan kararlar, diğer meseleler de bu meselede Rusya'nın geri adım atacağını veya Rusya'nın geri adım atmasını zorlayacağını inanmıyorum. Yani ister Amerika Birleşik Devletleri olsun, ister Avrupa Birliği olsun ve dünya kamuoyu olsun, şu anda bu tür meselelerin normal şekilde gerçekleşmesi için bir mekanizma oluşturamamış. Yani en basit örneği,
Yani belki kıyaslama doğru değil. Yani küçük bir Ermenistan ama yine de ihtiyaç vardır diye düşünüyorum. Küçük bir Ermenistan Azerbaycan topraklarına 30 ile yakın işgal altında tuttu. Dünya kamuoyu Ermenistan'ı oradan çıkaramadı. Yani tabii ki burada arkasında belki güçler vardı bu işin ama yani olan da bu. Karabağ, herkes Karabağ, Azerbaycan toprağı diyordu. Diğer meseleler diyordu. Sonunda ne oldu? Azerbaycan mecburen böylelikle askeri harbi ameliyatlarla buradan işgalcileri oldu. Resmen çıkardı. Peki o zaman sizce Rusya'yı... Rusya biraz farklı devlet, güçlü devlet. Ona göre Ukrayna'nın bu konuda alacağı kararlar da çok hassas meseledir diye düşünüyorum. Yani dünya kamuoyu henüz böyle bir mekanizma oluşturmamış ki bu araziler gönüllü şekilde geri iade edilsin. Maalesef hiç çalışmıyor bu mekanizma. Peki sizce ne olması lazım Rusya'nın Kırım'dan çekilmesi için? Yani valla o ayrı bir konu. Ciddi araştırma talebidir. Yani burada söylentilerle anlatabiliriz. Yani burada biraz daha bence şöyle. Aslında ilk başta buna müsaade edilmemesi gerekiyordu. İlk başta. Çünkü iş buna gittikten sonra politik oyunlar gibi. Yani harç marşı herkesin kendi çıkarı var. Dünya devletlerin çıkarı var. Benim Almanya'nın bir çıkarı, Amerika'nın farklı çıkarı. Bu çıkarlar doğrultusunda da çok zaman herkes bir araya gelip meseleyi çözer. Ve uzadıkça da uzar. Problem bu. Çok sağ olunuz Tuğrul Bey, bizle bağlanğanınız ve suallarımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Tuğrul İsmail siyasetçini az bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitri Kuleba ise Kırım platformasının tesiz toplaşığı Kırım azat etilmesi için kuryaşının bitmesi değil, başlangıcı olğanını kaydetti. Keliniz Kuleba'nı birlikte şimdi dinleyik. Але документ залишається відкритим до приєднання. І тому ми працюватимемо над розширенням участі в ньому. А також ми будемо розшивати цей документ, ті зобов'язання, які взяли на себе країни в цьому документі, в конкретні дії, в конкретні заходи, в конкретні ініціативи. Всі наші партнери, які підтримали нас в Кримській платформі, відзначають, що це велика поразка, що запуск Кримської платформи на такому високому рівні – це велика поразка Росії на Кримському напрямі. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. Bunun beraber Kuleba Ukrayna'nın işgal etilgen Kırım'a Rus orduları көчірілген hakkında bütün malumatı бар olğanını kaydetti ve bu malumatını aydınlatmak yasak dep aytıp geçti. Ama Ukrayna Kırım'ın askerleştirilgeni ve anda nasıl silah teslim etilgeni hakkında haberdar olğanını da bir kere aytıp geçti. Kırım platforması çerçevesinde Estonya prezidenti Kersti Kaljulaid arkadaşlar Kırım platformasının Kırım'ın unutulmaması ve Avrupa memleketleri Kırım'ı er vakit gün tertibinde tutması, özünün nutkunda tutması için mühim meydan olacağı hakkında aytıp geçti. Keliniz onu dinleyek. Якби я не вірила в цю ініціативу, то ми не просували б її серед колег у Європі, яких я закликала взяти участь у саміті на вищому рівні. Але я це робила, тому що, як мені здається, дуже важливо показати єдність у тому, що ми не забули. Зараз рідко згадують про війну в Грузії. Ми не хочемо, щоб теж сталося з Україною. Ми хочемо привернути увагу до того, що тут відбувається, що в центрі Європи є війна, яка триває. Кримська платформа корисна для цього. Bizle şimdi canlı bağda Akkorçalaycı Abduriştağa Ciparov var. Abduriştağa selam aleyküm, merhabanız. Aleyküm selam. Abduriştağa keliniz sizden beraber Kırım platformasının neticeleri hakkında biraz laf ettik ve Kırım platformasının nasıl ötkerilgeniyle bağlı küçük bir analizini geçirdik. Buna Kırım platformasının samiti ötkerilmezden evvel biz birçok kereler hem sizden hem de diğer bizim Kırım'dan semidişlerimizin siyasetçilerinin ve ilahri bu studiyada çok laf etken edik, çok fikirler, gayeler seslendirilgen edi. Ya nasıl etip Kırım platforması ötkerilecek ve Kırım'ın azat etilivini nasıl bir şekilde
tesir etecek dep ve işte nihayet bu Kırım platforması ötkerildi. En baştan şunu soramak isteyeyim sizden. Yani siz memnun kaldınız mı platformanın ötkerilüğünden ve nasıl şekilde ötkerilüğünden? Evet, bir yıldan çok bu hazırlık kitkeni Kırım platforma geçirileceğini son sorar dururdunuz. Ne bekleyip, nasıl umutları var? Biz de bunda Kırım'da yaşayabilirik ki, endi özümüz görmeyince, tutup bakmaganca bir kıymete kesip olmayaq. Ama şimdi endi platforma olup geçti. Men belesem bizim bekleyeceğimizden de umut ettiğimizden çok yaxşı geçti. Çünkü günde sayısını sayardık. Buna 25 memleket koşulgan eken, 28 olan eken, 30 kaç iş kılıp en sonunda biz gördük 46 devlet, Ukrayna'da koşsan 47 devlet bu şey koşulup geçirdi. Ben böyle yüksek seviyede geçirildi. Hem de bu sonki değil ve endi başı aytılgan gibi o da 50 de olur, da çok da olur. Endi nasıl da olsa dünya koşuldu. O zaman uzak Afrika'nın Mozambik'i, Zimbabwe'si değil o. Bundan sonra yaxşı devletler, dünyada siyaset kurgan devletler. Onun için umutumuz var. İş devam ettiler. Ofis açıldı. Aytılgan gibi 5 işte yönelişte buna işler yapacak bu ofis. O evet büyük şey biz için. Pek büyük şey. İşin başında bir iş bunacı da yapıldı ama herhalde hem sistemli bir teşkilatlı işler daha yapılır da inşallah bir yaxşı netice görürük. Ya sizin fikriniz yani biz bilemiz ki Kırım platforması çerçevesinde çeşit türlü demek bu diskusyon, muzakere panelleri ötkerildi ve anda insan haklarının korçalanılığı ile işte tedbirler geçirildi, muzakereler alıp barıldı. Yani Kırım platforması bu mesele etrafında bir instrument, bir alet teklif etmege imkanı oldu mu ve sizince ne teklif etti böyle Kırım platforması insan hakları korçalanması meselesi etrafında işgal edilgen Kırım'da? Endi o işte biz başta işimizi yapardık. Son bu iş yapan işimizin işte anda başımız olacağımızı bilmezdik yoksa. Ama şimdi biz bilek var ofis. Biz bilek işimizi yapan son alıp gidip tavşıracak, teslim etken yerimiz olacak. Evet o devletler koşulan devletlerin aslında dağıtıp bir devlet o zaman bir içerisine koşar bizim de hareketimize. O az şey değil o. Onun için bizim de bilek ki adres var. Anda var biz bu şeylerden müracaat edeceğimiz ya nasıl bir işbirlik yapacağımızın. Onun için evet o kitkide diye yanı usullar çıkar. Şimdi biz hepsini bilip olmak mı? Öyle iş başlanğanı yaxşı yani devamı gösterdir. Ya buna devamı da gerekende insanlar nasıl düşünüyordu? Demek Kırım platforması ötkerilecek, memleketler toplaşacak, bilmem Kırım azat etülüğü yönelişinde bir demek işler alıp baracaklar, bir usul böyle işlep çıkaracaklar ve bu usulga göre elbette hareketlerini yapıp Kırım'ı azat edecekler. Yani siz böyle görüyorsunuz mu bu faaliyetini? Endi bu bütün talaplar ya karşımızda olan düşman Rusya onun hepsi belli şey ama herhalde Ukrayna özde çok işler yapmak gerek. Biz biliyik ki hepimize malum birkaç vakit kalganda bu platforma ayıcı Ukrayna kanun kabul etkendi. Bu temel haklar hakkında kanun. Onun için ben belirsim bu toxtamak, pauza olmak bu devamlı bile kanunda kabul edilse o bizi güçlendirip biz bilek bizim statusumuz, biz kimligimiz, biz ne derece bir sınırımız var da neler talep etmem mümkün. Onun için o da biliyor. Onun için ben bilesem bu da işlerin biri. İşlerin biri çünkü bugün çoksa bu cemaatçılara çıkındı bu ağırlık. Ama devlet bana şimdiki neyse bir hikaye güne kabul ettiği hikaye de yok da buna kabul ettiği kanun. Eğer devam edilse bizim Kırım Tatar milletimiz statusu, meclisin statusu, toponimika statusu, bana Ruslar iken belki özenlerin bir şeylerin adlarını değiştirmeye için Ukrayna uzaytmayı, bana misal Ukrayna bana koyların, şehirlerin adları kayıtılsa o vakti son bayağı bir azlık olurdu bu kayıtış vaktinde, yani hazır şeyler olurdu. Onun için Ukrayna devletine çok şey bağlı. Korcamaçlardan başka, korçalarından başka. İşte öyle oturup işler yapılacaktır da.
Мына Украина девлетіне чоқ шейлер бағлы деп айттыңыз. Сіздің фікіріңіз же, бұл тамыр халықлар әле бағлы қанун лейхасы қабыл етілгенінден sonra енді сіз бұл Зеленскийде анаясаға денішмелеріні кірсетме сияси ирадесіні көрдіңіз ма? Чүнки мисал, кечен біз оның интервьюсыны діңледік Змеиный адасында, Йыланлар адасында дегеніне көре, санки өште Бізімен Қырым татарларының азырлаған қануларыны көрмеген, оны офисте таздықламағанлар, бұл меселенен бөлі Қырым платформасы чезілмесі, оғрашмасы, бұл демек қанун лейхаларыны ішлеп чықармасы керек деген бөлі бір шейлер айтып кечті, ама біз білеміз ке, бұл қанун лейхалары бар. Везатын 2019 сенесі лидерлеріміз Зеленскийнен көрішкені бақыт, бұл үш қанун лейхасына оны берділер, оның масасына қойдылар бұл қанун лейхалары, или бағлы демек эпысы весиқаларына. Авешынды Зеленский бойлы айта, яғни бұл процесслеріні бойлы ұзатмаға бенземей ме, яда садеже жойылды, яңлышты, яда қатырлап оламады? Evet, Бекім өлі айтқандыр, ама ondan oyun olmaz. Президент o mutlak bunda soğukta joylu ulaşılmaz. Evde olan bir o işi de gülüyor. Onun için o bekim oynap algandır. Herhalde men belirtsem bu samitin nesi yaxşı, endi ona oynamayı vermezler. Bu Ukrayna devletine oynamayı vermezler. Çünkü bari onun için şansı var Ukrayna'nın. Ya o hoşlanacak yaxşı bir normal devletleri ya da gene bu perşan alında kalacak. Onun için şansını kullansa özüne yaxşı tükaren bir yere bir devlet olup biter. İnşallah özde bizden dil çekmeden vazgeçer. Ama eğer olacak olsa başlayak gibi son şansı yok. Son bunda koyulan millet de ondan endiki umutunu kesecek. Başka yollar kıdıracağımız galiba kuleşmeyenin. Rusiyanın reaksiyasına bakacak olsak çok böyle açıvlı bir reaksiyonu görmek mümkün. Misal olarak bugün Rusiya prezidentinin spikeri Mesleğçisi Peskov Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım platformasında iştirak etkeni kabul edilmez deyip aytıp geçti. Sonra Rusya Dışişleri Naziri Lavrov kabul edilgen deklarasyonu tenkit etti ve eğer ki memleketler Kırım'ı ziyaret etmek isteseler buyursunlar sözde Kerç Köprü'nden geçsinler degen böyle bir teklifte bulundu. Elbette ki biz anlayımız bu mahsus yapılgan Kırım'ın işgalini legitimize böyle resmileştirmek için böyle mahsus olar şeylerinde çok yıldan beri yaparlar ama muvaffakiyetsiz. Herhalde yani böyle açıvlı reaksiya sizin fikrinizce neni temsil ediyor? Bu nasıl bir mesajdır bizlerge? O reaksiya sebeti onun olmak gerekirdi. Onun başından belliydi o. Böyle açıvlı mı ya bir şaşma bir reaksiyası olacağını. Evet Rusya o yaxşı deyip olamaydı. O özlerin bir hesapları var onların. Kimseye gelişmegen bir hesapları nerede bir yarayacak şey olsa, yaxşı olsa onların tersine göreyler. Onlar hep şey tersine göreyler. Onlara karaya beyaz, beyaza kara öyle bir yaşayan devlet o. Onun için öyle olacağı belli. Bet ya varıp da misal bu platforma oldu. Rusya uzun tutmadı. Aslında duymayan gibi oldu. Hiç platforma olmadan eken. Demek Rusya'ya bir gelmedi mi? Demek arada bir yaxşı var, yaxşı olacak şey olur. O bir ikincide haydi bu Rusya bir avtoritetli, bir namlı, bir hürmetli bir devlet olsa eken de dersin hani böyle onu hesap almak gerek onun aytkan sözlerin ya onun bir siyasetin. O ben belirtsem bir namı da yok. Ortalıkta bir şey gözde bir yaşlı bir devlet değil. Onun nesi hesap almaya memnuniyet yok. Onu aytkan iş etkeni. Bet o yapacağı o davacı bir devlet. Davadan başka bir belirgen şey yok. Onu korkutacak, bunu sakındıracak. Bu yaşayan devlet. Bunun da bir sorunu olur inşallah. Çünkü bunun etrafında komşuların ya birisini pancasını uzatıp toprağını alayım, ya birisini bir fitne yapay, bir ara talaştı. Öyle bir devlet. Ona başka bir şey yok. Abdurreştağa, bunun beraberlikten malum olğanı ki bu 23 avgusttan sonra demek 24'ünde Ukrayna özünün 30 yıllık istiklal gününü kaydetti ve Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy sizni de böyle akkorçalayıcılık faaliyetiniz sebebinden ordeninden mükafatlandırdı. 2. derece ordeninden. Men yanlışmasam meni düzeltebilirsiniz. Ordeninden mükafatlandırdı. Yani siz bu haberini nasıl kabul ettiniz? Gururlandınız mı? Bu orden 3. derece soyu. 3. derece. Ben onu tesadüften bildim. Endi dün 25'e men sabah namazdan yoklamayayım. Ay dedim bakayım ne haberleri var ikinde Facebook'a girsem. Okudum.
var ekan bir şeyler. Son bir şübelendim. Ukraynaca yazdı. Yoksa men tigaran bir unutkan eken bu Ukraynaca deyip sonra apaya da okutursam öyle eken. Ukazını da okup baktık. Var eken bu şey. Beni işte ordine netler. Hayırlı Sağ olunuz. Evet, son da bir haber geldi saat 9'larda. Bana haber etmegen ekenler. Onun için bir sürpriz olarak bana bu şey yapmayı istegenler. Anda bir şey aytıldı. Yaxşı, sürpriz için tuğdalsa. Dedim, ben doğrusu minnettarım. Bizim işimize hükümet keskenlerin, duyuranların, bilgenlerin. Kıvandım evet doğrusunu söylesem. Kıvandım etrafta bana bütün arkadaşlar bugün ece da bana hayırlı aylar, şehitler. Böyle bugün şehre çıkıp bedim. Onda görgen geçken hayırlı. Evet, yaxşı men için. Ya Abdurreşit ağa, umumen alganda mına akkorçalaycılık faaliyeti için Kırım'da bizim semideşlerimiz işte işgalinen kureşkenleri için aslında birçok problemalarını işte yardım etme meselesinde Ukrayna faaliyetinin Ukrayna hükümetinin yapkan hareketleri, bu mükafatlandırı hareketleri, yardım meselesi, siyasi muhabislerinin korandalarına ve ilahri bu Kırım için ve Kırım'da yaşayan bizim semideşlerimiz sizler için ne kadar mühim? Bu böyle nasıl bir işlerini sizlerge bağışlay? Ne hissetesiniz? Başta böyle bir çok yazık ki tigaran geç kalıp başlandı bu şeyler. 7,5 yıldan beri biz çok teşkilatçılar ya cemaatçılar çok yardım etti ama devlet daha pek öyle duyurmadı. Ama herhalde galiba bir yolun başında o. Evet isteklerimiz var ya umutumuz ondan da yapsanda. Çünkü bakarsın insanlar tigaran bir unutkan gibi koyuyorlar ya böyle bir sesini çıkarmak yürüyor ama ayrılığı sonuna bugün bir deniz geri yanıma yakın gelip pek yakın gelip öyle hayırlarda çok eşitlenmesin deyip ya adamlar içinde gözü tutay ama umutları var. Umutları pek büyük Ukrayna'dan. Evet Ukrayna yardım etken saatin bize işte destekçi olan saatin yakınlaştır bize özne. Ama gene de diyeceğim Ege'de çok böyle faal olmasa bir uzaklaşırız. Çok sağ olun Abdurreşit ağa bizle bağlanğanınız ve suallarımızga cevap bergeniz için. Abdurreşit Jiparov, akkorçalaycı, işgal etilgen Kırım'dan bizle canlı bağdaydı. Sayılı arkadaşlar bizi yayınımızga devam edemiz. Növbetteki misafirimizni bekler ekende men hatırlatmağa ister edim ki biz canlı yayında açılışamız. Ekranlarınızga rejissörlarıma telefon numarasını takdim ete 067 63 46 130 Viber vasıtasıyla studiyamızga telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. atr.tv buyurunuz bizlerge telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için çok mühim. ATR telekanalına manevi destekni bizim YouTube sayfamızga abone olarak ifade etmege imkanınız var. Bu siz için hiçbir şey olmasa da sadece işte bir böyle noktaçı koymağa biz için bu hakikaten çok mühim destektir. Bu ATR telekanalının haberlerini yayınlanan yayınlarımızını yüksek seviyeye kotermege ve birinci sıralarga koterip diğer insanların da seyir etmesine imkan verecektir. Maddi destekni ise bizim Patreonımızga abone olarak ifade edebilirsiniz sayılı arkadaşlar. Böylelikle Büyük Kırım Tatar ATR Korantasının azası olursunuz ve bu bizlerge hususan informasyon cebede kuryaşımızı alıbırmağa yardım edecektir. İşte Kırım platforması meselesine devam ederken de biz bugün yayınlarımızda onun neticeleri hakkında laf etemiz ve Rusya'nın reaksiyası hakkında da aytıp geçeceğiz. Mına көргенімізге көре Kırım platformasının Rusya'nı böyle bir şekilde açıklatkanı bu gibi hareketinin, bu gibi Ukrayna faaliyetinin muvaffakiyetli olganını gösteriyor. Rusya Dışişleri Naziri geçenleri Sergey Lavrov'un aytkanına göre demek o kabul etilgen deklarasiyasını aşırı böyle bir şekilde tenkit etti ve dedi ki işte siz Kırım'da alıp geçkenlerine görmege isteseniz buyurunuz Kerç Köprü'nden Kırım'a geçiniz deyip böyle aytıp geçti. Kelinin son sitatasını dinleyip ve bu mesele etrafında yayınımızı müzakere etmeye devam edeceğiz.
Спрашиваем их, занимаются ли они правами человека или политическими играми. Если правами человека, то прилетайте хоть напрямую в Крым, хоть через Крымский мост с остальной территории России заезжайте и посмотрите все своими глазами. И те, кто приезжают, они прекрасно понимают, что на самом деле произошло и продолжает происходить в Крыму. А те, кто хочет поддерживать вот этот непонятный режим в Киеве, должны продекларировать: мы хотим, чтобы Киев возымел верх в этом споре. Это тупиковый путь. Яне біз Русия темсилчилеринин не үчүн бойле чыгышларда булунганын пек якшы аңлаймыз ве менимче оларда якшы аңлайлар ки нормаль дүйнө, заманевий цивилизацион бойле дүйнө эч бир вакыт ве бу дүйнөнү темсил эткен девлетлер эч бир вакыт Украина сынырларыны бозуп, Созды Керч көпірінден ишгал етілген Крымға кетмес. Ве бу менің фикримче бүтін дүнияның Украинаға не кадар дестек еткенini көстерген бойле бір арекетлер сырасында ки егер ке олар Крымны зиярет етмеге истеселер, ресми канунлар боюнча ресми меморий сыңырдан кечижеклер. Бу чаплынка Чангарове Каланчак ки білгенімізге көре бір чоқ миллет векиллерінен шымды Европа парламенті векиллері Крым меморий сыңырында бұл күнлері бұлыналар ве андаки вазиетні көзлейлер. Іште о тарафтан ишгалжы акимиет темсилчилері, ишгалжы қорычылайжы органларны әлбетте ки оларны Крымға йолламас ве біз бұның не үшін япылғанны чоқ яқшы аңлаймыз. Чүнки олар Крымда насыл шекілді инсан ақлары бозғынлықларны көрейжеклер. Керич көпірінден исе кетмейжеклеріні білген Русия темсилчилері оларны Керич көпірінден давет етелер. Ки малюм олғаны кебі кеченлері кене Русия тышышлері назиры Лавров, Австрия тышышлері назиры не бойле бір теклифте бұлынды ве чоқ гөзел бойле бір шамар алды деп айтмаға мүмкін. Чүнки Австрия тышышлері назиры ич бір вақыт Русия тарафындан ишгал етілген Крымға кірмейжеклеріні ве бу мисле тарафында тутумындан, яғни позициясындан ич бір вақыт вазгечмейжеклеріні айтып кечті ве бу Лавровға чоқ бойле бір гөзел жауап болды деп айтмаға мүмкін. Іште ишгал етілген Крымға кеткен садеже бір қаш бойле Авропа мемлекеттерінің маргинал қысмыны темсил еткен векиллер бара білелер, ама оларның ичбір күчі ве тесірі олмағаныны да бір керек қайд етмеген мүмкін. Бізле шымды жанлы бағдай сайғылар қадашлар Стамбулда Крым татарлар дернегінің елбасшысы Желял Бей ичтен бар. Келіңіз оны селямлайық. Желял Бей, мерабана, селям алейкум. Алло, Celal Bey iştesiz? Evet, işitiyorum. Celal Bey, küçük bir ricada bulunacağım. Televizorunuzun yanından çekiliniz lütfen. Ya da televizorunuzun sondurunuz çünkü ben o sesimni işiteyim. Televizyonu kapatalım mı kamerayı? Kamerayı kapatmayın ama televizyonu kapatabilirsiniz çünkü kendi sesimi duyuyorum da. Oradan. Anladım. Bu ekranı nasıl kapatacağız? Durdurduk zaten bunu. Buradan kapat. Burada bir şey yok. Şuradan mı? Evet. Bu. Kapat. Onları açınca mı bağlanacağız? Gerek yok. Buradan duyacaksın zaten sen onu. Yok, şimdi buradan ekranda büyük göreyim. Yani şimdi. Galip. Ben de şimdi geçen sefer yaptık ya. Verdi bana aynı. Celal Bey. Bu hem olmuyor. Менің анлағаныма көре шымды да техник проблемлер чезле біз шымды да бір кере бағланмаға тырышармыз ве умут етем бұл сефер енді нормаль әршей олыр. Ве бағланып олырмыз. Желал Бейнен. Мен rica etем bizim rejissörlarımızdan bu problemanı şimdi çözmege ve laf etmege imkanımız peyda olur dep umut etem. Çünkü yayınımızda da onda kamız var ve elbette ki Kırım Tatarlar derneklerinin yolbaşçıları çeşitli diğer ülkelerde yaşayan Kırım Tatarlar Kırım platformasını seyrettiler mi ve onu muvaffakiyetli sayalar mı öğrenmege isteredik. Onların fikirlerini bu mesele etrafında da eşitmege çok mühim benim fikrimce. Saygılar arkadaşlar. Men şunu sizge aytmağa isteyim. Eğer de sizler de Kırım platforması etrafında fikirlerinizni bildirmege isteseniz canlı yayınımızga telefon açabilirsiniz ve canlı yayında o'zingizning fikirlerinizni ifade etmege imkanınız olacaktır. Galiba Celal Bey qaytdi bizga. Celal Bey merhaba. Evet. Şimdi ko'ramiz sizni. Merhaba. Merhaba. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Celal Bey, Kırım platformasının samiti o'tkarildi. Sizin fikrinizce muvaffakiyetli geçti mi? Benim fikrimce çok iyi geçti. Dünya kamuoyunda Kırım'ın işgalinin
Rusların faşist baskılarının bütün dünyada gündeme geldi. Buradan mı açalım? Dur buradan burayı kapat. Celal Bey, sizni yaxşı göremiz, hiçbir şey yapmağa gerek Tamam. yok. Tamam. Çok güzel geçti. Dünyada bir kamuoyu oluşturuldu. Rusların faşist baskıları ve Ukrayna devletinde, Ukrayna topraklarında haksız toprak işgallerini dünyaya aykırdılar. Ama çok güzel şeyler oldu. Bunu devamlı canlı tutmak lazım. Ama yakın zamanda bir örnek var. Azerbaycan'ın Ermeniler tarafından işgal edilen topraklarını Azerbaycan devleti savaşarak elde etti. Elbette bu diplomatik hareketleri mutlaka yapmak lazım. Dünya kamuoyunu insanlar arkasına alması lazım. Ama Ukrayna devleti de askeri gücünü güçlendirerek buraları askeri güçten Kırım'ı ve Donbas'ı, Lugansk'ı askeri güç kullanarak geri almasının planlarını yapması lazım. Çünkü 7,5 sene geçti. Bu 7,5 sene içinde Ukrayna devleti çok ağır hareket ediyor. İşte yerli ve kökenli halk kanunu bile çok yakın zamanda kabul etti Ukrayna devleti. Bu yerli ve kökenli halk kanununun arkasında Kırım Tatar Milli Meclisi'nin statüsü, İşte nasıl uygulanacak anayasa değişiklikleri daha gündeme gelmedi. Ukrayna devletinin ağırlıklı bir şekilde yapacağı kendi askeri gücünü güçlendirerek silah kullanarak yani toprakları Rusların işgal ettiği toprakları geri alması gerekir. Yani bu toplantılar dünya kamuoyunu arkasına almak için bu toplantılar elbette çok güzel ama ben çok çabuk bir netice alacağına inanmıyorum. Peki sizin fikrinizce bu toplantılar çerçevesinde Kırım azat etilüvü yönelişinde bir plan, stratejiya, bilmeyeyim, adım adım yapılacak hareketlerle bağlı bir faaliyetler, bir neticelerge ulaşmaya imkan olacak mı? Valla benim kanaatim askeri neticeyle yani silah kullanarak Ukrayna topraklarını geri alabilir. Onun dışındaki bu yapılan toplantılara, demokratik toplantılara ben çok fazla inanmıyorum. Bu zaman kaybından başka bir şey değildir. Ama dünya kamuoyunu arkanızda hissetmek için bu toplantılara mutlaka gerek var. Ama Ukrayna devleti kendi askeri gücünü arttırarak silah zoruyla askeri güçten bu işgal edilen toprakları geri almasını planlamaları lazım. Bu da zaten bir zaman konusu. Çünkü Azerbaycan'ı alacak olsak onlar da 30 yıl devamında bugünkü hareketlerge 44 günlük savaşa hazırlangan ediler ve bu hazırlık yüz bergeni vakit diplomatik cihetten de faaliyetler alıp barıldı. O sebepten Dağlı Karabağ azat etilgeni vakit dünya hiçbir şekilde buna karşılık göstermedi Azerbaycan tarafından. Evet. Celal Bey, Türkiye Cumhuriyeti'ni alacak olsak, Türkiye Cumhuriyetlerini ve memleketlerini alacak olsak, malum olganı gibi Kırım platforması çerçevesinde sadece işte Türkiye devletlerden sadece Türkiye Cumhuriyeti iştirak etti. Başka diğer Türkiye memleketlerini göremedik ne yazık ki. Sizin fikriniz yani o kadar mı? Endi onlar Moskva'dan, Kreml'den, Rusya'dan korkmaktalar, çekinmekteler ve Kırım platformasına gelmediler. Ben bunda hiç kimsenin canını ağırtmağa istemem. Fakat ne yazık ki böyle bir şey oldu. Valla şimdi orada sadece Türkiye değil Macaristan da katıldı. Biliyorsunuz o Türk Gençliğinde Macaristan da var. Macar halkı kendini Türk sayıyor. Atilla'nın biz torunlarıyız diyor. Onların katılması bile bence diğer Türk Cumhuriyetlerine örnek olacaktır. Tabii Türk Cumhuriyetlerinin katılması bizim için çok önemliydi. Çünkü Orta Asya'da bu Türk Cumhuriyetlerinde İsmail Gasparalı'nın o Cedid mekteplerinde okuyan Cedid talebelerinin daha sağ olduğunu ben biliyorum. Bunlar yeni devletler olduğu için Rus baskısından korktukları için, çekindikleri için katılmadılar. Ama ben inanıyorum ki
İsmail Gasparalı'nın o Cedid mekteplerinden Türk coğrafyasında yetişen çocuklar ve onların evlatları bu Kırım platformuna gönül bağı olarak katıldılar. Yani devletleri, hükümetleri, yönetimleri katılmasa da halkın kalbinin burada attığına ben inanıyorum. Ve bununla beraberlikte bugün biz gördük ki Rusya Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım platformasına katılması ve koşulması sebebinden çok böyle bir açılı reaksiyonu meydana getirdi degenlerine göre Türkiye'nin Kırım platformasında iştirak etmesi kabul edilmez. Yani sizin fikir, yani siz buna nasıl cevap verir ediniz ve Türkiye'nin Kırım platformasına koşulması Ukrayna'nı böyle yüksek seviyede destek etmesi Rusya-Türkiye ilişkilerine nasıl tesir edebilir? Valla Türkiye Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin bir üyesi. Ukrayna'da onun üyesi olduğuna göre ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Kırım'ın işgalini başından belli tanımadığını, orasının Ukrayna toprağı olduğunu teyit ediyor. Rusya ile ticari ilişkilerinin iyi olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu fikirden vazgeçeceği anlamına gelmez. Ukrayna ile Türkiye Cumhuriyeti arasında da çok güzel ticari ilişkiler. Daha yakın zamanda bir ticari anlaşma yapıldı. Ukrayna bir sanayi ülkesidir. Eğitim seviyesi yüksek bir ülkedir. Ve bizim gibi 85 milyon yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ortak ticari anlaşmaları vardır. Bugün Ukrayna'nın ekonomik gücü olmasa da ama güçlü bir ekonomiye doğru Ukrayna devleti adım atıyor. İşte Türkiye ile beraber ortak ticari anlaşmalar, askeri anlaşmalar, insansız uçaklar, nasıl Azerbaycan'da Türkiye'de üretilen insansız SİHA'larla Azerbaycan ordusu zaferi kazandı. İşte Türk SİHA'ları Ukrayna devleti de satın aldı. İnşallah Ukrayna ordusu güçlendiği zaman Ruslardan işgal edilen toprakları geri alacağına ben inanıyorum. Çok sağ olunuz Celal Bey, bizle bağlanıp fikirlerinizle paylaştığınız için teşekkürler. Celal İçten İstanbul'da Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, biz yayınlarımızı yekünlemeyimiz 5 dakikadan sonra Ukrayna dilinde Zaman informasyon programı sizlerine selamlayacaktır. Sonki ve en aktual haberlerini şimdi bizim muhbirlerimiz sizlerge anlattı. ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız, biz bu studiyaga son kaytacakmız ve yayınlarımız devam edeceğimiz. Görüşkence. Taqdir merhametsiz, şefkatsiz kade. İnsanını çok şeyden ayırabilir. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost billi. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baxtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun.
Kozum'un bebegi nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullem, seni unutmagan vatanım olsun. Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu menin toprağım. Menin Kırımım. із іншими партнерами. Кримська платформа – це велика поразка Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він потішився, що після 7 років окупації вдалося повернути тему Криму у світовий порядок денний. Міністр Кулеба назвав це виправленням історичної помилки і відзначив неабияку зацікавленість українською ініціативою у світі, а також з боку агресора. Кримська платформа не тільки викликала безпрецедентну реакцію в світових ЗМІ, в світових політичних колах, але і в Російській Федерації. Це прямо протилежні реакції, якщо весь світ відзначає, що Україна, по суті, розірвала тишу довкола Криму і повернула це питання на міжнародний порядок денний, то Росія навпаки захлинається в розповідях про нікчемність цієї ініціативи. Реакцією Російської Федерації ми задоволені. Установчий саміт не кінець, а початок боротьби за звільнення Криму, наголосив Кулеба. За його словами, тепер Кримська платформа працюватиме за 5 напрямами: зміцнення світової позиції, невизнання окупації Криму, впровадження санкцій, протидія порушенням прав людини, безпека судноплавства, а також подолання економічних та екологічних наслідків окупації півострова. Зараз декларацію Кримської платформи підписали 46 держав, серед яких усі члени Євросоюзу та НАТО. Міністр Кулеба назвав документ найсильнішим з часу окупації. В ньому, зокрема, вперше названо Росію країною-окупантом. За словами Дмитра Кулеби, Україна працюватиме над залученням нових учасників Кримської платформи. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб
повернути український Крим. І той факт, що після 7 років окупації і всіх мільярдів, які витратила Росія на те, щоб про Крим почали забувати, ми зламали цю тенденцію, свідчить про те, що ми здатні перемагати, і ми всі, ми, український народ, зрештою отримаємо те, чого прагнемо – відновлення справедливості і територіальної цілісності України. Міністр Кулеба також зазначив, що Україна має повну інформацію про перекидання російських військ до окупованого Криму. Він заявив, що системи моніторингу не підлягають розголосу, але Україна слідкує за мілітаризацією півострова та тим, яке озброєння туди перекидається. Ми знаємо, що на півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї, зокрема кораблі, оснащені крилатою ракетою «Калібр». У нас є достатньо інформації про те, що відбувається. Наша задача зараз – це зміцнювати власні збройні сили і зміцнювати союзницькі дії в Чорному морі для стримування Росії. І це перший крок, а подальший крок – це вже буде виведення Росії з Криму. Російські окупанти обстріляли з гранатометів житловий сектор Травневого, повідомили у Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Надвечір середи ворог випустив пару пострілів ВОК-17, поцілили на подвір'я та город. Місцями повилітали шибки, але про постраждалих не йдеться. Також ворог провокував оборонців Катеринівки та Новолуганського. Цього разу артилерію не застосували, відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та іншої зброї. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед українських військових немає. Станом на 7 годину ранку 26 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Чергова моторошна троща на сумнозвісному Кримському мосту. КАМАЗ-зерновоз, вочевидь, на чималій швидкості влетів у великий рейсовий автобус. Ударом його притиснуло до відбійника, повилітали вікна та зім'яло правий бік. У вантажівки сильно пошкоджена кабіна з пасажирського боку. Про постраждалих внаслідок трощі поки не повідомляється. Зерновоз. Вот из-за этого и пробка такая. Офигеть. Блин, хоть никто не пострадал. Офигеть. Блин, хоть... Ще майже $1 мільярд. Саме стільки хоче від Москви окупаційна влада Криму. Кошти необхідні на ремонт постраждалих від повені прибудинкових територій у Ялті та Керчі. Там кілька тижнів тому вкотре звалилися місячні норми опадів. У Керчі, за даними окупантів, постраждали більш ніж 50 обійсть та підвалів багатоповерхівок. І ще 30 у Ялті. За словами окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова, на відновлення пошкодженого майна треба 930 мільйонів рублів. Але попри привселюдні запевнення Путіна, обіцяні кошти з Москви досі не отримали. Пропаганда не йшла з рота. В окупованому Криму кандидат на незаконних виборах утік посеред прямого ефіру керченського пропагандистського телебачення. Чкурнув кандидат в депутати Російської Держдуми від партії «Справедлива Росія за правду» Олег Северненко з Сімферополя. Спочатку хвацько розповідав про багатства Росії, аж раптом закляк на півслові. Северненко заявив, що перехвилювався та ніяково прошепотів ведучий «можна зупинити ефір» і покинув студію за 5 хвилин до закінчення дебатів. Правда в том, что эти ресурсы непосредственно используются, продаются, честно, я прошу прощения. Олег Леонидович, у вас еще 4 минуты 30 секунд. Вы хотите продолжить? Можно я, честно, переволновался? Не смогу. Может, все-таки продолжим? Еще 4 минуты 20 секунд. Можно остановить эфир. Спасибо, что пришли. Напоминаю, у нас в гостях был представитель партии «Справедливая Россия за правду» Олег Северненко. Это были теледебаты.
Україна евакуювала понад 250 співвітчизників з Афганістану. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Серед них родини українців та іноземці. Для цього здійснено 3 рейси. 1 військовий та ще 2 цивільними літаками. У перемовинах з власниками цивільних бортів вдалося домовитися, щоб за ці перельоти держава не платила. Глава української дипломатії також заявив про ускладнення ситуації на литовищі Кабула і про відмову деяких країн від евакуаційних рейсів через неможливість гарантувати їхню безпеку. За словами міністра Кулеби, наразі триває робота над організацією наступного евакуаційного рейсу, а в МЗС працюватимуть, поки не заберуть усіх українців з Афганістану. А таких близько 90 людей, каже міністр. Це громадяни України та члени їхніх сімей. Тобто, наприклад, чоловік громадянин України, а дружина і діти громадяни Афганістану. Але оскільки це сім'я, ми, безумовно, допомагаємо їм всім звідти вибратися. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося, організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине. Ці дівчата – учасниці жіночої афганської команди з робототехніки. І нещодавно вони бігли зі своєї країни, оскільки владу захопило угрупування «Талібан». Зараз частина з них перебуває у Досі, столиці Катару. Ще 5 дівчат полетіли до Мексики. Їх евакуювали з міжнародного аеропорту в Кабулі. Кажуть, кілька днів не могли покинути країну, оскільки у повітряній гавані було занадто багато людей і там робився хаос. Коли ми сіли в літак, нам було дуже сумно, бо ми залишили в Афганістані все. У нас були мрії, ми залишили наші сім'ї, ми залишили наших друзів, ми залишили всіх наших родичів і навіть не попрощалися з ними. 20 років тому, коли в Афганістані правив Талібан, дівчаткам не можна було вчитися. Потім, коли угрупування скинули, був період, коли жінки і дівчатка стали отримувати більше прав. Так, ця команда з міста Герат у 2017 році отримала спеціальну нагороду на міжнародному змаганні з робототехніки у Вашингтоні. Мої батьки розповідали, що 20 років тому дівчаткам не можна було ходити в школу. Вони повинні були залишатися вдома і займатися домашніми справами. Я сподіваюся, що на цей раз все буде не так, що вони зможуть вчитися і у них буде свобода, яку їм гарантує іслам. У березні цього року команда почала роботу над недорогим апаратом штучної вентиляції легень. Дівчата сподіваються, що одного разу зможуть повернутися додому і продовжити розробки у колишньому складі. Я дуже сумую за своєю сім'єю і друзями. Ми провели багато хороших днів разом. У мене багато теплих спогадів. Я сумую за ними і сподіваюся, що одного разу повернуся в Афганістан і побачу їх знову. Талібан захопив Афганістан 15 серпня, після того, як Сполучені Штати та їх союзники вивели війська з країни. США та інші країни поспішають завершити евакуацію всіх іноземців та афганців до 31 серпня. Це крайній термін, узгоджений з талібами. Місце фестивалю у киргизькому місті Нарын перетворилося в один гігантський візерунок. Майстри з різних регіонів приїхали сюди, щоб показати красу національного килима, який називають «Щірдак». Він складається з повсті і пришитих до неї майстерно вирізаних шматків кольорової повсті. Візерунки – стилізовані частини навколишнього світу, включаючи тварин, юрти і засніжені гори. Щірдан у киргизів завжди був предметом першої необхідності. Його стелять на землю або траву. Традиція їх виготовлення, як і раніше, живе, оскільки вони користуються попитом у туристів. Я вперше в Киргизстані, і мене вразила ця прекрасна країна, її гостинність і доброта людей. Мені пощастило потрапити на цей фестиваль у Нарині, і мені дуже подобаються національні вбрання і килими. Безумно хочу таке придбати. Розміри традиційного щердака 3 на 4 метри. На один йде шерсть приблизно 5 овець. Процес виготовлення довгий і кропіткий.
Це історичний Щердак, йому більше 60 років. Моя свекруха зробила його в 25-30 років. У той час хорошої овечої вовни не було. Вона використовувала залишки, а також козячу шерсть. У цілому на фестивалі представлено більше 2000 видів щердаків, від великих до маленьких, а також з різних регіонів. Деякі площею більше 5 квадратних метрів. Також для відвідувачів проводять майстер-класи. Фестиваль проводять з 2010 року. Його мета – зберегти культурну спадщину і підтримати індустрію виробництва килимів. Паралельно проходить ще 2 заходи. Один присвячено національному костюму, інший – прочитанню епосу про киргизького героя Манаса. Більше того, у цьому році свято ще більш пишне, адже 31 серпня країна відзначить 30-ту річницю незалежності. Вони б'ють один одного по голові справжньою зброєю і носять обладунки вагою до 45 кілограмів. У центральному парку Нью-Йорка знову проходять бої гладіаторів. Прийшов помірятися силами. Я всіх гамселю, а вони мене. Учасники кидають один одного на землю і намагаються вистояти до кінця. Кожен раунд містить 3 поєдинки, які тривають по хвилині. Прийшов позмагатися. Мені подобається лупити противників, і коли вони б'ють мене. Захід називається «Гладіатори Нью-Йорка». Його проводить некомерційна організація «Лицарі Санти», а заснував її 40-річний Даміон Ді Грація. Він хоче допомогти дітям та дорослим безкоштовно займатися бойовими мистецтвами і фізичними управами взагалі. Дійшов до цього не зовсім звичним шляхом. Спочатку служив у ВПС США, потім навчався у Колумбійському університеті і здобув ступінь магістра фінансів у Гарвардському університеті. Зрештою став консультантом із менеджменту. Однак, сидячи у скляному хмарочосі, зрозумів, що гроші його не надихають. В інвестиційному банку не знають, що з такими робити. Якщо гроші тебе не мотивують, тоді що? Я запитав себе, що ж це, і зрозумів, що мені подобається допомагати людям. Тепер його організація проводить тренування на витривалість, навчає рукопашного бою, володіння зброєю та обладунками і навіть грі на музичних інструментах. Я більше не маю шестизначної зарплати. Моє життя вже не таке, яким було, коли я працював на Уолл-стріт. Але зараз воно наповнене сенсом. Маємо маленьких дітей, людей, яким потрібна допомога. Я просто використовую досвід, який здобув під час професійної діяльності, щоб робити добро. Можливо, саме такий, на вигляд, сучасний лицар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, а также подведем итоги инаугурационного саммита Крымской платформы. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. А это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. И, наконец, не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Я рада представить гостя нашей студии.
Павло Розенко, міністр соціальної політики 2014-2016 роках. Пане Павло, вітаємо вас. Вітаю вас, добрый вечер. Добрый вечер. Я предлагаю наш эфир начать со следующего информационного сообщения. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что после запуска Крымской платформы Украина продолжит работу на 5 направлениях. Об этом он сегодня сообщил на брифинге. Давайте послушаем его прямую речь. Саміт – це не кінець, це початок великої роботи, яка буде розгортатися зараз за 5 напрямами. Перший – це зміцнення міжнародної політики невизнання спроби анексії Криму. Другий – це застосування обмежувальних заходів, санкцій по-простому. Третій – це протидія порушенням прав людини. Четвертий – гарантування безпеки і свободи судноплавства. І п'ятий – подолання економічних та екологічних наслідків окупації. Также министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба отметил, что на запуске Крымской платформы украинские власти не остановятся в вопросе деоккупации Крыма. Международный саммит, посвященный старту данной площадки, свидетельствует о поражении России в крымском направлении. Але документ залишається відкритим до приєднання, і тому ми працюватимемо над розширенням участі в ньому. А також ми будемо розшивати цей документ, ті зобов'язання, які взяли на себе країни в цьому документі, в конкретні дії, в конкретні заходи, в конкретні ініціативи. Всі наші партнери, які підтримали нас в Кримській платформі, відзначають, що це велика поразка, що запуск Кримської платформи на такому високому рівні – це велика поразка Росії на Кримському напрямі. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. Вот президент Эстонии считает, что Крымская платформа является полезной площадкой для привлечения внимания Европы вокруг ситуации с оккупированным полуостровом. Якби я не вірила в цю ініціативу, то ми не просували б її серед колег у Європі, яких я закликала взяти участь у саміті на вищому рівні. Але я це робила, тому що, як мені здається, дуже важливо показати єдність у тому, що ми не забули. Зараз рідко згадують про війну в Грузії. Ми не хочемо, щоб теж сталося з Україною. Ми хочемо привернути увагу до того, що тут відбувається, що в центрі Європи є війна, яка триває. Кримська платформа корисна для цього. Пане Павло, я предлагаю начать сначала и попробовать проанализировать, разобрать на молекулы, на атомы Крымской платформы, которая прошла вот 23 августа. Тогда гремели эмоции, сейчас эмоции немного остыли и можно проанализировать. Для начала, считаете ли вы инаугурационный саммит Крымской платформы, который прошел, успешным? Ну, я вважаю, що в принципі, в цілому, так, цей саміт – це абсолютно корисна справа, і чим більше ми, безумовно, будемо привертати увагу до проблем, які має сьогодні Україна, відновлення територіальної цілісності України, чим буде більше таких різноманітних майданчиків на всіх рівнях, тим, безумовно, краще для нашої держави і для ідеї, ну, скажімо так, відновлення територіальної цілісності України. Єдине, що я от категорично є противник оцих от абсолютно пафосних заяв, які, ну, знаєте, в міжнародній політиці особливо дуже скептично сприймаються. Так, а як без них в міжнародній політиці? Ну, я розумію, в міжнародній політиці, розумієте, ці пафосні заяви, я розумію, що вони діють більше на наших громадян, піднімають там рейтинг нашої влади, а світ більше прагматичний. От такі розмови про те, що заяви про те, що це там поразка Росії, або те, що от це Кримська платформа, це вперше взагалі за новітню історію України Україна от підняла таке питання. На мій погляд, це виглядає трохи непрофесійно і, знаєте, самовпевнено для чиновників нинішньої влади. Тому ведь, що, по правде говоря, ведь такой саммит Крымской платформы за последние 7 лет ведь проходит впервые в Україні, в Києві. Дивіться, але не можна сказати про те, що попередня українська влада нічого не робила. Як нам намагаються зараз говорити деякі
спікери Офісу президента і іноді міністра закордонних справ такі фрази лунають. Послухайте, ну до Кримської платформи були рішення Організації Об'єднаних Націй. І коли говорять про те, що от Кримська платформа, це от вперше підписали таку декларацію, так, вперше, але до цього були рішення ООН, проголосовані на найвищому рівні організації, правильно, Організації Об'єднаних Націй. І це було між 14 і 19 роком. І було декілька таких декларацій. І це, ну скажімо так, і тому говорити про те, що, знаєте, от попередня влада нічого не робила. Я розумію, що нинішні представники влади хочуть догнати там Порошенка, вставити шпильку в попередній владі, але насправді вони ображають тим самим не там Порошенка, Клімкіна чи інших представників попередньої влади. Вони ображають тисячі людей, тисячі дипломатів, які з 14 по 19 рік зранку до ночі працювали над тим, щоб тема Криму не була замусолена, щоб тема Криму лунала в ООН, щоб голоси збирати за декларації в ООН, в тому числі і про порушення прав людини на території, на окупованій території Криму. І тому зараз оцим от людям, чиновники української влади починають говорити, та ви там нічого не робили, от ми прийшли і почали тільки робити. На мій погляд, це несправедливо щодо тих, ще раз кажу, тисяч дипломатів, чиновників в гарному розумінні цього слова, які працювали щоденно над тим, щоб ця тема лунала, щоб виводилися антиросійські санкції. Мы говорим... Но ведь, по правде говоря, если взять кейс Крыма и Донбасса, вот те санкции, которые были введены из-за Крыма и за Донбасса с 2014 года, они ведь не сильно за эти последние 7 лет были ужесточены. Да, вводились санкции в отношении России, были другие кейсы. Это кейс по кибератакам, это кейс по вмешательству России в американские выборы, это кейс по Навальному, Скрипалям и так далее. Но вот если брать отдельно кейсы Крыма и Донбасса, ведь за 7 лет они не были так сильно ужесточені. Ну, я хочу сказати, що взагалі це дуже серйозні прецеденти. Були санкції, перше, по Криму, а друге, після того, як терористи збили MH17. Теж були потужні санкції. І вони поширені санкції, в тому числі на заборону торгувати з Кримом. Хоча ми бачимо, що деякі компанії в обхід цих санкцій намагалися діяти. Тобто санкції були введені, і вони продовжуються постійно на рівні Європейського Союзу. Це вже інше питання. Так, в этом-то і вопрос. Але санкції за останні 4 роки не послаблялися. Але давайте зговоримо так. Добре, попередня влада своє відпрацювала. Давайте говорити про те, за 2 роки посилили санкції? Ні, але ми бачимо, що за 2 роки, на жаль, Росія почала відвоювати свої позиції на світовій арені. І давайте згадаємо, що після окупації Криму Росія була виключена з парламентської асамблеї Ради Європи. Вона втратила там голос. Її просто викинули з цього органу. Але якраз як тільки нинішня влада, в тому числі нинішній міністр, прийшли до влади, Зеленський став президентом України. Вибачте, одне із перших дипломатичних поразок нинішньої влади стало якраз повернення права голосу і повернення Росії в парламентську асамблею Ради Європи. От чого не допускала попередня влада і що допустила нинішня. Я понимаю, давайте вот мы не... Я просто не хочу вот возвращаться в прошлое, говорить понятно, что да. Давайте поговорим о будущем, давайте поговорим о Крымской платформе, давайте поговорим, как это поможет нам вернуть Крым, как это поможет деоккупировать полуостров, потому что сейчас нас смотрит Крым, нас смотрит коренной народ Крыма, нас смотрят граждане Украины, которые проживают на территории оккупированного полуострова. Давайте поговорим о том, чем поможет все-таки Крымская платформа в направлении деоккупации Крыма? Насколько эта площадка сегодня может дать надежду гражданам Украины, которые проживают на территории оккупированного полуострова? Дивіться, я би сказав про те, що насправді
ми повинні були почути це на самій кримській платформі, або хоча б після того, щоб нам чітко влада сказала, от як цей захід конкретно буде сприяти деокупації Криму по пунктам. Я цього не почув. От в мене є конкретика є. Я бачу, що деокупації Криму може зарадити лише абсолютно чітка. Про це Кулеба так, між іншим, сказав, але мене дуже турбує, що останні 2 роки українська влада це питання не ставить. Це справді посилення санкцій проти Росії. І логіка має бути не така, що, ви бачите, в принципі, за останні 7 років санкції не були ефективні, Росія їх вже навчилася, пережила і навчилася, скажімо так, адаптувалася до цих санкцій. Мол, санкції вже не працюють, давайте їх відміняти. Да, но в декларации ведь есть пункт об ужесточении санкций. Правильно, але декларація залишається деклараціями. Мені цікаво, як практично влада і як влада буде чітко артикулювати саме на цьому питанні. От я, наприклад, від Володимира Зеленського, від Кулеби я це чув, чесно скажу. Від Володимира Зеленського протягом 2 останніх років я не чув жодного разу, може десь в якимось між іншим, питання про те, що проти Росії має посилюватися санкційний тиск. У нього скоро візит до Сполучених Штатів Америки. У нього були зустрічі з Меркель. От ви чули, щоб чи в розмові з Меркель, як чільному представнику Європейського Союзу, чи при підготовці візиту до Байдена, там стоїть питання саме посилення санкцій, як персональних проти чиновників Російської Федерації, так і галузевих санкцій проти Російської Федерації. Пане Павло, вы же правильно сказали, геополитика – это прагматизм, да? То есть это не романтизм. И когда мы говорим об ужесточении санкций в отношении России, а что может предложить Украина нашим западным партнерам, чтобы те пошли на этот шаг? Ведь мы понимаем, что каждая страна, в том числе, которая была представлена и на Крымской платформе, в первую очередь преследует свои национальные и экономические интересы. И на примере Северного потока-2 мы это четко увидели со стороны Германии. Так что мы можем предложить? Какие аргументы может приводить Украина нашим партнерам, чтобы они оказывали эту ту помощь, на которую мы сегодня рассчитываем? Але це ж справді, це справа роботи Міністерства закордонних справ, Офісу Президента. І це їхня спроможність або неспроможність добитися цього в переговорах Володимира Зеленського. Тема посилення санкцій має лунати на всіх щаблях української влади, ще раз кажу, починаючи від президента України. Це його має бути вектор, це його має бути персональна відповідальність і персональна амбіція. І ми повинні чітко зрозуміти, що інших реальних впливів на Росію, окрім справді посилення економічного і фінансового тиску на Росію, в Украине, або у світі немає. И все же, отвечая на мой вопрос, что бы вы предложили? И почему бы сегодня, я понимаю, что всегда есть за что критиковать президента, я понимаю, что всегда есть за что критиковать команду президента, но почему бы сегодня не объединиться всем проевропейским силам, которые за европейскую интеграцию в Североатлантический альянс Украины, почему бы не объединиться, когда у нас есть такая фундаментальная проблема, как война, как оккупация, и помочь команде Зеленского или какого-то другого президента, который придет к власти, если есть что предложить? Почему не объединяются, не консолидируются? Я згоден з цим, і мені здається, що Володимир Зеленський приходив на посаду президента якраз з чіткими гаслами об'єднати і зшити країну. І я просто як аналітик, як не представляючи якусь конкретну політичну силу, як аналітик, я просто дивився, як реагують, в тому числі на Кримську платформу, на ідею Кримську платформу, представники різних політичних таборів. І я хочу сказати, що з точки зору проєвропейських політичних сил,
тому числі опозиційних, я не бачив ніякої жорсткої критики чи взагалі якоїсь критики щодо Кримської платформи. Були поради, як зробити краще, але ніхто не протестував проти. Всі говорили, окей, і це правильно. окей, українська влада збирає такий форум. Прекрасний майданчик, давайте, ми готові допомагати, але... Ну, вибачте, я не можу це не сказати. Коли виходять чиновники Офісу президента, чиновники Міністерства закордонних справ і починають розказувати, от бачите, ми таке зробили, а Порошенко, почитайте після Кримської платформи в Фейсбуці, не статтю, допис Михайла Подоляка, це радника керівника Офісу президента. Вибачте, повні образи в бік проєвропейських опозиційних сил, зокрема. Слухайте, це не є принцип зшивання країни, коли з вищих кабінетів влади намагається навіть на такому позитивному питанні намагається розділити, посварити, сказати про те, що ви там ніхто і ніщо і ніяк, а от ми це тільки робимо. Я переконаний, що якщо би навіть в підготовці цієї платформи було менше трошки пафосу з боку української влади і трошки були конструктиву, в тому числі і залучення всіх політичних проєвропейських сил в нашій державі, я переконаний був, що персональний склад Кримської платформи виглядав би значно сильніше. Я це просто знаю. Я просто це знаю, я просто відчуваю, я знаю, як там хто переговори вів. І тому таке роз'єднання всередині країни, на мій погляд, дуже сильно вплинуло на склад, невисокий, а такий, як є, склад учасників, в тому числі Кримської платформи. Если возвращаться опять к представительству Крымской платформы и тем выступлениям, тем словам, которые звучали из уст, мы сейчас видим как раз Мустафа Гаджимилева, лидера крымско-татарского народа, у которого, я считаю, было блестящее выступление. Он сказал, что царство шакалов длится до тех пор, пока спят львы, и предложил консолидироваться всему миру в противостоянии России. Увидели ли вы эту готовность у представительств всех стран, которые приехали на саммит Крымской платформы, не только консолидировать эти силы и противостоять агрессору? Я якраз хотів про це говорити, що виступ Мустафи Джемілєва, на мій погляд, це є яскравим прикладом для всіх чиновників всіх рівнях, як треба виступати на таких форумах і як треба, попри в тому числі десь свою опозиційність до влади, не будемо про це говорити, як треба виступати і як треба намагатися об'єднати суспільство і в тому числі наших всіх партнерів. Я вважаю, що це один із найкращих. Це не тому, що я знаходжусь в студії вашого телебачення, а в тому, я вважаю, що це справді один з найкращих виступів. І для мене, наприклад, було не зовсім зрозуміло, чому на останньої поїздці Володимира Зеленського до Туреччини в склад делегації не входили жодних представників кримсько-татарського меджлісу кримсько-татарського народу. І ми пам'ятаємо, що які були, скажімо так, неприємні скандали щодо цього питання. І тому я вважаю, що сьогодні протягнута рука. Об'єднання навколо принципів, які проголошені і резолюціями Організації Об'єднаних Націй, і Кримської платформи. І я переконаний, що успіх Кримської платформи залежить в першу чергу, як президент України зможе об'єднати навколо ідей відновлення територіальної цілісності України весь політикум України в першу чергу. Бо на нас дивляться в першу чергу. Безумовно, якщо у нас тут розбрат і розмови про те, хто краще робив 4 роки тому чи зараз роки тому, в такому розбраті нам не повірить ніхто. Це зараз нас приїхали
делегації приїхали, виступили, висловили свою позицію. Через рік, через два, якщо далі буде продовжуватися цей курс на розколи і на роз'єднання всіх політичних сил в країні, я думаю, що другого такого шансу в Україні вже може і не бути при нинішньому президенті. Пане Павло, я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме. Президент Украины Владимир Зеленский недавно провел переговоры с президентом Польши Анджеем Дудой, где они обсудили вопрос Северного потока-2. Давайте послушаем цитату Зеленского. Проєкт «Північний потік-2» ми розглядаємо передусім як безпекову загрозу, тому маємо спільно працювати над тим, щоб не допустити його запуску. Це в інтересах енергетичної безпеки Європи загалом. В истории строительства российского газопровода «Северный поток-2» произошел неожиданный поворот. Вчера Высший земельный суд в Дюссельдорфе отказался вывести трубопровод из-под действия норм третьего энергетического пакета ЕС. Истцом в этом деле выступала компания Nord Stream 2G, швейцарская дочка российского «Газпрома» и оператор «Северного потока-2» газопровода из России в Европу в обход Украины через Балтийское море. Давайте послушаем цитату Reuters. Таким чином, компанія-оператор «Північного потоку-2» повинна стати незалежною від «Газпрому». Крім того, 50% пропускної здатності газопроводу повинні стати доступні для інших постачальників. Оскільки «Газпром» володіє монополією на експорт газу з території Росії, це означає, що газопровід може бути використаний тільки наполовину. Оператор ГТС Украины предложит же свои услуги по управлению газопроводом «Северный поток-2». Об этом в Facebook сообщил глава компании Сергей Макагон. Вот его цитата. Дуже довгоочікуване та важливе рішення німецького суду щодо вимог до оператора «Північного потоку-2». Газопровід «Північний потік-2» не звільнений від правил Європейського Союзу, які вимагають, щоб власники трубопроводів відрізнялися від постачальників газу, що надходить у них. Для забезпечення чесної конкуренції ухвалив у середу німецький суд. Це саме те, на чому наполягає українська сторона у перемовинах щодо «Північного потоку-2». Боротьба триває. Пане Павло, то есть можем ли мы теперь быть уверены в том, что после 2024 года, когда у нас заканчивается контракт с «Газпромом», какой-то объем газа через нашу страну будет идти? Ні, безумовно, ми не можемо в цьому впевнені бути. Я розумію там рішення німецького суду, але повірте мені, знаючи таланти, в тому числі «Газпрому», знаючи зацікавленість Німеччини в цьому проєкті, я розумію, що вони дуже швидко знайдуть Талант вы имеете в виду диверсионные какие-то? Ні, а таланти маються на увазі, ну, безумовно, це в дужках слова, але я думаю, що буде швидко дуже знайдена юридична формула, як виконати рішення, в тому числі німецького суду, в інтересах, в першу чергу, «Газпрому» і Німеччини. Тому ми можемо дуже багато класних пафосних слів говорити про те, що там ми вітаємо рішення німецького суду, що ми готові взяти в управління «Північний потік-2» і керувати «Північним потоком-2», що Володимир Зеленський говорив, ми там зупинимо і повинні зупинити «Північний потік-2». Але от в мене питання до наших чиновників, а можна якось на землю опуститися і зрозуміти, що «Північний потік» вже добудований фактично. І так, рік-два, і все. І він буде повністю запущений, він буде запущений в експлуатацію. В цьому не повинно бути ні в кого ніяких сумнівів. І тому реляції наших посадовців про те, що там ми зупинимо «Північний потік-2», чи ми там візьмемо його в управління «Північний потік-2», знов викликають просто скептичну посмішку і просто показують, що у нашої влади немає свого бачення і немає свого плану
щодо Північного потоку-2, а саме головне, що хоче в Україні або в заміну, або замість Північного потоку-2. От мене дуже турбує про те, що ми розуміємо, що хоче Німеччина в цьому напрямку. Да, Стати енергетичним хабом Європи. Ангела Меркель, вона захищає інтереси свого виборця. Ми знаємо, що хоче Путін і Газпром. Фактично, ну скажімо так, встановити політичний чи економічний контроль над, посилити його або ввести свою частку над Європейським Союзом, над Європою. Питання в тому, який план в Україні і що ми хочемо зараз досягнути. Продовжити контракт після 24-го року? Окей, чому ми цього зараз не чуємо ні від Зеленського, ні від Вітренка, ні від міністра енергетики? Який наш, от сьогодні знов, скоро поїздка до Байдена. От який наш план дій, які наші пропозиції? Що ми хочемо? Ну, как в министерстве же говорили о том, что уже подготовлены документы по оборонному сектору. Ну, розумієте, коли, от я дивлюсь теж, відбулася зустріч Володимира Зеленського з Ангелою Меркель. Да. Дві були зустрічі протягом останнього часу. І я після цих зустрічей на прес-конференції я не почув від нашого керівництва нашої держави, що вони вимагали, просили, пропонували німецькій стороні. Ми чуємо лише одне. Ну от, приїхала канцлер Німеччини Ангела Меркель, як Зеленський сказав, я от не розумію, які у нас там гарантії і хто нам дасть гарантії. Я не зрозумію взагалі, що, ну, як нам далі жити в 24-му році і пізніше. Ну так правильно. Не треба чекати, сидіти і чекати, що за Україну хтось подумає. Ще раз кажу, Росія відстоює власний національний інтерес. Німеччина відстоює власні національні інтереси. І Україна має показати свій національний інтерес і відстоювати його. Причому національний інтерес має бути адекватним. Так, хорошо, а что предложить? Вот что бы вы предложили? Давайте вот по пунктам. Мы понимаем, что Северный поток мы потеряли. Ок, все, ставим на этом точку, говорим о том, что его достроили и наверняка ведут в эксплуатацию. Что делаем 100%. мы дальше? Как вы наши дальнейшие действия? 1, 2, 3, что бы вы предложили? Перше, або продовження, умовно кажучи, контрактів, або продовження контрактів, або чітко зафіксувати і вимагати, в тому числі від наших європейських партнерів, законтрактувати певні обсяги газу, які буде через наш трубопровод закупати Європейський Союз, держави Європейського Союзу, або вимагати справді замість того якихось компенсацій, які справді мають піти на, в першу чергу, на програми енергозбереження тут в Україні і на програми, які дозволять нам, України, поступово відмовлятися від закупок газу і не бути залежними таким чином, такою силою залежними від постачання газу з Європи, або якщо хтось захоче з Росії, або щоб газу в нашого видобутку вистачало для перекриття проблем, вірніше, потреб наших споживачів нашого газу. Так, і це має бути дуже щільна програма підтримки України і підтримки цього напрямку, яка буде коштувати не 1 мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Але це треба виписати, і це треба пробивати, і на цьому треба обговорити. А так, говорити... Может, мы увидим каких-то прорывных в этом направлении решений во время визита Зеленского в Вашингтон? Очевидно, вопрос Северного потока не останется в периферии. Ми побачимо лише тоді, коли українська влада почне виставляти абсолютно конкретні, чіткі і зрозумілі всім, і саме головне, адекватні
пропозиції щодо вирішення цього питання. Ще раз кажу, на жаль, я цього от зараз не бачу. Може, в якісь там є таємні документи, таємні плани, якісь там таємні, умовно, там пропозиції української сторони, але поки що от у мене те, що говорять спікери, те, що от перед цим, ну вибачте, була поїздка Володимира Зеленському в Німеччину. Якраз тоді розвивалася історія з Північним потоком. Прес-секретар президента виходить, в нього питають, чому Зеленський їде в Німеччину? Прес-секретар президента говорить, президент їде в Німеччину, щоб зупинити Північний потік-2. Ну, слухайте, ну, коли такі гасла від нашого представника, це ж не опозиція, це ж не експерт якийсь говорить, це ж не аналітика, коли це говорить найвищий чиновник президентської адміністрації, якщо президент справді їде, щоб зупинити Північний потік-2, ну, так всі розводять руками і вважають, що пропозиция украинской стороны, мягко кажучи, несерьезная. Ну, будем следить за событиями, как они будут развиваться и анализировать, обсуждать в наших эфирах. А я предлагаю перейти к следующей не менее важной теме, к теме Афганистана. Турция начала выводить свои войска из Афганистана, где захватили власть представители организации «Талибан». Об этом сообщает в Министерстве обороны Турецкой Республики. Давайте послушаем их цитату. Було вивчено різні підходи, поточний стан та умови і розпочато евакуацію підрозділів Збройних сил Туреччини. Вони повертаються на батьківщину з гордістю за успішне виконання покладеного на них завдання. Після оголошення США та НАТО про те, що вони покинуть Афганістан, Туреччина постійно наголошувала на готовності взяти на себе відповідальність за функціонування міжнародного аеропорту імені Хаміда Карзая, як це робило впродовж 6 років. Туреччина буде продовжувати перебувати з ними стільки, скільки захоче афганський народ. В Афганистане талибы рекомендовали женщинам по возможности работать из дому. Об этом сообщил представитель организации Забихулла Муджахид. Давайте его послушаем. Наши силы безопасности не обучены, как вести себя с женщинами, как разговаривать с женщинами. До тех пор, пока им не будет обеспечена полная безопасность, мы просим женщин оставаться дома. Это очень кратковременная процедура. А вот директор продовольственной программы Организации Объединенных Наций Дэвид Бизли считает, что из-за кризиса, вызванного приходом к власти в Афганистане движения «Талибан», жителям страны угрожает голод. Після декількох років посухи, конфліктів, погіршення економіки та пандемії COVID-19 Афганістан очікує ідеальний шторм. Кількість людей, які йдуть до голоду, зросла до 14 мільйонів. Для запобігання гуманітарній катастрофі ООН буде потрібно принаймні $200 мільйонів до вересня. До цього часу в Україні закінчиться їжа для жителів, а кількість афганців, які потребують гуманітарної допомоги, подвоїться. Мирослав Гай, волонтер, керівник благодійної організації «Фонд Мирако», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Мирославе, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум салям, доброго дня. Пане Мирославе, я знаю, что вы активно следите за всеми событиями, которые происходят в Афганистане. Сегодня прошла новость о том, что в аэропорту Кабула прогремел взрыв. Есть ли у вас какая-то подробная информация, что там сейчас происходит? Действительно ли все сейчас настолько ужасно, как описывают в западных средствах массовой информации и не только? Ну, из того, что я видел, что взрыв произошел недалеко от одного из важных отелей в этом районе, в тех местах, где раньше базировали иностранный контингент. Но на тот момент, когда взрыв произошел, там не было военных США или других стран. В основном пострадали гражданские. Вот. А так, в основном, конечно, известно только то, что мы с вами видели в СМИ. Это есть и раненые. Вот. Мы видели эти кадры окровавленных людей, но это ситуация потери управления в стране.
Пане Мирослава, на ваш взгляд, как в дальнейшем будут развиваться события в Афганистане, особенности после выхода американских войск из Афганистана? Сегодня мы увидели новость, что уже и Турция отводит свои войска с Афганистана. Вот как события в Афганистане сегодня повлияют на геополитическую ситуацию в мире? К примеру, несет ли ситуация в Афганистане угрозу с Россией и ее ближайшим странам из Средней Азии, и не только? Я вам скажу так, что нету ни одного человека в мире, который бы мог бы вам сказать, как будет развиваться ситуация в Афганистане. Этого не смогут сделать ни представители Талибан, ни представители Соединенных Штатов Америки, потому что мы видим, что даже те прогнозы, которые были у разведки США, а их озвучивал, извините, президент Соединенных Штатов Америки, он публично озвучивал данные, они оказались фактически ошибочными. На данный момент в Афганистане продолжается самая большая воздушная эвакуация, если не всей человеческой истории, то, по крайней мере, последних десятков лет. Такой не было масштабной эвакуации. Я думаю, что какое-то время Афганистан будет ждать определенный уровень хаоса, потому что институции дезорганизованы, не построены. Для того, понимаете, мало быть патриотом страны, да, или захватить власть. Вопрос в том, кто у вас будет выполнять функции эффективного управления и контроля. Если у вас достаточное количество специалистов, потому что мир сейчас намного сложнее. Сейчас мало захватить просто власть, неважно, оружием или дипломатией. Вопрос, как это все удержать. Мы сегодня видим все больше сообщений из Афганистана, что разные группировки, которые противостоят Талибану, начинают объединение и призывают сторонников на свой бок. То есть в любом случае, то, что сейчас произошло, скорее всего, это мое мнение, но я не являюсь экспертом по Афганистану, но мое мнение, что оно чревато гражданской войной, потому что в Афганистане огромное количество разных этносов, то есть их больше 20. Это большие группировки, которые объединены по разным принципам, и не все из них приветствуют приход Талибана. Некоторые, я смотрю, заняли выжидательную позицию. И поэтому, скорее всего, что не всех устраивает то, как развивается там ситуация. Мы видим, что есть люди, которые готовы противодействовать, хотят, не согласны с тем порядком вещей, который сейчас там устанавливается. Поэтому это достаточно сложный вопрос. Но это в первую очередь вопрос народа Афганистана, всех тех, кто там живет. Украина же должна для себя тоже вынести какие-то определенные уроки. Я мог бы сказать 3 урока, которые мы могли бы для себя вынести. Первое... Да, я вас слышу, пане Мирославе, будь ласка. Да, никакая финансовая помощь, даже если она будет многомиллиардной, никакие иностранные инструкторы не помогут вам сохранить страну или удержать власть в стране, если народ не готов сражаться и воевать, если ваша армия не готова сражаться и воевать. И даже обеспечение афганская армия правительственных войск была очень хорошо обеспечена, то есть она не была готова воевать. Это первое. Второе, то, что Украине, которая не получала такой помощи, как Афганистан, нужно рассчитывать в первую очередь на свои силы. Да, но мы должны быть благодарны нашим иностранным партнерам, сотрудничать, стремиться в НАТО, стремиться получить статус, который имел Афганистан, кстати, это статус партнера Соединенных Штатов Америки вне НАТО. Да, это все очень важно, но более важно это внутреннее единство и внутренняя мотивация украинского народа защищать свой суверенитет и независимость. Это второе, что нужно учесть. И третье, нужно учесть, что выигрывают те, кто готов сражаться.
Понимаете? Вот мы увидели, что Талибан готов с оружием в руках отстаивать свои интересы и свое видение мира и Талибана, политического пути и пути развития. Вот если Украина хочет, чтобы в Украине была Украина, а не русский мир, мы тоже должны быть готовы защищать свой суверенитет и свои интересы, отстаивать с оружием в руках. Возможно, это не самый удачный пример, но он самый кричащий сейчас на планете. Дякую вам дуже, пане Мирославе. Чохсагуну, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Мирослав Гай був з нами на прямому зв'язку. Волонтер, керівник благодійної організації «Фонд Мир ІКО». Пане Павло, какой вывод мы должны сделать для себя в ситуації? Ну, я думаю, що в цій ситуації, по-перше, ми дуже маємо слідкувати за ситуацією в цій країні і, перше, забезпечити захист українських громадян, в першу чергу, які залишаються на території Афганістану, і максимально всіх бажаючих маємо повернути назад додому в Україну. Друге, безумовно, ми повинні чітко тут йти в руслі, скажімо так, тої програми, яка буде, тої політики, яка буде проводити Організація Об'єднаних Націй, адже ні для кого не секрет, що цей рух, по-перше, це не нова історія для Афганістану. Він вже був при владі в Афганістані з 96 по 2001 рік. По-друге, цей рух був визнаний певними країнами як терористичною організацією. Тому, я думаю, ми маємо не вибиватися з контексту загальносвітової або загальноєвропейської політики щодо Афганістану. І будемо уважно стежити, бо, як ми бачимо, з одного боку, ми бачимо якісь там прогресивні і конструктивні заяви очільників Талібану. З іншого боку, практика показує, і конкретні приклади є, і вбивства політичних супротивників руху Талібан, і людей, які є свідчення про те, що вбивають людей, які працювали на попередню адміністрацію. І щодо порушення прав жінок, про це ви вже казали, тому нам треба захищати своїх громадян і, з іншого боку, дивитися на те, як світова спільнота буде намагатися комунікувати, в тому числі Європейський Союз, який заявив про те, що вони будуть комунікувати і вступати в якісь переговорні процеси з Афганістаном. Дякую вам дуже, пане Павло. Спасибо большое, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. А Павло Розенко був з нами міністр соціальної політики 2014-2016 роках. А мы с вами не прощаемся, мы сейчас прерываемся буквально на минутку. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Самые актуальные новости сейчас не пропустите. А после мы вернемся в эту студию и продолжим нашу программу «Бугунь». Оставайтесь первым крымско-татарским. Кошкенчик. Даян Кырымым. Biraz daha sabır eyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tırsılıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenin saplap.
сауышыр яраң. Сені güzel бақша япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз. Дос дұшманың биян oldu. O қара қалплер үшін де белкі сайлы күнлер қалды. Evladım, қартал қалқым, қанат яярмыз. із іншими партнерами. Кримська платформа – це велика поразка Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він потішився, що після 7 років окупації вдалося повернути тему Криму у світовий порядок денний. Міністр Кулеба назвав це виправленням історичної помилки і відзначив неабияку зацікавленість українською ініціативою у світі, а також з боку агресора. Кримська платформа не тільки викликала безпрецедентну реакцію в світових ЗМІ, в світових політичних колах, але і в Російській Федерації. Це прямо протилежні реакції, якщо весь світ відзначає, що Україна, по суті, розірвала тишу довкола Криму і повернула це питання на міжнародний порядок денний, то Росія навпаки захлинається в розповідях про нікчемність цієї ініціативи. Реакцією Російської Федерації ми задоволені. Установчий саміт не кінець, а початок боротьби за звільнення Криму, наголосив Кулеба. За його словами, тепер Кримська платформа працюватиме за 5 напрямами: зміцнення світової позиції, невизнання окупації Криму, впровадження санкцій, протидія порушенням прав людини, безпека судноплавства, а також подолання економічних та екологічних наслідків окупації півострова. Зараз декларацію Кримської платформи підписали 46 держав, серед яких усі члени Євросоюзу та НАТО. Міністр Кулеба назвав документ найсильнішим з часу окупації. В ньому, зокрема, вперше названо Росію країною-окупантом. За словами Дмитра Кулеби, Україна працюватиме над залученням нових учасників Кримської платформи. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. І той факт, що після 7 років окупації і всіх мільярдів, які витратила Росія на те, щоб про Крим почали забувати, ми зламали цю тенденцію, свідчить про те, що ми здатні перемагати, і ми всі, ми, український народ, зрештою отримаємо те, чого прагнемо – відновлення справедливості і територіальної цілісності України. Міністр Кулеба також зазначив, що Україна має повну інформацію про перекидання російських військ до окупованого Криму. Він заявив, що системи моніторингу не підлягають розголосу, але Україна слідкує за мілітаризацією півострова та тим, яке озброєння туди перекидається. Ми знаємо, що на півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї, зокрема кораблі, оснащені крилатою ракетою «Калібр». У нас є достатньо інформації про те, що відбувається. Наша задача зараз – це зміцнювати власні збройні сили і зміцнювати союзницькі дії в Чорному морі для стримування Росії
І це перший крок, а подальший крок – це вже буде виведення Росії з Криму. СБУ повідомила про підозру у державній зраді Сейтумеру Німетулаєву. Під час окупації Криму він очолював Генічеську райдержадміністрацію. Втім, на посаді не просто не протистояв російській агресії, а й допомагав окупантам. За інформацією СБУ, Німетулаєв перебрався на півострів одразу після окупації. Там активно долучився до пропагандистської кампанії, спрямованої на кримських татар. Відомо, що на півострові він створив і очолив колаборантську організацію «Крим-Берліги». Проти тих, хто не поділяв його ідей, ініціював переслідування окупаційною владою, кажуть в СБУ. Правоохоронці встановили, що справжньою метою цієї організації є пропаганда серед кримських татар, нібито легальності окупації Криму, агітація визнання органів окупаційної влади, а також спонукання до участі у незаконних виборах на території окупованого Криму. Сейтумеру Німетулаєву загрожує до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Російські окупанти обстріляли з гранатометів житловий сектор Травневого, повідомили у Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Надвечір середи ворог випустив пару пострілів ВОК-17, поцілили на подвір'я та город. Місцями повилітали шибки, але про постраждалих не йдеться. Також ворог провокував оборонців Катеринівки та Новолуганського. Цього разу артилерію не застосували, відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та іншої зброї. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед українських військових немає. Станом на 7 годину ранку 26 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Чергова моторошна троща на сумнозвісному Кримському мосту. КАМАЗ-зерновоз, вочевидь, на чималій швидкості влетів у великий рейсовий автобус. Ударом його притиснуло до відбійника, повилітали вікна та зім'яло правий бік. У вантажівки сильно пошкоджена кабіна з пасажирського боку. Про постраждалих внаслідок трощі поки не повідомляється. Зерновоз. Вот из-за этого и пробка такая. Офигеть. Блин, хоть никто не пострадал. Офигеть. Блин, Ще майже $1 мільярд. Саме стільки хоче від Москви окупаційна влада Криму. Кошти необхідні на ремонт постраждалих від повені прибудинкових територій у Ялті та Керчі. Там кілька тижнів тому вкотре звалилися місячні норми опадів. У Керчі, за даними окупантів, постраждали більш ніж 50 обійсть та підвалів багатоповерхівок. І ще 30 у Ялті. За словами окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова, на відновлення пошкодженого майна треба 930 мільйонів рублів. Але попри привселюдні запевнення Путіна, обіцяні кошти з Москви досі не отримали. Пропаганда не йшла з рота. В окупованому Криму кандидат на незаконних виборах утік посеред прямого ефіру керченського пропагандистського телебачення. Чкурнув кандидат в депутати Російської Держдуми від партії «Справедлива Росія за правду» Олег Северненко з Сімферополя. Спочатку хвацько розповідав про багатства Росії, аж раптом закляк на півслові. Северненко заявив, що перехвилювався та ніяково прошепотів ведучий «можна зупинити ефір» і покинув студію за 5 хвилин до закінчення дебатів. Правда в том, что эти ресурсы непосредственно используются, продаются, честно, я прошу прощения. Олег Леонидович, у вас еще 4 минуты 30 секунд. Вы хотите продолжить? Можно я, честно, переволновался? Не смогу. Может, все-таки продолжим? Еще 4 минуты 20 секунд. Можно остановить эфир. Спасибо, что пришли. Напоминаю, у нас в гостях был представитель партии «Справедливая Россия за правду» Олег Северненко. Это были теледебаты.
Україна евакуювала понад 250 співвітчизників з Афганістану. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Серед них родини українців та іноземці. Для цього здійснено 3 рейси. 1 військовий та ще 2 цивільними літаками. У перемовинах з власниками цивільних бортів вдалося домовитися, щоб за ці перельоти держава не платила. Глава української дипломатії також заявив про ускладнення ситуації на литовищі Кабула і про відмову деяких країн від евакуаційних рейсів через неможливість гарантувати їхню безпеку. За словами міністра Кулеби, наразі триває робота над організацією наступного евакуаційного рейсу, а в МЗС працюватимуть, поки не заберуть усіх українців з Афганістану. А таких близько 90 людей, каже міністр. Це громадяни України та члени їхніх сімей. Тобто, наприклад, чоловік громадянин України, а дружина і діти громадяни Афганістану. Але оскільки це сім'я, ми, безумовно, допомагаємо їм всім звідти вибратися. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине. Ці дівчата – учасниці жіночої афганської команди з робототехніки. І нещодавно вони бігли зі своєї країни, оскільки владу захопило угрупування «Талібан». Зараз частина з них перебуває у Досі, столиці Катару. Ще 5 дівчат полетіли до Мексики. Їх евакуювали з міжнародного аеропорту в Кабулі. Кажуть, кілька днів не могли покинути країну, оскільки у повітряній гавані було занадто багато людей і там робився хаос. Коли ми сіли в літак, нам було дуже сумно, бо ми залишили в Афганістані все. У нас були мрії, ми залишили наші сім'ї, ми залишили наших друзів, ми залишили всіх наших родичів і навіть не попрощалися з ними. 20 років тому, коли в Афганістані правив Талібан, дівчаткам не можна було вчитися. Потім, коли угрупування скинули, був період, коли жінки і дівчатка стали отримувати більше прав. Так, ця команда з міста Герат у 2017 році отримала спеціальну нагороду на міжнародному змаганні з робототехніки у Вашингтоні. Мої батьки розповідали, що 20 років тому дівчаткам не можна було ходити в школу. Вони повинні були залишатися вдома і займатися домашніми справами. Я сподіваюся, що на цей раз все буде не так, що вони зможуть вчитися і у них буде свобода, яку їм гарантує іслам. У березні цього року команда почала роботу над недорогим апаратом штучної вентиляції легень. Дівчата сподіваються, що одного разу зможуть повернутися додому і продовжити розробки у колишньому складі. Я дуже сумую за своєю сім'єю і друзями. Ми провели багато хороших днів разом. У мене багато теплих спогадів. Я сумую за ними і сподіваюся, що одного разу повернуся в Афганістан і побачу їх знову. Талібан захопив Афганістан 15 серпня, після того, як Сполучені Штати та їх союзники вивели війська з країни. США та інші країни поспішають завершити евакуацію всіх іноземців та афганців до 31 серпня. Це крайній термін, узгоджений з талібами. Місце фестивалю у киргизькому місті Нарын перетворилося в один гігантський візерунок. Майстри з різних регіонів приїхали сюди, щоб показати красу національного килима, який називають «Щірдак». Він складається з повсті і пришитих до неї майстерно вирізаних шматків кольорової повсті. Візерунки – стилізовані частини навколишнього світу, включаючи тварин, юрти і засніжені гори. Щірдан у киргизів завжди був предметом першої необхідності. Його стелять на землю або траву. Традиція їх виготовлення, як і раніше, живе, оскільки вони користуються попитом у туристів. Я вперше в Киргизстані, і мене вразила ця прекрасна країна, її гостинність і доброта людей. Мені пощастило потрапити на цей фестиваль у Нарині, і мені дуже подобаються національні вбрання і килими. Безумно хочу таке придбати. Розміри традиційного щердака 3 на 4 метри. На один йде шерсть приблизно 5 овець. Процес виготовлення довгий і кропіткий.
Це історичний Щердак, йому більше 60 років. Моя свекруха зробила його в 25-30 років. У той час хорошої овечої вовни не було. Вона використовувала залишки, а також козячу шерсть. У цілому на фестивалі представлено більше 2000 видів щердаків, від великих до маленьких, а також з різних регіонів. Деякі площею більше 5 квадратних метрів. Також для відвідувачів проводять майстер-класи. Фестиваль проводять з 2010 року. Його мета – зберегти культурну спадщину і підтримати індустрію виробництва килимів. Паралельно проходить ще 2 заходи. Один присвячено національному костюму, інший – прочитанню епосу про киргизького героя Манаса. Більше того, у цьому році свято ще більш пишне, адже 31 серпня країна відзначить 30-ту річницю незалежності. Вони б'ють один одного по голові справжньою зброєю і носять обладунки вагою до 45 кілограмів. У центральному парку Нью-Йорка знову проходять бої гладіаторів. Прийшов помірятися силами. Я всіх гамселю, а вони мене. Учасники кидають один одного на землю і намагаються вистояти до кінця. Кожен раунд містить 3 поєдинки, які тривають по хвилині. Прийшов позмагатися. Мені подобається лупити противників, і коли вони б'ють мене. Захід називається «Гладіатори Нью-Йорка». Його проводить некомерційна організація «Лицарі Санти», а заснував її 40-річний Даміон Ді Грація. Він хоче допомогти дітям та дорослим безкоштовно займатися бойовими мистецтвами і фізичними управами взагалі. Дійшов до цього не зовсім звичним шляхом. Спочатку служив у ВПС США, потім навчався у Колумбійському університеті і здобув ступінь магістра фінансів у Гарвардському університеті. Зрештою став консультантом із менеджменту. Однак, сидячи у скляному хмарочосі, зрозумів, що гроші його не надихають. В інвестиційному банку не знають, що з такими робити. Якщо гроші тебе не мотивують, тоді що? Я запитав себе, що ж це, і зрозумів, що мені подобається допомагати людям. Тепер його організація проводить тренування на витривалість, навчає рукопашного бою, володіння зброєю та обладунками і навіть грі на музичних інструментах. Я більше не маю шестизначної зарплати. Моє життя вже не таке, яким було, коли я працював на Уолл-стріт. Але зараз воно наповнене сенсом. Маємо маленьких дітей, людей, яким потрібна допомога. Я просто використовую досвід, який здобув під час професійної діяльності, щоб робити добро. Можливо, саме такий, на вигляд, сучасний лицар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, а также подведем итоги инаугурационного саммита Крымской платформы. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. А этот блок я хочу начать со следующих новостей. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что после запуска Крымской платформы Украина продолжит работу на 5 направлениях. Об этом он сегодня сообщил на брифинге. Давайте послушаем его прямую речь. Саміт – це не кінець, це початок
великої роботи, яка буде розгортатися зараз за 5 напрямами. Перший – це зміцнення міжнародної політики невизнання спроби анексії Криму. Другий – це застосування обмежувальних заходів, санкцій по-простому. Третій – це протидія порушенням прав людини. Четвертий – гарантування безпеки і свободи судноплавства. І п'ятий – подолання економічних та екологічних наслідків окупації. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба также отметил, что на запуске крымской платформы украинские власти не остановятся в вопросе деоккупации Крыма, а международный саммит, посвященный старту данной площадки, свидетельствует о поражении России. Але документ залишається відкритим до приєднання, і тому ми працюватимемо над розширенням участі в ньому. А також ми будемо розшивати цей документ, ті зобов'язання, які взяли на себе країни в цьому документі, в конкретні дії, в конкретні заходи, в конкретні ініціативи. Всі наші партнери, які підтримали нас в Кримській платформі, відзначають, що це велика поразка, що запуск Кримської платформи на такому високому рівні – це велика поразка Росії на Кримському напрямі. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. А вот пресс-секретарь президента России Песков, комментируя участие Турецкой республики в Крымской платформе, заявил о разногласиях с Анкарой. Российско-турецкие отношения в целом носят партнерский характер, причем не только декларативно, а действительно который основывается на реальном и прочном фундаменте торгово-экономического инвестиционного сотрудничества. Но это не означает, что эти отношения свободны от существенных разногласий. К области существенных разногласий относится как раз крымская тема. Мы не приемлем такую позицию наших турецких коллег. Мы считаем ее абсолютно неверной. Я рада представить гостя нашей студии Андрей Вигеринский, політичний аналитик. Витаю вас, пане Андрею. Селям алейкум. Добрый вечер. Давайте попробуем проанализировать с вами инаугурационный саммит Крымской платформы. Начнем с общего вопроса. Вам понравился саммит? Ну, те фрагменты, которые мне получилось посмотреть, да, в целом вполне себе. Картинка красивая. Если мы говорим о содержании? О, тут уже сложнее. Вопрос ожиданий. Ну, то есть какая-то часть общества в силу, наверное, очень идеализированного восприятия мира глобального, она считала, что Крымская платформа поможет непосредственно решить вопрос деоккупации. Либо она имела чрезмерные ожидания от состава участников, что приедут лидеры стран, государств, которые нас поддерживают. Но этого всего ожидать не стоило в силу абсолютно разных и предельно прагматичных обстоятельств. И тут дело даже не столько вот в этих понятиях, которые использует Кулеба, либо наш МИД официальный, или президент Украины использует, когда говорят, мир боится России, или Россия, была подвержена поражению вследствие того, что это событие состоялось. Нет. Мир не боится России. Мир просто, любая страна, любая адекватная страна, она оценивает риски, причины, следствия и последствия тех или иных своих действий. И вот, допустим, если взять, условно, Турецкую республику. Да. И существуют у них взаимоотношения с Российской Федерацией. Да. Являются ли они партнерскими? Отчасти. То есть не в 100% взаимных интересах они являются партнерами. Взаимовыгодные. Они взаимовыгодны. В том числе весьма показательно было то, что в августе подписано соглашение о очередной закупке противоракетного комплекса С-300, если я не ошибаюсь. Это как раз к слову о политике Эрдогана с учетом его сложных отношений с Соединенными Штатами, с учетом того, что Турция является страной-членом НАТО, но тем не менее вот это предупреждение, которое озвучивала в свое время американская администрация, что не вздумайте покупать системы С-300, мы вас исключим из программы F-35, которая касается строительства самолетов, мы вам никогда не предоставим Патриот. То есть блеф не сработал, человек заключил соглашение. Но он понимает для себя, что непосредственно личное присутствие, оно ухудшит
понимания или с точки зрения Путина будет воспринято как личный вызов, да, или оскорбление. Нужно ему это, и чего он достигнет от этого участия. И вот он не находит тех обстоятельств для себя и для своей страны, которые он может поиметь в результате участия непосредственно, лично, не на уровне дипломатических представительств, либо членов там, каких-то делегаций, не связанных с президентом, в Крымской платформе. Если он этого плюса не находит, а у него партнерские отчасти и взаимовыгодные отношения с Российской Федерацией, он лично не участвует. Да, он снимает напряжение телефонным звонком Владимиру Александровичу в преддверии непосредственно Крымской платформы. Но он не объясняет там причины своего отсутствия. И наш МИД, и наша официальная сторона, и наше официальное сообщение на сайте президента Украины не говорит о том, что Владимир Александрович интересовался, акцентировал внимание, требовал, не такой далекий перелет с Турции в Киев, да, из Стамбула в Киев, чтобы его не преодолеть. В том-то и дело. Вроде бы и сообщения по поводу болезни Эрдогана, прости господи, не было. Не думаю, что он особо интенсивно занят в вопросе, который касается Афганистана. То есть мы тоже во многом не обостряем ситуацию с Турцией. Да? То есть у нас нет высказываний со стороны Кулеба по поводу того, что мы очень ожидали участия Эрдогана. Но надо было бы? Нет. В том-то и дело, что мы к части субъектного состава представительства во время Крымской платформы демонстрируем понимание ихней позиции. Но в общем, высказываемся по поводу того, что некоторые страны боятся Российской Федерации. Поэтому по содержанию каждый выступил, каждый имел своих 5 минут славы. Кто-то эту славу использовал, скажем так, в урон личной репутации и репутации страны в глазах Украины. Но я не думаю, что эта информационная волна, во-первых, проживет дольше 1-2 дней. Да? Отдельные высказывания отдельных лидеров стран, которые путали Украину и Россию и рассказывали о том, какая там совместная история и какие сотрудничества они имеют с Россией. А как вы думаете, Меркель руководствовалась примерно тем же, чем и Эрдоган, когда 22 августа находилась в Киеве? Ей прямо задавали этот вопрос. Кстати, я осуждаю такую форму коммуникации журналиста с канцлером Федеративной Республики Германии, когда ставится прямо вопрос. Это недочет, либо умышленная провокация украинской стороны, когда представитель УНИАН задает вопрос, а вы улетаете сегодня, и тем самым вы пытаетесь угодить Путину, не принимая участия в Крымской платформе. Но при том, что она косвенно на такого же содержания ответ давала, что есть ситуация в Афганистане, есть там другие обстоятельства, мы будем представлены на высоком уровне. То есть человек дает понять, что она не даст того бытового ответа, которого ожидают услышать или наши журналисты, или наша аудитория, что да, я подыгрываю Путину, или не, я не подыгрываю ему. То есть она, и такой вопрос задается. И понятное дело, что после визита в Кремль и потом визита в Киев, ее участие в Крымской платформе было бы воспринято Россией, не совсем как дружественный шаг по отношению к нормализации отношений с Российской Федерацией. А именно плюс-минус нормализация, это не обострение отношений с Российской Федерацией, является предметом в том числе трехсторонней коммуникации США, Германии и Российской Федерации, которая имеет место сейчас и развивается в течение всего лета. Поэтому зачем ей? Она отправила... Так а что ей терять? Она же уходит на пенсию. Вот это ключевая разница восприятия политики украинцами персоналифицированного, да, и того, что имеет место, допустим, в Германии сейчас. Будет ли ХДС-ХСС, блок ХДС-ХСС, членом потенциальной правительственной коалиции, которая как раз и будет представлять по результатам выборов в Бундестаг свою кандидатуру канцлера? Вероятнее всего, да. Несет ли... Даже учитывая то, что рейтинги падают? Конечно. Тут дело в том, что там будет коалиция, да, то есть будет ХДС, ХСС, да. Скорее всего, еще социалисты, абсолютно не факт, что туда войдут отдельно еще зеленые. Абсолютно не факт. То есть они сформируют коалицию на базе этих политических сил, которые сейчас формируют коалицию, плюс добавится еще одна партия, скорее всего. И скорее всего, что кандидат будет как раз от этого блока. Институциональная память и правопреемственность власти, она так или иначе имеет место в Германии. И то, что наши и журналисты, и политики позволяют себе определенные высказывания в отношении, допустим, Меркель сейчас, это абсолютно не значит, что Лашет, да, или Лашет, Армин Лашет, да, который потенциально говорят, что будет как раз кандидатом в канцлер, забудет о тех оскорблениях или тех
скажем так, не очень лицеприятных высказываниях в адрес и в сторону Меркель и Германии в отношении там, Северного потока, который озвучил наш президент. Да, то есть, если решение принято, не стоит начинать диалог с разговора о том, что мы всегда будем рады видеть вас в любой роли, госпожа канцлер. Тем более это же, понимаете, отрицание в одном суждении предыдущего тезиса, который позволил себе президент. Он сначала говорит о том, что я верю в то, что вы будете частью политической системы Германии, да? А потом говорит, но мы как бы воспринимаем то, что Северный поток является оружием, и вы, канцлер Германии, вы или союзники в Соединенных Штатах неправильно понимаете ситуацию. Ну, фактически ты говоришь о том, что и в том числе члены ее политической силы являются теми людьми, кто не понимает, а ты понимаешь. Да? Как бы это не совсем приятно. И ему это вспомнят. Либо вспомнят не в том смысле каком-то плохом, на бытовом уровне, а в интенсивности поддержки, которую Украина просит. Поэтому, собственно говоря, никто не ожидал от госпожи Меркель, что она примет участие в Крымской платформе. Если бы Крымская платформа она не была запланирована на 23 августа, можно было ожидать, что на 24-й, День независимости Украины, Меркель могла бы остаться. Но, понимаете, вот ставить датой Крымской платформы 23 число, и ей, допустим, обещать, что я останусь, имея визит 22 на 24, а 23 это куда полетишь? Прогуляться куда-то в Германию на один день. Не совсем хорошо, не совсем корректно. Поэтому многие страны руководствовались тем, что крымская история Крыма и его возврата в суверенную территорию Украины, это не в краткосрочной перспективе, это не история успеха. Раз. Второе. Насколько пишут осведомленные источники, наши, иностранные, мы же согласовывали сам меморандум. Да, декларацию, конечно. Декларацию согласовывали. Из нее много вещей, которые как раз накладывали на участников и подписантов обязательства, были вычищены. Как раз Европейским Союзом в том числе. И речь идет как раз об экономическом сотрудничестве или, скажем, функционировании предприятий, то есть экономических отношений. Так о чем это говорит? Это говорит о том, что господин Кулеба, которого мы только что слушали, и который говорил как раз об ограничительных мероприятиях, санкциях и так дальше, то есть мы будем расшивать эту декларацию на обязательства, которые участники взяли. Мы хотели туда записать гораздо больше. Если бы мы гораздо больше туда записали, то участников было бы еще меньше. Потому что если ты сейчас хочешь ее расшить, и раз ты подписал, да, то выполняй. То есть, вопрос вот так вот идет. То не каждая страна хочет такие обязательства на себя брать. Они же понимают, что так или иначе участие – это окей. Подписание – это уже чуть-чуть меньше окей, потому что раз подписал, надо как бы соблюдать, даже на уровне международной дискуссии. Потом, если то, что ты подписал, содержит в себе действительно болезненные шаги в сторону Российской Федерации, с которой в твоей стране есть определенные взаимоотношения, да, экономического характера, либо субъектов хозяйствования, то это ты идешь во вред своему бизнесу внутри страны. Поэтому и саму декларацию вычистили, а часть людей решила, что часть субъектов стран международной политики решили не принимать участие. Поэтому и остается, видите, вот эта фраза «можете присоединиться». Испортятся у вас отношения с Российской Федерацией. Присоединитесь, подпишите. Но, опять же, таки вопрос в том, что сама декларация, она же не содержит в себе чего-то нового, крайне резкого, либо чего-то склоняющего субъектов-подписантов к активным действиям уже завтра. Как событие международного информационного порядка она важна. С точки зрения публичных высказываний, я не думаю, что она интересна даже внутри страны. А как вы оцениваете, если мы говорим о нарушении прав человека в оккупированном Крыму, отсутствие на саммите Крымской платформы представителей ООН и ОБСЕ? Сложно мне. Я не могу вам на это ответить. Почему? Потому что мне кажется, что сама площадка ООН, она и создана в том числе в отдельных ее панелях или в отдельных ее институциях для обсуждения нарушения прав человека. Плюс есть Международный суд по правам человека, в который Украина апеллирует и обращается. И я думаю, что ООН после Второй мировой войны – это организация, которая создана для защиты мира и безопасности. Как раз нет, на самом деле. И где этот мир и безопасность сегодня? Если бы ООН закрывал вопрос мира и безопасности, то не нужны были такие союзы, допустим, как НАТО. Зачем? Есть условное всемирное правительство, в котором представлены около 200 государств, которые как раз сидят и договариваются о том, чтобы войны не было. Но войны все равно происходят.
И дееспособность принятия решений на уровне ООН, она по состоянию на сегодня, то есть эффективность. реально. Дискредитирован. Да, абсолютно. И все участники это понимают. И более того, они продолжают, ну это так, опять же, если упрощать, они продолжают играть это театральное шоу, держать хорошую мину при плохой игре. Когда собирается Совет Безопасности ООН, либо когда собираются страны-участницы и обсуждают какую-то, ведут какую-то дискуссию, там же решение не принимается большинством. Так может пришло тогда время что-то менять в миропорядке, вводить какие-то реформы, находить какие-то новые пути и механизмы? Да. Только вопрос в том, инициатором кто выступит. Украина не может быть инициатором. И наша проблема, она не станет той проблемой, которая побудит сильных мира сего пересмотреть структуру ООН. Потому что тут хотя бы обязательства подписаны уже об участии, об каких-то соблюдении каких-то деклараций и так дальше. И абсолютно не факт, что тот же состав участников подпишет что-то новое. Ну, то есть это же абсолютно... Лучше пусть это работающее плохо или не работающее существует. Да, такая иллюзия. Иллюзия того, что у нас есть инструмент. Инструмент недееспособный. Ну и то же самое, их отсутствие на Крымской платформе, я не думаю, что оно поменяет позицию, в общем, да, по поводу нарушения прав человека, что они скажут, начнут закрывать глаза на то, что там в Крыму нарушаются права. Или это поменяет, допустим, саму политику ООН, которая осуждает аннексию Крыма. Но в то же время это для нас определенный такой репутационный удар. И восприятие мероприятия, да, с точки зрения обычного обывателя как такового, которые почему-то не присоединились, как раз те структуры международного характера, надправительственные, да, выше правительства каждого отдельного государства, которым мы апеллируем как арбитрам, которые должны решить проблему или решить вопрос. Но они участие не принимают. Возможно, ситуация заключается в том, что консенсуса нет. Консенсус предполагает наличие согласия Российской Федерации. Совета Безопасности. Да. А там мы понимаем, что право одного голоса, право вето, оно исключает единогласное решение. И тут они уже просто не участвуют в силу того, что не хотят идти вразрез со своим уставом. И наше общество не способно принять этот аргумент. Что есть устав, есть Совет Безопасности, есть право вето Российской Федерации, высказывание против. Мы это не воспримем. Но согласитесь, что это странно, что у страны, на территории которой наибольшее количество нарушений прав человека, страны, которая ведет агрессивную политику в отношении многих стран, страны, которая оккупирует территории, есть право вето в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Да, и никто ее этого права не лишит. Да, но это максимально странно. Странно, вообще история — это такой набор странностей, да? И та история, в которой мы сегодня с вами живем, она кажется довольно-таки странным в 2021 году, что остается возможность захвата территории силовым путем. Это странно. Одно дело, мы бы говорили с вами о средних веках, в 17-18 веке, где нету спутников, где нет интернета, средств связи, где сообщение с одной точки планеты в другую доходит за несколько недель в лучшем случае, а то и за месяц. А совсем другая ситуация — это сейчас, 2021 век, где перемещение военных, где наблюдается с космоса, да, где работа спецслужб, она нивелируется или должна нивелироваться работой других спецслужб, где якобы существует какая-то категория ценностей, якобы, я подчеркиваю, которую все пытаются соблюдать, но в то же время те, кто являются арбитрами в категории ценностей, умудряются, если опять же таки брать пример Афганистана, от своих категорий ценностей отказываться и возвращаться к прагматической позиции, которая заключается в том, что мы свои задачи выполнили, а государственным строительством мы тут заниматься не собирались. Так а что ж вы, 20 лет делали, кроме как государство строили? Правительство чего было в Афганистане? Не ваше, президент не ваш. Не ваши общественные организации проводили по $2,5 миллиарда семинары по поводу гендерного равенства в Афганистане. Не вы там деньги осваивали, воровали коррупционным путем. Нет, не вы были. Не, вы просто неправильно поняли. Ценности, это был вопрос не ценности, это был вопрос задач. Хорошо, значит, вопрос в очаровании ценностей уходит в вторую сторону, должен уйти в процессе эволюции. Должно прийти понимание того, что не субъекты, к которым мы апеллируем, как тем, кто должны нам помочь, на самом деле помогать нам будут ровно до того момента, пока это касается их интересов. Это
Ну, я не знаю просто еще, как по-другому это объяснить, понимаете, обществу Украины. Потому что вот наш президент сейчас планирует поездку за границу. Я понимаю, что мы, скорее всего, перейдем к этому. Давайте мы уже переходим к этой теме. Окей. Президент Зеленский 31 августа едет в Вашингтон. И каких прорывных решений мы увидим? Никаких вообще. Вот смотрите, слово «прорыв» и визит в Соединенные Штаты, это не от того, что я... Ну, как Кулеба сказал, что это будет визитом успеха. Он ведь на что-то рассчитывал, основывался. Хорошо. Давайте подумаем вот вместе и с вами, и вместе со зрителями о том, чего Украина и ее делегация хотят достигнуть, получить, приобрести и привести в Украину по результатам визита. Ну, давайте начнем с Северного потока-2. Очевидно, этот вопрос не останется в периферии. Этот вопрос... Это не то. Вот если вы хотите история успеха имеет масштаб. Понимаете, нельзя поехать в Соединенные Штаты. Господин Кулеба говорит, будет история успеха. Да. Приезжает Владимир Александрович, становится рядом с Байденом на пресс-конференции, которая итоговая, и говорит, все, мы завтра в НАТО. Для человека-обывателя, гражданина Украины, который живет на тезисах «завтра нам в Европейский Союз, в НАТО и Северный поток Байден остановит», ну, такие тезисы... Подождите, но мы же с вами сейчас говорим о реалистичных вещах, вот, правильно? Поэтому я и говорю. Мы же говорим о реалистичных вот, каких-то ожиданиях. Правильно. Повестку нужно соизмерить с уровнем страны, которую ты представляешь. Страны Украины. Да? И с учетом того, как ты анализируешь внешнюю политику Соединенных Штатов. Так вот, по вопросам Северного потока решение принято, причем принято на уровне соглашения Германии и США. И из-за Украины его никто менять не будет. Не будет этой ситуации, которую сейчас вот как нарратив озвучивают, что одно дело ее достроить, что соглашение между Меркель, а другое дело это сертификация. Но, по-моему, там взрослые люди, и Меркель, и Байден, чтобы, говоря о том, что проект закончен, они иметь в виду именно бизнес-проект. Не труп и компрессорных станций на 11 миллиардов долларов, да, которые бросили просто по дну моря, а именно как о бизнесе, который функционирует и обеспечивает поставку газа. То есть, ну, этот тезис не работает. НАТО тоже не работает. Ну, не привезут эту победу. Значит, что можем привести? И тут этот правильный запрос нужно в обществе сформировать. Да? Когда ты артикулируешь то, что это будет прорыв, это будет победа, объясни, с чем ты едешь. Ну, то есть у нас есть делегация по линии Министерства энергетики. Эта делегация должна допустим, подписать соглашения, которые готовились между нефтегазом, правительством Украины как гарантом, правительством Соединенных Штатов и частью компаний, которые, Exxon, хотите, любой другой компании, которая работает на рынке добычи и трейдинга в Соединенных Штатах по разведке и добыче ископаемых ресурсов на территории Украины. Это будет, честно, прорыв. Но для этого нужна подготовительная работа. Я не слышал в СМИ и не читал в СМИ сообщений, которые бы, были бы как инсайт или как, скажем, вброс информации такой тонкий, да, как подготовительный, о том, что Кабмин, допустим, ведет переговоры по поводу определенных месторождений, которые будут разрабатываться совместно нефтегазом и американской компанией. Вот нет этой подготовки информационной подушки. Если вы готовите как сенсацию, сенсация может иметь и обратную сторону. Всегда. Да? Если вы людей не подготовили к тому, что почему это необходимо? Потому что нужна энергетическая независимость от любого внешнего поставщика. Поэтому мы хотим нарастить внутреннюю добычу. То люди могут воспринять это по-другому. Приедут варяги и будут наш газ качать и продавать за бог знает какие деньги. Люди у нас боятся этих внешних страхов. Вы можете говорить о совместном производстве, допустим, в космической отрасли, либо в самолетостроении. Вы можете говорить о киберсотрудничестве. То есть тот уровень взаимоотношений, который нам по плечу, как стране. Мы не можем говорить о глобальных вопросах. Более того, нам сейчас не с руки подставлять, потому что партнеры, если мы так артикулируем эту тему, мы же партнеры, то партнеры друг друга не подставляют. Хотя я не являюсь приверженцем или адептом этой теории, потому что я скорее рассматриваю Украину в руках Соединенных Штатов в течение последних 7-8 лет как средство, не как партнер. Потому что, партнеры поддерживают, помогают и позволяют встать на ноги и стать равноценно рядом с собой. Насколько это возможно в Соединенных Штатах, да, но это не кредитная подачка, которая позволит тебе переждать до следующего кредита. Это абсолютно разные вещи. Вот. Поэтому, если мы говорим как о партнере, то публичные высказывания Владимира Александровича, мол,
а вы не остановили Северный поток, или когда же вы, господин Байден, примете нас в НАТО, это будет значить, что ни один международный сигнал, который звучал и от Меркель, и от президента Эстонии, и от представителя Североатлантического союза во время одного из форумов, который имел место ранее, мы не слышим. Если вы не слышите, то с вами невозможно договариваться. Понимаете? Ну вот это ж правило международной политики. Если вы какие-то кулуарные договоренности выносите на публику, вот так как было это, допустим, в вопросах кластеров. Вот господин президент Украины говорит на пресс-конференции с Меркель по поводу кластеров, которые касаются минского регулирования. Только кластеры эти никто не видел. А вот тут ситуация другая. Их-то видели. Их видели, но с подачи Российской Федерации. Да. Да? И когда президент говорит... У нас, кстати, так часто бывает. Да, мы за кластеры. России. Хорошо, давайте, а общая редакция есть? Согласована стороны? Нет. Есть вариант Франция и Германия, который разработан. Есть вариант наших предложений. 2 или 3 раза мы подавали. И есть вариант российских предложений. Так вот, российские предложения, французские и германские, они плюс-минус похожи. Там косметика исключительно. Наши совсем другие. И если эти переговоры велись при участии Ермака, но согласованного текста еще нет, да? А вы вбрасываете месседж, мы готовы к кластерам. Подставляете вы ту сторону, которая брала на себя обязательство, допустим, согласовывать с Россией этот кластерный инструмент. Ну, вы же подставляете и французов, и германцев. Тогда о каких кластерах идет речь? Потом вы получаете следствие. Россия выбросила в информационное пространство этот документ. Вы посмотрели, что абсолютно разные позиции. И вы получаете обратку. Франция особо не идет на диалог, Германия тоже не идет. И опять замалчивается этот вопрос. Сейчас и нормандский формат тоже почему-то не встречается. А как там встречаться? Ну, вы не договороспособны, раз. Второе, вы искажаете реальность. Да? Ну, поэтому очень сложно уже сейчас с этим бэком, который имеет Владимир Александрович, говорить о том, что он будет иметь какую-то прорывную договоренность с господином Байденом, но еще в силу другого обстоятельства. Господин Байден себя обложил обязательствами и сформировал для Владимира Александровича переговорную позицию Соединенных Штатов. Встреча в Женеве с Путиным была? Была. Достигнуты какие-то договоренности и публично вербализированы. Да, мы их слышали. Будет он от них отступать из-за Владимира Александровича? Нет. Он встретился с Меркель, тоже была рамка определена. То есть вот по одному вектору, по другому рамки определены с гораздо более весомыми субъектами, нежели Украина. Ты должен воспринять эту информацию и понимать, с чем ты едешь с учетом этих факторов. Но эти факторы должны быть с учетом, а не в разрез ранее достигнутых договоренностей тех людей, к которым ты едешь. И пока я не вижу этой истории в исполнении Владимира Александровича. То все, что будет продаваться нашему обществу, это обычные слова поддержки, которые обычно звучат. Мы никогда не бросим украинскую демократию. Раз. Может быть, мы услышим тезис по поводу того, что президент договорился, что Соединенные Штаты предоставят украинскому правительству гарантии на заимствование в $1 миллиард. То, что имело 3 года подряд при администрации Обамы место в 2014, 2015, 2016 году, когда мы одалживали там под 1 или по 2%. Я не считаю, что это история успеха. Ну, как бы это потом... Мы услышим о том, что США никогда не признает аннексию Крыма. Но США отправила к нам министра энергетики, который приехал сюда разговаривать с министром энергетики Германии и с министром энергетики Украины. Кстати, интересно, ведь в последний момент изменили. Правильно. Сначала должен был приехать министр транспорта Пит Бутиджич, а потом выяснилось, что приехала Грангольм, да, если не ошибаюсь, Дженнифер Грангольм. Почему так? Более того, Гульсон, вы обратите внимание, просто когда мы говорили об уровне делегации и представительства Питом Бутиджичем Соединенных Штатов, да, люди, которые представляют офис президента, они акцентировали внимание на то, что это был кандидат от демократов. Это будущее демократической партии, это будущий практически президент или кандидат в президенты после смены там, Байдена и так далее. Они поднимали его роль. А потом оказалось, что интерес ситуативный или ключевой вопрос, который нуждается в урегулировании, скорее всего, находится в плоскости энергетики. А эта плоскость энергетики — это не столько Северный поток-2, сколько история ГТС Украины. И его нужно обсуждать. По нему нужно принимать решения, с которым вы должны выйти лидеры стран.
31 августа на совместную пресс-конференцию. Иначе он бы не педалировался. Более того, до 1 сентября должен быть уж представитель, да, от Германии по вопросам, которые касаются посредничества в взаимоотношениях Европейского Союза, России и Украины по вопросам ХТС, транзита, продления и пролонгации контракта на транзит. Более того, я допускаю, что один из вариантов, который предусматривался, да, это то, чтобы успеть подписать этот более продолжительный контракт по транзиту газа еще до встречи Байдена и Зеленского, которую можно было бы тоже подать как победу, со словами того, что Украина может быть спокойна за то, что транзит сохранится не на ближайших 3 года, а, допустим, до 2030 года. За это время у вас есть возможность развивать зеленое электричество, мы будем инвестировать. Мы, Соединенные Штаты, примем участие в функционировании фонда, который будет создан Германией. Мы будем вливаться деньгами в ресурсы, и это тоже якобы победа. Так, недавнее решение в Дюссельдорфе не дает нам уверенность на то, что транзит газа через Украину после 2024 года сохранится? Смотрите, он бы, вероятнее всего, и сохранился бы так или иначе без решения в Дюссельдорфе. Но решение в Дюссельдорфе говорит только одно, четко и более чем понятно, что сам «Газпром», как монополист экспорта газа трубопроводным транспортом с Российской Федерацией, может заполнить трубу на 50%. Я сегодня в одном эфире обсуждал этот вопрос. Я говорю, какая вероятность того, что Российская Федерация, если это будет ей необходимо, изменит свое законодательство и позволит еще одному субъекту хозяйствования, не «Газпрому», стать экспортером газа по газопроводному виду транспорта. Допустим, Роснефти, или, допустим, Новотеку, которая является частной компанией. Какая вероятность в том, что если его необходимо будет заполнить Северный поток, Российская Федерация изменит свое законодательство и будет не один монополист, а будет еще один, конкретно для этого газопровода. Если это необходимо, они это сделают. Это зависит исключительно от их законодательства. И сделать они это могут спокойно в 2024 году. Тогда, когда мы ожидаем, говорим, Северный поток работает 2 года на половину мощностей, пожалуйста. У нас новый поставщик, который забивает вторую трубу, и все. Поэтому решение в Дюссельдорфе говорит о том, что «Газпром» может только наполовину. Все. Больше ничего оно не говорит. Оно не говорит о том, что вторая труба или половина Северного потока будет все время навсегда пуста. Но, возвращаясь к тому, что будет еще. Встреча с бизнесом, Кремниевая долина, IT-технологии. Успехом является твердый контракт, не меморандум. Понимаете, почему мимо прошла информация, как победа, подписание совместного меморандума между нефтегазом и какой-то германской компанией по развитию зеленого электричества, зеленой энергетики в Украине? Да потому что это ни о чем. Что такое меморандум между хозяйствующими субъектами? Вы либо договариваетесь о совместном проекте, доли, деньги, проекты, разделение прибыли, создание новой компании, либо не договариваетесь. Меморандум – это о том, что мы будем обязательно с вами встречаться, обязательно, нам очень интересна тема зеленой энергетики, мы будем обязательно видеться и принимать решения по поводу того, какие проекты реализовывать и какие нет. А может и не реализовывать их совсем. Поэтому нельзя продать воздух как победу. Понимаете? Вот мне так кажется. Плюс Владимир Александрович должен понять для себя одну простую истину, что Соединенные Штаты будут очень четко артикулировать на встрече с ним защиту тех столпов, на которые они опираются в Украине. Это в первую очередь те институции, которые мы привыкли называть антикоррупционной инфраструктурой. Они не будут терять влияние на Украину, несмотря на взаимоотношения с Российской Федерацией, которые они имеют возможность выстраивать благодаря НАБУ, благодаря САП. А там как раз вопрос подходит к смене их руководителей. Поэтому плюс у него заберут из рук или попытаются забрать тот рычаг воздействия, который принадлежит ему согласно Конституции, который является Службой безопасности Украины. И ему еще раз напомнят, что для интеграции в Североатлантический альянс необходимо обязательно реформировать СБУ. Более того, НАБУ, как никто, работает над тем, чтобы доказать свою эффективность и как минимум за последний месяц утопить господина Баканова в таком потоке грязи, который, наверное, не замечают в офисе президента. Потому что ситуация с Чаусом – это был конфликт НАБУ и СБУ, с которой СБУ вышла без лица. Либо лицо было уже немножко подмято. Давайте говорить откровенно, СБУ сегодня без 3 заместителей курирующих.
Ну, потому что были уволены люди, плюс был уволен и Наумов, и никого нового не назначили. И самая последняя история, которая предшествовала всем праздничным мероприятиям, это взятка, которую задокументировала НАБУ, и касается оно комиссии по азартным играм. А комиссия по азартным играм – это детище, как регулятор, детище Владимира Александровича в части легализации азартных игр в Украине. И там взятка была $90 тысяч, и получал ее человек по удостоверению, который является там внештатным советником главы СБУ. И, казалось бы, вроде бы неприметный случай, но субъекты одни и те же, и акценты сделаны абсолютно верно. То есть дать нам Соединенные Штаты навряд ли особо что-то предложат. Мы, более того, наверное, не совсем правильно просим. Мы не знаем даже, что просить. То есть вот если выбрать из украинского интереса, чего мы хотим получить от Соединенных Штатов, зачем едем? У нас где-то 1,5 минутки еще. Да, ну, значит, спишем. Да. Зачем едем? За словами? Словами поддержки. Может, за деньгами? Тоже вариант. Ну, тогда мы это все получали. Являются слова поддержки или деньги, какой-то кредитный ресурс, победой. Ну, если в толковании господина Кулеба, то, наверное, такую победу они привезут. Если мы едем за нашим интересом, а наш интерес – это валовый внутренний продукт, это рабочие места, и это интерес американских компаний в Украине. Потому что никого не защищает больше, нежели свои инвестиции в другую страну. Или инвестиции своих налогоплательщиков в другую страну. Как только зайдут сюда американские компании, даже в СП, совместные предприятия с украинскими, в любую из отраслей, продовольственную отрасль, киберпрограммирование, Соединенные Штаты и их посольства будут заинтересованы в том, чтобы их защищать, а вместе с ними защищать и нас. Все. А если мы торгуем только, простите меня, нашим географическим расположением, то географическое расположение в условиях современных войн, ну, оно имеет весьма относительный характер. Ну, как мне кажется. Поэтому в целом я очень сдержанно оптимистически смотрю на высказывания господина Кулеба. Пусть везут хоть кого-то. Могут Маска привезти, он отсюда полетит в Российскую Федерацию. Кстати, очень интересный вопрос. Прямым рейсом или с пересадками? Да, ну, правильно. Кстати, как Меркель летела? Вот мне тоже интересно. Как Меркель летела. Будем выяснять. Да. Спасибо большое, пане Андрію. Спасибо большое, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Андрей Вегеринский, політичний аналитик, был гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся. Сейчас прерываемся буквально на 3 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. А после в этой студии вас поприветствует мой коллега в программе «Прайм» Айдар Муждабаев. Не пропустите. Коршкенч. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarıp ursa. Eşit kırımımның dülberligini, kuşlar yırlap azbarыңdan uçsa. Eşit, bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimның kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu. Deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suvu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay.
разом із іншими партнерами, підкреслюю, Кырым платформасы Русияның мағлубиетідір. Бұны Украина тыш ішлері назирі Дмитрий Кулеба білдірді. О Кырым ишгалінің 7-ші йылында Ярмада меселесі кене дүния күн тәртібіне қайтқаны үшін қуанды. Кулеба бұны тарихи яңлышның түзелтмесі деп адландырды. Оның қайд еткеніне көре дүния бұл жүмледен Русия Кырым платформасымен пек мерақланды. Кримська платформа не тільки викликала безпрецедентну реакцію в світових ЗМІ, в світових політичних колах, але і в Російській Федерації. Це прямо протилежні реакції, якщо весь світ відзначає, що Україна, по суті, розірвала тишу довкола Криму і повернула це питання на міжнародний порядок денний, то Росія навпаки захлинається в розповідях про нікчемність цієї ініціативи. Реакцією Російської Федерації ми задоволені. Кулеба Кырым платформасының тесіз топлашуы Кырым азат етілмесі үшін күрешінің бітмесі дегел башлангыжы олғаныны қайдетті. Назир дегеніне көре шымды Кырым платформасы 5 йөңеліште çalışacak. Яны дачық девлетлеріні Кырым işgalini танымамаға чағырacak, яны санкциялар кірсетілежек, инсан ақларының бозылмасымен көрешежек, Denizde tehlikesizlikni teminleyecek ve Yarımada işgal etilmesi neticesinde peyda olgan problemalarını çözecek. Şimdiki vakitte 46 devlet bu cümleden Avrupa Birliği ve NATO terkibine kirgen bütün devletler Kırım platformasının beyanamesini imzaladı. Kuleba bu vesikani Kırım işgal etilgen vakittan başlap en kuvvetli biri dep adlandırdı. Bu beyanamede Rusya'nı ilk sefer işgalci devlet olarak tanıdılar. Kuleba aytkanına göre Ukrayna yanı devletlerini Kırım platformasının iştirakçısı olmağa çağıracaktır. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. І той факт, що після 7 років окупації і всіх мільярдів, які витратила Росія на те, щоб про Крим почали забувати, ми зламали цю тенденцію, свідчить про те, що ми здатні перемагати, і ми всі, ми, український народ, зрештою отримаємо те, чого прагнемо – відновлення справедливості і територіальної цілісності України. Bunyan beraber Kuleba Ukrayna'nın işgal etilgen Kırımga Rus ordulara koçurulgeni hakkında bütün malumatı bar olganını kaydetti. Bu malumatını aydınlatmak yasak, ama Ukrayna Kırım'nın askerleştirilgeni ve anda nasıl silah teslim etilgeni hakkında haberdar olup tura. Ми знаємо, що на півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї, зокрема кораблі, оснащені крилатою ракетою «Калібр». У нас є достатньо інформації про те, що відбувається. Наша задача зараз – це зміцнювати власні збройні сили і зміцнювати союзницькі дії в Чорному морі для стримування Росії. І це перший крок, а подальший крок – це вже буде виведення Росії з Криму. Ukrayna Tehlikesizlik Hizmeti Seytumir Nimetullayев devlet hainliginde şübhelengenini bildirdi. O Kırım'nın işgali vaxtında Geniçisk rayonu devlet memuriyetinin yolbaşçısı olup işgalcilerge yardım eteydi. Ukrayna Tehlikesizlik Hizmetinin malumatlarına göre Nimetullayев Kırım'nın işgalinden son birden Yarımadaga kaçtı. Anda Kırım Tatarlarga karşı çıkan propaganda kampaniyasına koşuldu. Malum olğanı gibi Nimetullayев Yarımadada işgalcilerinin işbirlik yapkan Kırım Birliği adlı teşkilatını yaratıp onun yolbaşçısı oldu. Ukrayna Tehlikesizlik Hizmetinde aytalar, erkek onun razı olmaganlar işgalciler tarafından takip ediliydi. Kanun koruyucular Kırım Birliği teşkilatının gerçek maksadı Kırım Tatarlar arasında Kırım işgalinin kanuniyeligi hakkında fikirlerini tarqatmağa, işgalciler hakimiyetinin organlarını tanımağa, çıkarmağa ve işgal etilgen Kırım teritoriyasında kanunsuz saylavlarda iştirak etmege çağırmağa edi. Seytumir Nimetullayev'nin mal mülkü musadiri etili, o ise 15 yılga mahkum etile bile.
Донецк вилаятындагы Арби ватандашлык мемориятында билдиргенлерине көре, рус ишгалчылары Травневая касабасындагы мескен маалерге граната атычы тертибатларнын уджум етті. Чаршембе күні акшам душман Азбарве Бостанға ВОК 17 гранаталарыны атты. Базы evlerde cam sındırıldı. İnsan gayıpları hakkında haberler yok. Bunun beraber düşman Katerinovka ve Novoluganskaya kasabalarına müdafaa etken Ukrayna arbileri позицияларını granata ve kurşun atıcı tertibatlarının hücum etti. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. На обстріли російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед українських військових немає. Станом на 7 годину ранку 26 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Aman 1 milyard ruble. Tamam bu kadar paranı Kırım işgalci hakimiyeti Moskvadan istey. Para Yalta ve Keriç'teki evlerinin yanındaki teritoriyalarda tamir işlerini ötkürmek için lazımdır. Bu şehirlerde birkaç hafta evvelsi kene bir aylık yaganaklar norması düştü. İşgalcilerinin malumatlarına göre umumen alganda Keriç ve Yalta'da çok katlı binalarının 80'den ziyade azbarı ve mağazı zarar gördü. Kırım işgalci yolbaşçısı Sergey Aksyonov aytkanına göre bozulgan mal-mulkni evvelki alga getirmek için 930 milyon ruble gerek. Ama Moskva hala da paranı vermedi. Teşvikat ağızlardan kesilmedi. İşgal etilgen Kırım'da kanunsuz saylavlarda iştirak etken namzet Keriç'teki propaganda televizyonundaki canlı yayın vaktinde studiyadan kaçtı. Söz Adaletli Rusya Hakikat için adlı firkadan Rusya Devlet Dumasının deputatı namzeti göstergen Ahmedjitli Alek Severenko aktak etti. Yayın başında o Rusya zenginlikleri hakkında memnuniyetlikle anlataydı. Sonra ise birden toxtadı. Severenko pek heyecanlanganını bildirip, alıbarıcıға yayını toxtata bilesiniz dep pısırdadı. Bundan son o münakaşalarının bitmesine 5 dakika kalar ekende studiyanı terk etti. Правда в том, что эти ресурсы непосредственно используются, продаются, честно, я прошу прощения. Олег Леонидович, у вас еще 4 минуты, 30 секунд. Вы хотите продолжить? Можно я, честно, переволновался? Не смогу. Может, все-таки продолжим? Еще 4 минуты, 20 секунд. Можно остановить эфир. Спасибо, что пришли. Напоминаю, у нас в гостях был представитель партии «Справедливая Россия за правду» Олег Северненко. Это были теледебаты. Ukrayna Afganistan'dan 250'den ziyade vatandaşlarını tahliye etti. Bunu Dışişleri Naziri Dmitry Kuleba bildirdi. Onların arasında Ukrayna korantaları ve yabancılar. İnsanlar bir harbi ve iki vatandaşlık uçaklarının tahliye edildi. Harbi olmayan uçaklarının sahipleri bu uçuşlar için devletten para almadı. Kuleba, Kabul havalimanındaki vaziyet daha da ciddi olganından sebep bazı devletler öz tehlikesizliği için korkup tahliye uçaklarını yibermege vazgeçkenini kaydetti. Nazir'nin aytkanına göre şimdi gelecek tahliye reisi teşkil etili. Dışişleri Nazirliğinde bütün Ukraynalarını Afganistan'dan alıp çıkmaganca çalışacaklarını aytıp geçtiler. Kuleba böyle insanların sayısı 90'a yetişti dep ayta. Це громадяни України та члени їхніх сімей. Тобто, наприклад, чоловік громадянин України, а дружина і діти громадяни Афганістану. Але оскільки це сім'я, ми, безумовно, допомагаємо їм всім звідти вибратися. Ми вже вивезли понад 250 громадян України, членів їх сімей та іноземців. І, як я сказав, будемо працювати до тих пір, поки не вивеземо всіх. Прямо зараз ми цим займаємося організацією наступного евакуаційного рейсу. Україна своїх ніколи не кидає і не кине.
Кызлар роботы жиһазнен уграшкан Афган хадын тахымының азаларыдыр. Талибан Афганистан үкіметіні елге кечіргені себебінден олар өз мемлекетінден қачты. Шымды бұл кызлардан базалары Катар пайтақты олған Доха шерінде бұлына. Бұнен бераберда 5 қыз Мексикаға учып кетті. Олар Кабулдаки халқыра ава лиманындан тахлие етілді. Кызларның айтқанына көре ава лиманында пек қалабалық олғаны үшін олар бірқач күн девамында Афганистанны терк етіп уламады. Коли ми сіли в літак, нам було дуже сумно, бо ми залишили в Афганістані все. У нас були мрії, ми залишили наші сім'ї, ми залишили наших друзів, ми залишили всіх наших родичів і навіть не попрощалися з ними. 20 ел евелсі Талибан Афганистанны идаре еткен вақытта қызларға оқымаға ясақ еді. Талибан деврілген сон қадынде қызларының да чоқ жайлеріні япмаға ақы бар еді. Бөлелікнен бұл қадын тақымы 2017 сенесі Герат шерінден Вашингтонға келіп, роботы жиһаз бойынша халқыра ярышта махсус мукафатнен тақдирленді. Мої батьки розповідали, що 20 років тому дівчаткам не можна було ходити в школу. Вони повинні були залишатися вдома і займатися домашніми справами. Я сподіваюся, що на цей раз все буде не так, що вони зможуть вчитися і у них буде свобода, яку їм гарантує іслам. Март айында бұл қадын тақымы ақ жігерінің суни аваландырылмасы үшін уjuз жиһаз üzerinde çalışmaға башлады. Қызлар бір күн ватанға қайтып, евелде олармен берабер çalışқан инсанлармен бірлікте иш алып бармаға девам етежеклеріне үміт ете. Я дуже сумую за своєю сім'єю і друзями. Ми провели багато хороших днів разом. У мене багато теплих спогадів. Я сумую за ними і сподіваюся, що одного разу повернуся в Афганістан і побачу їх знову. Америка Бірлешкен Девлеттері ве оларның итифақдашлары Афганистандан өз ордуларыны чықарған сон августың 15-інде Талибан Афганистан үкіметіні елге кечірді. Америка Бірлешкен Девлеттері ве башқа өлкелер Афганистанда қалған бүтін ябанжылар ве афганларны августның 31-не қадар тахлие етмеге тырыша. Бұл тахлиянын талиплерінен аңлашқан сонки күнідір. Қырғызстандаки Нарын шерінде өткерілген фестивальның ері қожаман өрнекні аңдыра. Мемлекетнің чешет регионларындан ұсталар Шырдак адлы милли килімнің гүзеллігіні көстермек үшін фестивальге келді. Шырдакның темелі оларақ кейізні құланалар. Оның үстіне есе ренклі кейізні ойып өрнекні япалар. Өрнеклер арасында айванлар, юртлар ве қарлы дағлар. Шырдаклар қырғызлар үшін ер вақыт пек кереклеші еді. Бұл келімлерні топрақ да отқа жоялар. Шырдаклар туристлер арасында пек популяр олғаны себебінден оларны япмақ анянесі бұл күнлерімізге қадар сақланылды. Я вперше в Киргизстані, і мене вразила ця прекрасна країна, її гостинність і доброта людей. Мені пощастило потрапити на цей фестиваль у Нарині, і мені дуже подобаються національні вбрання і килими. Безумно хочу таке придбати. Аняневи шырдакның бөйклігі 3 метр кеңлікте 4 метр ұзынлықтадыр. Бір шырдак үшін 5 қойының юны қоланыла. Бұл кілім чоқ вақыт везор япыла. Це історичний ширдак, йому більше 60 років. Моя свекруха зробила його в 25-30 років. У той час хорошої овечої вовни не було. Вона використовувала залишки, а також козячу шерсть. Умумен алғанда фестивальде бұйық ве күчік шырдакларының 2000-ден зеде чешіті тақзим етілді. Базы келімлерінің бөклігі 5 метр квадратын тешкелеті. Бұнен берабер фестивальге келгенлер үшін мастер-классларны өткерелер. Фестиваль 2010 сенесінден башлап кечірілмекте. Оның мақсады медени мирасыны сақламақ ве келімлер ясалма санайысыны дестеклемектір. Айны вақытта да екі тедбір өткеріле. Бірі қырғыз милли урбасына бағышланған. Дегерінде есе Манас адлы қырғыз қараманы аққында дестанларны оқымақталар. Бұйыл байрам ғайет тантаналы, чүнке августның 31-де Қырғызстан өзінің истиқлал күніні қайдете. Олар бір-біріні Керчек селянен Ураве 45 километрға етішкен ағырлығы олған зырқлы тақымны кейіп юре. Нью-Йорктағы меркези паркта кене гладиатор ұрышлары өткеріле.
Прийшов помірятися силами. Я всіх гамселю, а вони мене. İştirakçılar bir-birini yerge atıp sonuna kadar көрөшмеге тырыша. Раундның 3 урышы бар. Уруш 1 dakika devam ете. Прийшов позмагатися. Мені подобається лупити противників, і коли вони б'ють мене. Tedbirning adı New York Gladiatorlari, onu Santa Ritsarlari adlı ticari olmagan teşkilat o'tkari. Bu teşkilatni 40 yaşındaki Damian Degratsiya tesis etdi. O, bala ve büyükler muharebe sanatları ve bedeni meşguliyetlerinin bedava uğraşkanlarını istey. Degratsiya Amerika Birleşken Devletleri Hava Kuvvetlerinde hizmet etken son Kolumbiya Üniversitesi'nde okudu. Bundan son Harvard Üniversitesi'ni bitirip maliye sahasında magister derecesini aldı. Neticede management meseleleri boyunca meslekçi oldu. Ama ofiste çalışıp oturganda para ona ilham vermegenini anladı. В інвестиційному банку не знають, що з такими робити. Якщо гроші тебе не мотивують, тоді що? Я запитав себе, що ж це, і зрозумів, що мені подобається допомагати людям. Şimdi onun teşkilatı çydamны inkişaf ettirgen idmanlarını o'tkari. Kollar vasıtasının көрөшмеге silahını kullanmaga ve hatta çalgı aletleri oynamaga öğreti. Я більше не маю шестизначної зарплати. Моє життя вже не таке, яким було, коли я працював на Уолл-стріт. Але зараз воно наповнене сенсом. Маємо маленьких дітей, людей, яким потрібна допомога. Я просто використовую досвід, який здобув під час професійної діяльності, щоб робити добро. Belki Zemanevi Rıtsar'nın tamam böyle korunuşu vardır. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Салям алейкум, усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР, програма Prime. Це час, коли ми обговорюємо найцікавіші для Криму, України та світу теми і запрошуємо співрозмовників, які на них добре розуміються. Я радий представити вам гостю сьогоднішнього етеру. Да, там затримка невелика з зв'язком, бо скайпом. Але зараз гостя повернулася на зв'язок. Я вас вітаю, пані Ірино. Доброго вечора. Були проблеми зі зв'язком, але все наладилось. Дякую. Пані Ірина Геращенко, ну всі, я зрозуміло, що всі глядачі АТР пані Ірину знають. Це колишня віце-спікерка Верховної Ради України, а зараз народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ірино, я, звісно, хотів би... Вибачте, пане Айдар, я не чую студію. Можливо, просто ми перейдемо тоді на телефони. А ми вас чуємо добре. Ні, ми вас добре чуємо. Ось якісь проблеми зі зв'язком, бо ми дуже добре чуємо пані Ірину. Я надіюся, зараз... Я вас не чую, вибачте, будь ласка. А я вас чую. А давайте я буду телефонувати пані Ірині, а вона буде відповідати так, це як варіант, бо ми... Ну, давайте, спробуйте, я тут розмовляю з режисером трансляції, просто ми тут дуже добре чуємо пані Ірину, і як такий... В крайньому випадку можемо телефоном запитувати, відповідати так. Ну, почекаємо трохи. Теми, звісно, сьогоднішні теми – це теракт біля Кабульського аеропорту. Це така подія, як нам обіцяють локдаун новий у листопаді. Про це каже головний санітарний лікар України. І інші новини, які я хотів обговорити з пані Іриною, і ми абсолютно точно обговоримо їх. І крім
Крім цього, звісно, я запросив пані Ірину для того, щоб обговорювати Кримську платформу. Ну, це основна тема останніх днів. Не тільки в нас, але в нас особливо. Ну, а поки що налагоджується зв'язок, щось пішло не так, як то кажуть. Ось я хочу ще розказати про деякі новини. Тут, знаєте, я прочитав таку цитату пана Байдена, президента Сполучених Штатів, який сказав, що він, я цитую його, у мене був саміт з Володимиром Путіним, ну ми про це знаємо, і я дав йому зрозуміти, що ми очікуємо, що він також притягне до відповідальності цих кіберпіратів, да, кібербандитів, тому що вони знають, тобто росіяни знають, де звідки ці кібератаки йдуть на Сполучені Штати з Росії. Я більш того можу доповісти пану Байдену, шановному президенту Сполучених Штатів, що Путін і керує цими кібератаками особисто, так що чекати те, що президент Сполучених Штатів чекає на те, що Путін притягне своїх підлеглих до відповідальності, це дуже, так я би сказав, ну, романтично. Але дипломатія є дипломатія, і тут певний успіх є, ну не успіх, а певні зміни в ситуації з Північним потоком-2, де суд, причому в Німеччині, обмежив використання Росією цього газогону, але чим все це закінчиться, ми теж не знаємо. Знаєте, ця ситуація у світі зараз виглядає дуже підвішеною, і підвісили її з різних сторін. Як це будемо все розгрібати, не дуже зрозуміло. Зрозуміло тільки те, лише також я хотів, знаєте, говорити з вами і з пані Іриною, висловлювання пані президентки Естонії, пані Керсті Кальюлайд, яку я мав честь особисто знати, коротко, але все ж таки на адресу України дуже жорстке інтерв'ю вона дала про перспективи європейські, євроатлантичні перспективи України. Це дуже дивно звучало, чесно кажучи, я був здивований, навіть записав там свою якусь думку на Ютубі своєму, можете послухати. Ну, мені здається, що це занадто образливо для України і занадто песимістично, те, що вона сказала, що Україні потрібно ще 20 років, щоб стати членом Європейського Союзу. Ну, слухайте, в Європейському Союзі такі країни, які мають більше проблем з демократією і з судовою системою за Україну. Я не заперечую, що в Україні в нас великі проблеми з судовою реформою, і її треба терміново робити. Але це все ж таки не є підставою для того, щоб казати українцям, тим більше з боку союзної партнерської держави, такі песимістичні прогнози, я з ними просто не погоджуюсь. На мій погляд, це неправда. А ми знову вітаємо в етері пані Ірину Геращенко. Я надіюся, що зараз все нормально. Доброго вечора. Вибачте, це якісь вороги намагаються зірвати нам прямий ефір, але в них нічого не вийде. Знаєте, Айдере, я нарешті чула студію, і якраз ваші ремарки відносно інтерв'ю естонської президентки. Хочу сказати, що я тільки повернулася з колежанками з Донеччини, де ми були разом з естонськими депутатами. І якраз разом читали це інтерв'ю. І треба сказати, що версія естонських політиків наступна. Перше, оптимістичне, що позиція естонської сторони, естонської держави по відношенню підтримки України і такої адвокації нашого шляху до ЄС і НАТО є незмінною. Це перше. Друге, вони пов'язують ці заяви певним чином із такими внутрішніми питаннями. Нагадаю, що в Естонії не прямі вибори президента, там президента обирає парламент, і вони вважають, що це може бути пов'язане з такою внутрішньою певною кризою, тому що в парламенті є дискусії відносно майбутнього
майбутнього президента Естонії. Тобто вважають вони, що може бути зміна. Ну а третя позиція, вона все-таки менш для нас приємна, але вона теж правдива. Те, що суди в Україні, на жаль, це держава в державі, те, що судова гілка влади не є ідеальною, те, що дійсно суди не реформовані, і те, що дійсно інвестняні за ручку водять, ну знаєте, далеко не всіх інвесторів, це також правда. І будемо вважати, що за суттю президентка Естонії багато в чому була права, ну а форму вона дійсно могла обрати іншу, це правда. Ірина, абсолютно погоджуюся з вами, бо ну просто це дуже різко пролунало і неприродно для Естонії, яка дійсно наш, ну я скажу навіть союзник, да, партнер близький, один з найближчих партнерів. І я був здивований, знаючи пані Керсті, що вона була така, ну дуже ввічлива така людина завжди. І тут, але я згадав ситуацію, коли вона в 16-му, здається, році чи в 15-му намагалася, знаєте, такі спроби майже у всіх були європейських країн, ну може крім Литви, налагодити стосунки з Росією, з путінською, ну якось налагодити. Там все ж таки там кордон з Росією, і вона навіть їздила до Москви, і навіть там були плани з спільних якихось історичних заходів, да, там якусь дату чи вигадали, чи згадали, і вони мали разом там з Путіним, десь Путіна зустрічати в Естонії на якомусь там кораблі, але Путін там все так вирішив, що вона просто не змогла, ну там образлива якась ситуація, але просто дуже, я добре це не пам'ятаю. Пане Айдере, от вибачте, будь ласка, я вважаю, що нам варто все-таки більше уваги приділяти українській владі. Я абсолютно погоджуюсь. І я, наприклад, були на параді. Да, і дуже уважно слухали виступ Зеленського. Я щаслива насправді, що після 2 років такого прогулу військового військовий парад повернувся на Хрещатик. І наша команда жорстко критикувала Зеленського за такі їх оці кривляння, що парад – це марнотратство, що краще гроші віддати військовим, а їх 2 роки не військовим віддавали, а шоу-бізнесу. Парад був чудовий, але у виступі Зеленського також слово «Путін» не звучало. І слово «Росія» не звучало. І коли на нашому військовому параді разом з героями нагороджують шоу-бізнес, давайте обговорювати українського президента. Давайте, Ірина. Ані пані естонського президента. Хоча по формі її заяви мені не сподобалися. І це я відверто говорю. Так само я дуже уважно слухала заяви і виступ Зеленського на Кримській платформі. І цікаво, що там естонська президентка була набагато більш критична до Російської Федерації, ніж український президент. Тому, якщо ми самі, знаєте, знижаємо цю планку і перетворюємо дуже часто, ставимо на перше місце форму, а не зміст, ну то наші колеги можуть теж саме дозволити собі жорстку, знаєте, таку некоректну форму до України. Я вдячний вам за те, Ірино, що я враховую ваш дипломатичний міжнародний досвід в якості депутата і членом делегації в ПАРЕ, наприклад. Ви багато мали справ з іноземними партнерами, і я приймаю ваше зауваження. Дійсно, нам треба про себе говорити більше. А Естонія нехай розбирається сама зі своїми політиками. Естонія залишається нашими партнерами. Як би там хто не намагався дружити, не дружити, це не наша справа. Взагалі все одно це не вийде. Ну, ви знаєте, ще раз хочу наголосити, що ми тільки повернулися з естонськими депутатами Донеччини. І я хочу сказати, що, наприклад, там голова комітету міжнародних справ 5-й раз за останні там 1,5-2 роки, навіть попри пандемію, був на Донбасі. Якщо мені назвете депутата від монобільшості, які за 2 роки бодай 3 рази були на Донбасі, а не 1 раз кагалом перед виборами, я буду вам вдячна. Я такого депутата від монобільшості не знаю. Мій це був 104-й візит на Донбас. І ми з естонцями разом відвідали Широкіна, вони були шоковані абсолютно тим, що вони побачили. Ми разом вийшли в Азовське море, і ви знаєте, там трапився цікавий інцидент, коли наші моряки показали нам, де стоять там якби ці російські кораблі, які по суті блокують сьогодні пароплавство, мореплавство українське, і цивільне, економічне, і не дають нам виходити там до Керченської протоки. І стояли там ці російські кораблі, і по
раціях, в радіоефірі, вони відповідали нашим військовим, що ми тут стоїмо згідно там міжнародних домовленостей, фактично блокуючи наше морське право користуватися нашими водами. Мені здається, Україна має займати тут міжнародну позицію, і для цього і ми щасливі були бути там з естонськими депутатами. Але чи ви погоджуєтеся з тим, що це сьогодні має бути в першу чергу руського міра? Економічна блокада, все, що відбувається сьогодні в Криму і на Донбасі. Пані Ірино, раз зайшлось про Азов, розкажіть, будь ласка, яка ситуація? Тобто вони просто блокують наші всі порти, і ми не можемо користуватися своїм морем взагалі? І чи вони просто стоять і не перешкоджають ось вашим кораблям, на яких ви були, там, чи ви там виходили в море, чи ні? Наші військові дуже мотивовані, дуже патріотичні, вони роблять свою роботу. І, звичайно, щоденну роботу, коли вони просто моніторять безпекову ситуацію в Азовському морі. Але, зокрема, окрім зустрічі з військовими, ми зустрічалися, наприклад, з владою Маріуполя, з мером Маріуполя, командою мера, і вони розповіли нам те, наскільки сьогодні впали, наприклад, там обороти морського порту Маріуполя в кілька разів. Впали сьогодні так само перевалка морського порту. І, по суті, Росія веде проти нас гібридну економічну війну. І ось ця блокада мореплавства – це ж не тільки, такі військові загрози Україні. Це економічні загрози, це загрози нашим рибалкам. Звичайно, все це б'є серйозно по нашій економіці, по нашим там надходженням, по бізнесу. І про це потрібно говорити дуже серйозно. І от, хочу сказати, що так само ми вітаємо там ініціативу Зеленського проведення там Кримської платформи. Це важливо насправді, коли сьогодні весь світ зайнятий Афганістаном, наслідками ковіду, щоб робити будь-які ініціативи, які залишають в порядку денному Україну, деокупацію Криму. Але коли влада там несе нісенітницю про те, що це перший там захід 2014 року на захист Криму, забуваючи про декларацію Помпео Сполучених Штатів Америки, забуваючи про всі резолюції ООН, Генасамблеї, ми цим робимося кумедними для світу і дозволяємо нас пінати ногами, показуючи цю нашу кумедність. Мені здається, навпаки, влада була би сильнішою, якби вона разом з опозицією в один голос захищала Україну, показуючи тут абсолютно таку наступність нашої позиції жорсткої щодо санкційного режиму проти Російської Федерації, щодо неприйняття окупації, економічної блокади України, блокади нашого пересування морем. Я погоджуюся. Я навіть нагадаю, чомусь ніхто не згадує цього, що була ще громадська блокада Криму в 2015 році, коли спільними зусиллями кримських татар, українських патріотів ми припинили цю ганебну торговлю, яка йшла там просто повним ходом, ми ганьбили Україну. Як би тоді це не відбулося, як би тоді не... Пам'ятаєте, коли Петро Порошенко поставив ультиматум Путіну, сказав, чи ви можете отримувати електроенергію, але тільки якщо ви визнаєте, що Крим – це Україна. Звісно, він відмовився на цьому. Навіть визнаєте, що Крим – це Україна, коли Крим стане українським, туди піде і вода, і електроенергія. Це так. До речі, ще один цікавий нюанс про нашу цю поїздку до Криму. Ми виходили в рейд цей на Азовське море на кораблях, які були вироблені. Це такі броньовані малі катери, які були вироблені, випущені в 2018 році. Кузня на Рибальській, таких зараз кілька є. Я цифру не називаю, бо це вже закрита інформація там на озброєнні, на оснащенні наших Збройних сил України. І саме зараз за ці кораблі, які є на службі Збройних сил, кошмарять людей, які їх приймали. Хоча за 2 останні роки Зеленський і його команда нових, не закупили там жодних там штанів нових Збройним силам України і не збільшили забезпечення фінансове, технічне. Тому мені здається, що от парад – це така дуже хороший маркер, що все-таки сьогодні Зеленський повертається, як це не парадоксально звучить, до того, що армія, мова і віра – це держава, державний фундамент. І, власне, якщо ще після цього його команда згадає, що не великим будівництвом, а Збройними силами України захищається країна і, можливо, виконає державне оборонне замовлення, ми будемо щасливі.
Погоджуюся. Знаєте, що я знаю, що навіть всередині команди президентської були сумніви щодо Кримської платформи, і якісь там скептики казали, що не треба, це ризик, може хтось не приїде, може буде мало людей, там представництво буде не те, і це ризик для вас, Володимир Олександрович, але він сказав ні, він сказав, що ми все проведемо, і Дмитро Кулеба зробив, я думаю, все, що можливо, щоб було представництво, дуже круте, правда. І, на мій погляд, я як кримський татарин на це дивлюся, це якимось чином об'єднало суспільство і навіть політичну еліту. Тобто я не бачу критики Кримської платформи з будь-якого боку, крім ОПЗЖ. Я, якщо чесно, вперше за останні 2 роки таке спостерігаю. Як ваше відчуття щодо цього? Я ще раз хочу наголосити, що наша політична сила вітає всі кроки, направлені на деокупацію Криму і Донбасу. Ми вітаємо всі кроки, які сприяють тому, що Україна і Крим і Донбас залишаються в світовому порядку денному. В той же час я вважаю, що ці ризики тепер для Зеленського тільки починаються в контексті Кримської платформи, тому що це не повинно бути такою розпіареною одноразовою акцією. Тим більше, коли і Зеленський, і пан Кулеба заявили, що це найважливіша подія з 2014 року, тепер це прийдеться доводити не словом, а ділом. Я хочу наголосити, що з 2014 року були і декларація Помпео, і резолюції Генеральної асамблеї ООН, про які сьогодні владна команда забуває. Якщо так, то ми будемо і тепер уже як опозиція, в рамках парламентського контролю вимагати, інформувати суспільство про наповнення Кримської платформи. Це не може бути тільки офіс її там створений і тільки декларація, яка зараз прийнята була. Ми будемо дивитися, як, наприклад, буде посилюватися санкційний режим. Ми будемо дивитися, як країни, які підписали цю декларацію, будуть реагувати на незаконні вибори в Криму, які проводить зараз Російська Федерація у вересні до Держдуми. І якщо цього ніхто не помітить і Думу визнають легітимною, то це буде означати, що це просто шоу. Тому я би дуже радила владній команді не забувати, що всі ці гасла їх, які заявляються, це не може бути, така разова акція тільки під День Незалежності. Ще раз наголошую, ми вітаємо Кримську платформу, але будемо так само очікувати від влади, що це не тільки декларації, такі, популізм, а це серйозна дипломатична робота, направлена на деокупацію Криму. І ми також будемо контролювати. Щодо позитиву, я тут відзначу, що так само ми голосували, вважаємо правильними кроками Зеленського, це закон про корінні народи, дуже правильний і своєчасний крок, і так само голосували, звичайно, про скасування спеціальної економічної зони Криму. Я хочу сказати, що як депутат 7-го скликання, тоді наша команда, я була у фракції «Удар», яка потім влилася в блок Петра Порошенка, ми не голосували за створення цієї спеціальної економічної зони. Вважаю, це помилково. Що було, то було, звісно, але все ж таки я не можу не запитати вас, як людину, яка була всередині всіх цих процесів політичних. Ви кажете, що і Кримська платформа – це дуже добре, і закон про корінні народи. А що заважало минулому скликанню, на вашу думку, Верховної Ради і президенту Порошенку за свою каденцію зробити ці, очевидні, популярні у суспільстві і кроки, які ви підтримуєте, майже все, тобто хто тут може це не підтримати? Мені здається, що в чому виграє нова команда, це, звичайно, в серіалах, відосиках і шоу. Тут вона не перевершена. Скажімо, прямо на шоу вони прийшли до влади, шоу продовжують. Тому ще раз наголошу, пане Айдере, що я не вважаю Кримську платформу при всій моїй підтримці цієї ініціативи більшим і результативнішим взагалі акцією, ніж, наприклад, декларація Помпео Сполучених Штатів Америки, яка, по суті, повторює політику Сполучених Штатів щодо Балтійських країн, які були окуповані, по суті, Радянським Союзом. Приєднані до Радянського Союзу поза волю народів цих республік. І так само я хочу наголосити на тому, що на відміну від Грузії, Україні вдалося домогтися такої єдності, створення антипутінської коаліції і санкцій проти Російської Федерації за окупацію Криму. Якщо мені нагадаєте, чи були такі санкції по окупації Грузії, їх не було. І це була величезна робота. І я хочу сказати, що Порошенко
Порошенко, це навіть опоненти визнають, ну, був дуже сильним дипломатом. Що стосується закону про корінні народи, так, попередній парламент не всі закони прийняв, які мав би прийняти. Будемо вважати, що ми щось залишили в 9-му скликанні. В той же час, наприклад, якщо говорити про ті речі, які нинішнє скликання блокує, а я вважаю їх важливими, наше скликання в першому читанні прийняло закон про статус політв'язнів Кремля і соціальну допомогу родинам. І якраз це рішення в другому читанні заблоковане Верховною Радою нинішньою. Я вважаю, що взагалі от питання заручників зникло з порядку денного. Після того, як Зеленський віддав Путіну Цемаха, беркутівців, все. Путін втратив інтерес до будь-яких процесів обміну. І сьогодні сотні кримських татар, українців, залишаються за ґратами незаконно в Росії, в окупованому Криму і на Донбасі. Звільнення заблоковані за вини Путіна. Зверніть увагу, я тут не українську владу звинувачую, але українська влада мала би подбати про родини, про соціальні все-таки підтримку їх через прийняття відповідного закону. До речі, про це я говорила і на позачерговому засіданні парламенту, де парламент підтримав заяву до країн світу щодо підтримки від Кримської платформи. Ну, дякую вам, що ви підтримуєте всі такі правильні кроки і маєте ініціативу щодо допомоги політв'язням. Це дуже важливо. Дійсно, там дуже багато людей захопив Путін за ці 1,5 роки вже, да, коли був останній обмін і все. І більше ніхто про це майже, ну не майже, взагалі ніхто, крім політв'язнів і їхніх родичів, не каже, бо ніхто не знає, що з цим робити. В тому числі і медіа. І зверніть увагу, що от попередні роки наша команда, коли я опікувалася цим питанням, у нас дня не було, щоб родини політв'язнів не зустрічалися зі мною, як з уповноваженою тоді з мирного врегулювання, представницею в гуманітарній підгрупі, щоб ми в МЗС не зустрічалися, в тому числі, або не через контакти, там, інтернет, не спілкувалися з родинами кримських татар. Ми придумали тоді кілька програм таких по підтримці фінансовій родин кримських татар. Але це не може бути разові історії. Це треба узаконити. І мені здається, що це дуже неправильно, що ця тема, як на мене, спеціально замовчується. Ну, я думаю, що ми не дамо. Всі зацікавлені люди, патріотичні, в парламенті не дадуть це замовчити. Я хочу, знаєте, поцікавитися, спочатку хотів поцікавитися, звісно, бо парад був дуже добрий, але те, що потім відбулося, і марш ветеранів був дуже добрий, я сам брав в ньому участь, а ви там були теж, напевно, я не маю сумнівів. Але там скоїли напад на 5-го президента України Петра Порошенка. Я хочу запитати, як його справи зараз, як почувається Петро Олексійович? Дуже дякую за турботу, за вашу. По-перше, передісторія така, да, підготовки до параду. Це ганьба, що на парад, на ложу там гостей не запросили жодного з депутатів, наприклад, першого скликання парламенту, які голосували за українську незалежність. Тобто слугам, цим ноунеймам знайшли білетиків, посадити їх в крісла м'якенькі, а жодну літню людину, дійсно таких героїв України, легенд, які приймали безпосередню участь, брали у прийнятті голосування за акт незалежності, не запросили. Не запросили, наприклад, і опозицію. З нашої фракції надіслали запрошення співголовам мені і Артуру Герасимову, і до останньої хвилини не запросили навіть Петра Порошенка, 5-го президента України. Погодьтесь, це ненормально. І він отримав запрошення, це абсолютно відповідально вам говорю, за 1,5 години до початку параду. Просто ганьба. Турчинова, який взяв на себе відповідальність так само за країну, за безпеку, в найважчі місяці 2014 року не запросили. Хоча Хрещатиком їхала техніка, там нічого нового не було. Окрім безпілотників турецьких, от закуплених вже за часів Зеленського, все інше це була техніка, поставлена до Збройних сил України за часів Порошенка і Турчинова. Парубіяни запросили, Забродського, генерала, Яну Зінкевич. Ну як таке може бути? Звичайно, для нас було честю великою, для нашої команди так само долучитися до маршу патріотів. Скажу вам чесно, що наша фракція стояла в основному разом з киянами, з тисячами киян. Ми просто аплодували колоні, яка йшла кілька годин. І, як на мене, це було 2 однаково вражаючих дійства. Парад – це був офіційний наш такий захід, а марш патріотів – це був захід серця. Серцем ті люди, які просто вборонили Україну в найважчі часи, вони пройшлися Хрещатиком і їм аплодував Київ.
Я не йшла, звичайно, в колоні. Для нас, для нашої команди було важливо от серед простих киян аплодувати, стирати долоні, кричати «дякую». Я була шокована цією історією, яка трапилася в святому для кожного українця місті на Алеї Небесної Сотні. І для мене очевидно, що за цим стоїть влада. Ви знаєте, коли зеленкою обливають державного діяча, правоохоронні органи відкривають кримінальну справу за фактом перешкоджання діяльності і нападу на державного діяча, а не за фактом хуліганства. І наші депутати звернулися до поліції щодо вимоги відкрити кримінальне провадження саме за фактом нападу на державного діяча. Цього не зроблено. Цього хлопця, наркомана, нещасну людину, яку підкупили, звичайно, там за 33 срібніка, потягли на Банкову, мабуть, видати ці 33 срібніка. Сьогодні адвокати були в суді, досі не вручена підозра. Хочу нагадати, що за менш серйозні правопорушення завжди затримували, тягли до суду, заарештовували. Тут людина невідомо де. І за нашою інформацією, самі правоохоронні органи вивезли цього наркомана в Козелець. Якщо влада настільки не шанує державу, це дуже небезпечно. Вибачте, якщо б за цим не стояв Зеленський і його команда, була б реакція Зеленського, який би засудив цей напад, Разумкова, який би засудив цей напад на свого колегу-депутата, Монастирського, міністра внутрішніх справ. Вони всі як рота води набрали. Це абсолютно ганебна історія. І я думаю, що журналісти мають про це говорити. Слухайте, Ірина, а чи ви не думаєте, що До речі, я бачила сьогодні Порошенка. В нього він молодець. Ви знаєте, його такі історії дійсно просто злять. І в цій своїй такій злості він стає, знаєте, мені подобається, коли опозиціонер починає так злитися здорово на те, що відбувається. Але він пройшов обстеження медичне, в нього є пошкодження ока. І, власне, до речі, цікава історія. Слідчі відмовлялися надати дозвіл чи направлення на експертизу, доки не отримали не копію, а підписану довідку від лікаря щодо пошкодження ока. Я дуже сподіваюся, і ми зараз звертаємося тут публічно до слідчих, що вони лікаря не почнуть кошмарити за те, що він провів обстеження. І далі в нас немає довіри до поліції, яка рятувала цього нещасного наркомана, який влаштував провокацію в святий для українців день. Ми вважаємо, що цей напад має розглядати СБУ або ДБР, яке ганяється то за картинами, то ще за кимось, замість того, щоб займатися безпосередньо своїми справами. Ірино, я не вважаю, на відміну від вас, ви дуже добра людина, я не вважаю наркомана нещасним цього. Це злочин. Він нещасний, це просто злочинець, але бачите, влада його якось так опікає. Послухайте, знаєте, я просто, ось ця традиція із Зеленкою, ось цих нападів, вона не українська. Я просто, певний час жив у тій країні, яку ми зараз не будемо навіть згадувати. Російська Федерація, для мене просто це такі згадки неприємні і особисто. Я хочу сказати, що там досить часто, і не тільки там проти Навального, там багато випадків таких було. А чи не здається вам, що це... Я просто не бачу прямої вигоди для Зеленського чи його команди. Навпаки, люди жаліли Порошенка і казали, що це неприйнятно, що не може таке бути, тим більше в такому місці, в такий день. Може, це було замовлення якраз з боку Російської Федерації, щоб розпалити якийсь такий скандал? В такий день, я повторюю. По-перше, в зв'язку з тим, що сама Банкова Російську Федерацію в СУІ не згадує, то я не знаю, хто там у них крати, враховуючи історію з вагнерівцями і багато інших історій. З Цемахом, з беркутовцями, яких подарували Путіну. Тому я не знаю. Може, в них там консультанти з Кремля, які їм цю Зеленку теж консультують. Це перша історія. Друга, в своїй патологічній ненависті до Порошенка, вони, які висміювали, обсміювали, знищували його в своїх кварталах, от вони таким чином, вони ж весь цей день намагалися його принизити. Вибачте, коли Зеленський перераховує всіх президентів України, не згадує Порошенка. Коли до останньої хвилини йому не передають запрошення. Його не запросили ні на Кримську платформу, ні на жоден захід інший, які проходили в Україні. Це абсолютно, якась така по Фрейду ненависть просто підлітків до зрілих політиків, до людини, яка створювала державність. І мені здається, що їм просто хотілося, вони слідкують за Порошенком,
Порошенком. Згадайте всі ці історії, коли він виїжджає на 3 дні на відпочинок, за ним їздять якийсь один і той же персонаж з незрозумілим бюджетом, явно він оплачений якимось. А навіщо? Навіщо сенс? Яка ваша версія? Я просто не розумію сенсу. Я просто думаю, що в людей, в яких там, знаєте, з психікою якась там схиблена історія, вони намагаються таким чином принизити президента Порошенка. Хоча я чесно вам хочу сказати, він не Янукович. Це при Януковичі, до речі, теж Зеленко в нас кидали, коли ми їздили Юлю в тюрму Качанівську провідувати. А він від яйця, від Зеленки не падає. Це його тільки там робить, знаєте, я ж кажу, ви ж сама розумієте, що це жодним чином, на відміну від ока, це не пошкодило Порошенку. Кожен міряє по собі. Кожен міряє по собі. Я не буду називати, знаєте, там позивних всіх цієї Банкової, але я думаю, що там багато хто від Зеленки впав. Мабуть, вони про інших теж так думають. Я думаю, що Порошенко це точно його політичній репутації не пошкодить 100%. Але я думаю, що це пошкодило Зеленському. От моя порада, якщо не дивляться там ваш канал, це ненормально, коли там американське посольство і, знаєте, суспільство так жорстко на це реагує, а ось ці персонажі на Банковій, в Міністерстві внутрішніх справ, в МЗС, в Раді набрали води в рота. Взагалі це службові обов'язки просто, навіть якщо не казати про щось інше, це службові обов'язки, це засудити, да? Це політична зрілість, це мораль, це виховання. Я хочу сказати, що ми в опозиції до Зеленського, але ми точно бажаємо йому здоров'я, бажаємо йому успішного візиту до Сполучених Штатів Америки, бажаємо, ми з ним боремося ідеологічно в рамках моралі. Але це такі, знаєте, от коли ми говоримо про другу сторону, то це така, практика 95-го кварталу. Співати пісні там хору вірьовки про горіла хата палала, знущатися над нещастями людей. То було дуже їм це здається весело. Я хочу, знаєте, що сказати? Ірина, у нас дуже вже небагато часу просто. Я хочу сказати, що все ж таки, незважаючи на все те, що ви сказали, на всі ці розбіжності стилістичні, там ви дійсно, ваші політичні сили, м'яко кажучи, там не дуже добре ставляться один до одного, але є багато людей нормальних, патріотичних і в «Слузі народу», да? І в міністерствах є нормальні люди, ви ж погоджуєтеся. Да? І те, що Зеленський їде до Вашингтону, і те, що приїхало так багато людей на Кримську платформу, це величезний плюс нам усім, незалежно від політичних. Ми вітаємо, бажаємо дуже вдалого візиту. Ми усвідомлюємо, що має команда українська там представити жорстку позицію щодо Північного потоку-2, щодо гарантій Сполучених Штатів по безпеці України в контексті Будапештського меморандуму. Тут ми союзники. І дивіться, от ми ніколи не переходимо на особистості. Всі питання, які є державницькими, ми голосуємо. Ми голосуємо, як би ми там не ставилися одне до одного. От мені б хотілося, щоб Банкова не переходили на особисті. Мені теж хотілося б, щоб наша еліта політична, знаєте, як у Литві, наприклад, да? Де вони можуть один одного там якось по внутрішніх справах щось там розбіжності мати якісь, да? Але що стосується зовнішньої політики, да? Там взагалі жодних розбіжностей. Це єдина країна і всі мають це знати. І, ось ви казали, там, що є якісь радники, може бути, це ваше припущення там з Росії. Я думаю, що радники з Росії, як би вони були, точно не порадили би Зеленському приймати закон про корінні народи, від якого просто вибісило Путіна, ви ж це бачили, да? Це була така справді щира істерика. Так, якраз перед, остання буквально репліка, якраз перед вашим ефіром мені скинули посилання на Скабєєву, в якої там її знову там пучить просто, і це таке щастя, і її невідомо від кого більше пучить. Від Зеленського, від Порошенка, від Геращенка, від Чийгоза, вона всіх згадала. Це прекрасно. Я хочу сказати, що дійсно ми маємо, все-таки, нас має об'єднувати політичні еліти одне. Це повага до української армії, це підтримка української армії і це відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тут ми маємо працювати разом, спільно, в цьому немає сумніву. І Кримська платформа, погодьтеся, да? Це така аплюха Путіну сильна. Абсолютно, ми її підтримуємо. Ми вважаємо, що це важлива ініціатива. Ще раз хочу нагадати, що в контексті подій в Афганістані, які сьогодні займають всю увагу світу, проблем з ковідом, коли всі про нас могли забути просто.
взагалі забути могли. Да. Якщо ми повернули Крим в порядок денний, це велика удача, це правильно, ми це повністю підтримуємо. Я хочу ще раз це наголосити. Ну, мені просто, знаєте, пане Ірино, дуже сумно завжди читати на Фейсбуку, там, чути, що ми там один одного ненавидите, порох дійсно згадують там по справах, не по справах, да? Там, і це також саме там зелена шмаркля, такі, вибачте, да? Ні, ну, я коли не знаю, це у мене закінчиться просто? у мене в лексиконі такого немає. Я хочу ще раз наголосити, що ворог у нас один – це Путін, Росія – це ворог, Путін – це ворог, а Зеленський – це політичний опонент. Його команда. Ви знаєте, здається, Ірина, це нормально. я дуже радий. Нічого гарного немає в окупації Криму зовсім. Але те, що я просто бачу, як питання Криму, як моральне, в першу чергу, питання, да, як воно об'єднує всіх. Я вдячний вам за те, що ви долучилися до нашої розмови. Я ще раз бажаю здоров'я Петру Олексійовичу. Передавайте, будь ласка, те, що це дійсно абсолютно неприйнятно. І це треба засуджувати геть усім, навіть хто ненавидить його політично. Да? І я не хочу, щоб це повторювалося ніколи. Я не хочу. Я не хочу повертатися в часи Януковича, коли біля Качанівської колонії нас кидали з драбини там і зі сходів, і поливали Зеленкою, коли Зеленкою поливали Авакова, коли кидали яйця в Ющенка, в Тимошенко. Я цього не хочу. Це повернення в страшні часи. Ми точно зріла нація, яка абсолютно спокійно може доводити свої позиції цивілізованим шляхом. І несприйняття політичне виражається завжди на виборчих дільницях, а не Зеленкою. Пані Ірино, у мене для вас може добре, може не дуже добре новини, але я помилився, і в нас ще є багато часу. Ще 15 хвилин, кажуть режисери. Ми довго, да. Які теми я хотів обговорити? Ну, звісно, Афганістан, да. Сьогодні було 2 теракти, і там загиблих біля 40 людей, і 4 морпеха Сполучених Штатів загинули, да, які там, ну, просто вони ж охороняють цей аеропорт. І навіть Талібан сказав, що він засуджує теракт, і я просто дійсно тут не бачу зацікавленості навіть Талібану у цьому, да, і вже кажуть, що тут просто по джерелах я бачив, що кажуть, що відповідальність взяла на себе ІДІЛ. Але ІДІЛ, ну, на мою особисту думку, я не знаю, як ви ставитесь до ІДІЛ, я знаю, як ви ставитесь до моєї думки, що ІДІЛ – це таке, як би сказати, утворення за допомогою Російської Федерації колись. І вона так швидко зникла там, в Сирії, коли росіянам там потрібно було купувати фактично цю країну. Да? І тут раптом серед Талібана з'являються якісь ідили, і вони скоюють теракти такі жахливі. Яка ваша політична оцінка? Що це таке? Безумовно, події в Афганістані викликають глибоке занепокоєння всього світу. Я дозволю собі кілька ремарок. В контексті оцінки дій української влади, звичайно, це добре, що влада змогла оперативно організувати, мені здається, 3 літаки, які ми евакуювали, і певну кількість українських громадян, які перебували в Афганістані з різних причин, і так само громадяни інших країн, які змогли потрапити на ці літаки. Це дуже правильно. Друге, очевидно, що це так само такий приклад світові, що жодна технічна допомога, багаторічна, жодні там навчання не можуть зробити там зовнішні історії демократію в самій країні або цивілізацію, якщо сама країна, самі еліти цього не хочуть. І я весь час, коли думаю про Афганістан, я думаю про українську армію, наскільки вона сьогодні би захищала свої позиції і принципи, і територію, і ми маємо це дуже цінувати. Наша армія молодці, але ми маємо, як влада, так само як суспільство, мотивувати їх. Це непристойно, коли я знову таки повертаюся до наших бід, що армії 2 роки її не піднімають там матеріальне забезпечення. Це неправильно. Армія повинна відчувати таку, знаєте, всього суспільства і особливо влади підтримку, в тому числі бюджетну, фінансово. Третє, звичайно, турбує ситуація з правами жінок в Афганістані. Все-таки там виросло ціле покоління сучасних жінок, які вперше там отримали освіту, і сьогодні вони просто в великій небезпеці. І реакція світу, як на мене, це занепокоєння, воно нічим їм не допоможе. Це
це трагедія. І в контексті України ми маємо дійсно таку тут і велику небезпеку з одного боку, якщо ми будемо пасивними, зникнути з порядку денного. Нам потрібно все зробити для того, щоб сесія, яка відкриється у вересні, Генасамблея ООН, була присвячена і Афганістану, але і Україні, і щоб там тема Кримської платформи і деокупації Криму звучала. На ваше запитання, ви абсолютно праві в тому, що там, де гаряче, Росія обов'язково з'явиться з каністрою бензинчику, підільє його трошечки і буде там насолоджуватися цим пожарищем. Я не знаю, там хто причетний до цих терактів, тому що хаос і безлад зараз, і вбивства в Кабульському аеропорту, чи це ІДІЛ, чи це Талібан, але, звичайно, те, що Росія зараз багато зробила для того, щоб там підживлювати такі рухи антидемократичні в усіх куточках світу, це очевидно. А як ви думаєте, чому я згадав про Російську Федерацію, коли казав про теракт? Тому що там просто зараз працюють російські пропагандисти, яких ви, напевно, чули прізвище Коц і інші там. Ну, вони на Донбасі весь час працювали. Вони всі тусувалися на Донбасі. Очевидно, що коли вони так в той час, коли страшно виходити на вулицю в Афганістані, да, вони там вільно працюють, це теж такий показник, да, що себе, якщо люди безпечно почувають серед Талібану, значить Талібан має такі дуже серйозні контакти з Кремлем. І, звичайно, я думаю, що для світу ці нові виклики, які пов'язані з Афганістаном, це виклики не кілька років. І Україну вони теж будуть накривати. З іншого боку, я погоджуюся з багатьма експертами в тому, що Сполучені Штати Америки, вони потребують історії успіху. І Україна може стати такою історією успіху. Якщо ми будемо демонструвати так само послідовність, таку, знаєте, бути відповідальним партнером і покажемо внутрішню готовність до реформ, ми можемо дійсно сьогодні отримати більше підтримки, уваги нашого стратегічного партнера. Мені би хотілося, щоб під час візиту Зеленського і його команди до Вашингтону це було не тільки говорільня і, як завжди, такі, знаєте, відосики, що ми привозимо там якісь мільярдні інвестиції, тільки де вони не зрозуміло, а потім чуємо такі інтерв'ю, як президентка Естонії, а що були реальні результати. І оці реальні результати – це довіра, відновлення довіри з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами і допомога Україні, в першу чергу, посилення допомоги військово-технічній сфері. Ну, я думаю, що в Білому домі точно говорильний жодний не може бути. Візит готується, я думаю, дуже чітко, і там кожен пункт прорахований. Не може бути. Це президент Сполучених Штатів з президентом України не може просто так зустрічатися, щоб там посміхатися і тиснути один одному руки. Я хочу сказати, знаєте... 100%. Але ви вибачте, я все-таки попередні 5 років, ми багато розуміли, як будується зовнішня політика. І згадайте, який великий шлях ми пройшли, важкий, непростий, поки Україна отримала джевеліни, поки Україна отримала ці айсленди, там катери патрульні так само. Це дуже важливо, але цього недостатньо. Це все не робиться тільки на візиті. Цьому передує дуже серйозна дипломатична робота. Не можна зі Сполученими Штатами, з будь-якою країною спілкуватися через інтерв'ю, відосики з питаннями, чому мені в НАТО, і так далі. Все-таки цей нахрап такий юнацький і, я не знаю, нові підходи в дипломатії не завжди працюють. Мені б хотілося, щоб Банкова це враховувала. Я думаю, що Дмитро Кулеба класичний дипломат все ж таки, да, і ми бачимо це по Кримській платформі, як це відбувалося. Так, да. але давайте ми згадаємо з вами про те, що зараз все-таки у нас навіть протокольні фото показують, що у нас класична дипломатія не працює. Якщо мені назвете хоч одну країну світу, де посеред офіційного фото стоїть віце-президент при неіснуючій такій посаді в Україні, я з вами погоджуюсь, що в Україні є класична дипломатія. Давайте вже запровадимо посаду віце-президента, їх найбуде просто. Ми за це не будемо голосувати, ми за це не будемо голосувати, але я не жартую, що це виглядає навіть не кумедно, а похабно, і насправді так само те, що у нас МЗС усунутий часто від
міжнародної політики її проводить Банкова, це теж правда. А ми знаємо, що там дуже було багато помилок, в тому числі в контексті треку деокупації. Давайте згадаємо всі ці ляпи такі відверті, коли намагалася Банкова там підписати якусь створення координаційної ради за участі представників так званих ЛНР і ДНР і інші історії. Ну це вже минуле. Цього більше не буде точно, і спроб не буде, я впевнений. Ну, не знаю, може ви маєте сумніви, а я так думаю, що... Я хочу сказати, що знову-таки для мене є кілька показників дуже важливих, які одна справа – це говорільня, друга справа – це справи, заручники. Вибачте, будь ласка, при нашій команді, якби 1,5 роки не відбувалося жодного звільнення, нас би розірвали. Ну, слухайте, ну це залежить від Путіна. Слухайте, тут же... Ірино, ну моя версія така... Вибачте, ну він я про це говорила. Я про це говорила, що ми покладаємо повну відповідальність за це на Путіна. Але я хочу сказати, що я не чула від Зеленського теми заручників ці 3 дні, навіть на Кримській платформі. Жодного прізвища кримського татарина або українців, яких утримують в Криму. Є на Путіні, але українська влада має це артикулювати. Друге питання. Не вирішено, знаєте, от зараз Кримська платформа з пафосом, все чудово, ми її підтримуємо. Я хочу нагадати пафос саміту Парижського грудня 2019 року, коли так само сказали, домовились про всіх на всіх, домовилися про доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста, всі тюрми, домовилися про відкриття КПВВ і пішли по пунктам. КПВВ закриті. МКЧХ нікуди не допустили, заручники всі в тюрмах. Тому, будь ласка, я реаліст і хочу побачити, щоб говорільня, яка була, прекрасна, Кримська платформа чудова, але який буде результат? Ну, я думаю, що просто Путін хотів обміняти не стільки на людей якихось цих заручників, да? Він їх не для цього ну, краде, грубо кажучи, вивозить там на Російську Федерацію. А він хотів обміняти людей на політичні поступки. І ми знаємо, він хотів отримати Цемаха і беркутовців, але для того і є голови у владі в українській, щоб не підігрувати Путіну. Ні, я не про це. Я про те, що зараз він не віддає. І навіть про це не веде розмови. Я просто, Так, це було зрозуміло зразу. Да, він хоче цю формулу Штайнмаєра, він хоче від Зеленського поступок. Зеленський це не робить, тому обміну немає. Ось і це пояснення, ні? Ну, я хочу сказати, шановний пане Муджабаєв, що це Зеленський підписав формулу Штайнмаєра в Парижі. Тому не Зеленський це не робить, а парламент це не голосує. В тому числі тому, що, вибачте, будь ласка, це серйозна червона лінія для суспільства. Ну, ми ніколи її не перейдемо. Скажіть, будь ласка. Зеленський привіз, ну, вибачте, якщо ніколи, то Зеленський мав не підписувати формулу Штайнмаєра в Парижі. Ну, слухайте, багато хто критикує Порошенка за Мінські угоди, я цього не роблю, бо я реаліст. Знаєте, ні, так ви можете це критикувати. Я хочу вам сказати, що Порошенко і його команда завжди говорили, що це дуже важкі угоди. Вони точно не ідеальні. Вони були підписані в момент, коли в нас щодня розстрілювали. Та все зрозуміло, Ірина, я ж не сперечаюся з цим. А коли Зеленський поїхав в Париж, вибачте, будь ласка, гарячої фази війни не було. У нього були дуже сильні позиції, залишені попередниками переговорні, і він міг там не підігрувати Путіну. От і все. Ну, я думаю, треба було не заглядати в очі. Ну, у Путіна, я думаю, що після Кримської платформи, після кримського питання зазирнути в очі Путіну дуже складно буде будь-якому українському політику, і тим більше президенту, через те, що для Путіна, ну, ви ж розумієте, да, що це як Кащей, яйце і голка. Да? Це просто Крим, і кримське питання, і кримські татари, це для нього просто питання, які взагалі не хоче навіть обговорювати. І коли Зеленський збирає стільки держав, які кажуть «ні», питання Криму не закрите, а фараон Путін сонцеподібний, да, каже, що все, я ніколи, це питання закрите, ну це дуже дратує Кремль. І ви вже бачили, як вони на Туреччину напали, да, як вони її критикують, кажуть, що ми-то думали, що ми там друзі, партнери, а ось Туреччина так поводиться. Ну, вибачте, будь ласка, ми очікували президента Туреччини. Туреччина знизила статус. Я теж про це мовчу. Ну, слухайте, Ердоган – це особливо пост. Російська Федерація працює. І от ви знаєте, дуже часто дійсно Порошенка критикують за Мінський процес, там за Донбас, але що важливо, там є Російська Федерація в цьому форматі. Вона там
все-таки всім світом сприймається як сторона, яка відповідає за врегулювання конфлікту, тому що вона є сторона агресора. Давайте теж говорити відверто. А чому часто говорять, чому не створив Порошенко якогось майданчика по Криму спеціального? Логіка нашої команди була наступна: майданчик по Криму має включати в себе Російську Федерацію. Вона відповідальна, вона країна-агресор. Вона повинна вивести свої війська, своїх зелених чоловічків, регулярні війська з Криму. Росія на це не погоджується. Тому ще раз я хочу сказати, щоб ми не мали тут якихось двозначностей. Ми підтримуємо Кримську платформу як майданчик, який увагу світу повертає до теми Криму. В той же час я не збираюся ці ритуальні пляски тут влаштовувати, що ура, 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 є Кримська платформа, тому що хочеться її наповнення змістом. І я хочу сказати, що резолюція Генеральної асамблеї ООН – це вищий статус, ніж резолюція Кримської платформи. Ці резолюції голосували 100 країн. Я дуже хочу, щоб тепер, навпаки, результати Кримської платформи були імплементовані далі, в тому числі в рішення Генеральної асамблеї ООН. Погоджуюся, вдячний вам, пані Ірино, що долучилися до розмови. Складна ситуація, правда, і вона, знаєте, така переламна. Вона нагадує мені певні рубікони, як для нашої діючої влади, так і для наших партнерів, і для Сполучених Штатів, для всіх. Це дуже складні часи ми переживаємо зараз, бо Путін, він ніколи дійсно не відмовиться від Криму, він ніколи не братиме участь там в Кримській платформі, ми ж це розуміємо всі. Правильно, пане Айдере, але точно часи не складніші, ніж 13-15 рік. Ми ніколи не знаємо, що на нас чекає. Вибачте, будь ласка, не складніше. Тому ми підтримуємо його, але спуску давати теж не можемо. Ні, спуску ви давати не можете, бо ви опозиція. Слухайте, як може опозиція спуску? Ми державники, це різні речі. Да, я хочу, щоб моя мрія, щоб державників була більшість не тільки у Верховній Раді, а взагалі в нашому суспільстві. Дякую за те, що долучилися. Дякую. Попри всі розбіжності, ми разом, ми українці, ми маємо йти разом, і кримці як лакмус, чи ми здатні бути державою, чи ні. Я вважаю, що здатні. Дякую вам за увагу. Дивіться АТР. Мене звати Айдар Мождабаєв. До нових зустрічей.